Улас Самчук. Роман у 3 частинах. Волинь. Частина 2. Війна і революція. Війна. Розділ 1. Паринина Матвієва цього року над Угорською долиною. Хома Етоє і Кушка Іван, сусіди з обох боків, мають там також своє пасовисько. Землі угорщан широко і далеко розляглися. Долина, озеро, луги луком вигнулися проти сонця, лісом темним, дубовим від північних вітрів заставились. Зруб під лісом на другому схилі і молодий березняк. Границя широка, виразна, заросла морогом, твердо врізалась в землю по цей бік долини. На схилі розлогі кущі ліщини, молоді кучеряві дубочки. У кущах камінь величезний, сірий, ніби спина кита, випнувся над поверхню, обріс мохом, порепався, зненацька урваний, ніби по ньому вдарили велетенським молотом і відбили кусень, що вайлом скотився додолу та в непевності зупинився перед сіножаттю Михайла Турка. Під урвищем земля роз'явилась, і з її пащеки виріс коренастий дуб, розтятий громом на 2 половини. Звідсіль і озеро видніє. Впало з небес і розбилось на кілька куснів великанське дзеркало, а сонячні промені водоспадом зливали до нього схили долин з житом, маком польовим та волошками синіми і травами з кміном, що розрослись у пояс людини. Лишень з тих трав небагато кісна. Рік-річно, як виростуть до покосу, літні спеки зливи наженуть. Озеро води свої підносить і невпинною лавою розправляє вздовж, як глянеш долиною. Трави никнуть під брудною навалою, хвилі свавільно і дико рвуть береги, напирають на кущі верболозу і вільхи. Коники-стрибунці і різні комахи і все, що жило і раділо, гибло нараз і мчало з водами невідому безвість. Бурхлива тоді ставала долина, шуміли води, вільхи, дуби. Жито хилилося в покорі, колося торкалось глинкуватої землі, а маки передчасно обсипали свої шарлатні шати. Та коли води спадали, на поверхні столочених трав лишалася риба, мов кусники живого срібла. Лежали і тріпотались безвладні сотворіння. Тоді з угорського і телявки, баби, дівки, пастушки, хлопці з кошами виходили і голими руками підбирали карасів та піскариків. Звичайно, за здобич бої зводились. Угорщуки і телявчани. Перемагали сильніші, бо закон їх – закон хмар і буревіїв. Але не тільки за рибу бились угорщуки і телявчани. Ні, не тільки за це. Паринина Матвієва, Івана Кушки і Хоми Етоє межує з угорськими полями. За межею поле покате додолу, тінь та мочар, власність Григорка. Мужик земельний та ледачий, та п'яничка. Поле вросло дерном, а восени, коли збирали мізерний вівсик, лишалось паші хоч підкладай косу. І хто б на таке не полакомився. Телявчани, як найближчі сусіди, вривалися першими. Угорщуки впиралися, шикувалися бойові раті, рокотали грізні бої, градом сипалось каміння, ломались на черепах дрюки. І так покоління в покоління. Володько цього славетного року заприсяжний пастух. Як мурин, чорний від сонця, як титява пружний, як коноплі волосся, як цегла репані босі ноги. Пасе 6 корів дійних і 4 ялівнику. Це не Лебедщина, розходу тут межа в межу, а тому будь насторожі. Добре, що Паринина не межує зі Шкодою.
На Еттоє також пасовисько, і пасе там свої 4 хвостяк німий, на ім'я Роман, якого кличуть на мигах і звуть Німий. Дебелий, міцний хлопчисько, твердий, барви паленої цегли лоб і порепані до крові губи. Від Іванового сусідують 2 білоголові мамині лобури – Хвитько та Ілько, 12 худоби. Один би не впас, а тому їх 2. Межа чітка, креслена в планах, законом великої держави суворо хоронена. «І добре», – казав Матвій, – «не люблю того спільного. На своєму хоч стань, хоч сядь, хоч покотом. Я тут пан. Так, кожний має право на кусник права в собі». Тому межу суворо берегли. Тому коло товару зіваків не давай, і вуха май нагостро. «Ах, коли то воно скінчиться?» – думає не раз Володько. Думає в 100, в 1000. Поле, поле й поле. Посередині буда, соломою крита. Там міг для спання, там лантухи на гичку, там палиці з ліски, цяцьковані ножиком-рачком з червоною колодочкою за 3 копійки. Буревій, злива, дощ буда сховає. Володько сам ставив крокви, збивав лати, крадені з двірських штахетів, і пошивав старими з панської клуні сніпками. На випадок війни 2 склади з ручного каміння припасено. Думи заважають Володькові. Кляті, вічні, дурні думи. «А куди, рогата, щоб тобі очі злегенька Бог дав вилізли?» Це саме тоді, коли думи разом з Тарасом Бульбою коло Лубенського форту вертілися, де славний батько Тарас карав неславного сина за зраду. «А хто були ті запорозькі козаки?» – питав Володько минулої неділі свою госпожу-учительку, яку навідував також літом та брав у неї книжки. «Такі були воїни. На Дніпрі січ свою мали, і за землю руську та царя православного ляхів-єзуїтів, турків та татар шаблями воювали». «А що то є Україна?» – не вгавав Володько. «То, кажеться, така область над Дніпром, там десь коло Києва». Неясні це відповіді, і цікавість невдоволена. «Володьку! Володьку!» – чує зненацька хлопець. Зривається, бо лежав черевом на землі і пацав ногами. Мав саме за рогатою бігти. «Володьку! А чого? Угорщики!» Це Хвитько. Товар його у долині над границею. Хвитька видно за горбом тільки по пояс. Приложив долоню до рота і кричить: «Небезпека! Сполох! Ворог на Овиді!» Володько зривається і, мов стріла, летить над границю. За рогату зовсім забув. З долини швидко одну по одній жене Ілько свою худобу. Корови попутані гицають, як тільки можуть, з останніх сил, а Ілько газдилить по їх клубах палюгою. З другого боку Німий також відганяє скоріш свої корови догори від границі. «Докупи, Ільку! Згонь докупи товар!» – кричить на бігу Володько. Ти!» – вимахує руками на німого і показує, щоб згонив і свій товар до буди. Той помічає і вихором летить на вказане місце. «Гей, гей!» – кричить Володько, розмахує товстючою палюгою і пре до границі назустріч ворогові. За ним побіг Федько, а за Хвитьком Німий. Добігли до границі і зупинилися. Володько швидко дихає, на чолі піт. Перед ними Григоркове з нескошеним вівсом поле. З протилежного боку, згори, від каменеломень, женеться в долину з десяток угорських пастушків. Вони пасуть на толоці, тому їх багато. В руках у кожного бук і торба каміння. Побачили противників і зупинилися.
«Давай, давай! Давай, давай!» Потрясаючи високо над головами буками, хрипливими дикими голосами викрикують вони своє воєнне гасло. «Приймати? Не приймати?» Швидко працює Володькова думка, але німий уже белькоче і потрясає палицею. «Давай, давай!» – викрикнув Володько і добавив лайку. А дерманці-клинці пекли жабу в ринці, всіх дерманців запрягали, з печі жабу витягали. Затягнули хором угорщуки. Така образа, Боже, така непростима образа. А в горщани-шмаркачі пекли жабу у печі, батька й матір запрягали, з печі жабу витягали. Відчитали їм Володько і Хвитько. Таке нечуване зухвальство трьох бельбесів зовсім роздратувало ворогів. Німий лопотить безупинно, розмахує товстючою своєю палюгою і готовий з копита кинутися в бій. Але Володько ні. «Каміння давай!» – гукнув він. Хвитько кинувся до схованки по каміння. Цього цінного військового знаряддя по цю сторону обмаль, тому треба обходитися з ним обережно. Під час бою треба по можливості підбирати те, що накидає ворог. А той гнався вже щодуху вділ до сіножатий. Ось вже гицають високою травою, добігають до Григоркового вівса і зникають. За пригорком їх не видно, тому напруження, поки вони вигулькнуть на цьому боці ще більше. Скільки їх? 1, 2, 3, 5, що бігли позаду, а спереду також з 5. Нападу треба сподіватися з боків і спереду. «Держіться, хлопці!» – затискає зуби та кулаки Володько. Німому наказ дивитися на правий відтинок. Хвитька ставить на лівий, а сам усередині. «Не підпускати до себе! Камінюками! На палиці не підемо, вони нас зглушать, їх утроє більше!» І тут блискавично приходить Володькові нова думка. «Сховаємося!» – сказав він. «За гноєм!» На полі поскидано купками гній, і хлопці миттю залягають за ними. Вискакувати зненацька несподівано. Володько подасть знак. Залягли. Очікування. Пражить сонце. Володько запер віддих і вслухається у кожний гамір, що доходить з долини. Серце нагально стукотить. По небі нечуйно сховзають хмарки. Мертво, непорушно стоять дубки. Зелений їх лист відблискує променем. У вівсі скрикотять коники. Першими вигулькнули за горба ті, що бігли навпростець. Ліве крило пішло під гору яром, праве кущами, де розбитий камінь. Просто через овес борсається троє обвітрених чорнопиких з лишаями хлопчиськів. У руках буки. Вибігли на рівнину. «Давай, давай!» – крикнули майже нараз. Ніхто їм не відповів. Тиша. Всі три зупинилися. Віддаль від границі раз кинути каменем. «Хлопці, вперед!» – викрикує Володько і зривається, мов опарений. За ним зривається Хвитько, за Хвитьком німий. Всі три стрімголов летять проти напасників. Це було так несподівано для угорщиків, що вони не встигли кинути ні одного каменя. З місця пустилися навтіки. Стрибають вівсом, тільки постольці мигають та набиті камінням торбини гарцюють по задах. За ними навздогін летять камінці, а німий на цілу околицю реве своїм диким ревом. «Стій!» – гукнув Володько. З обох боків вигулькнуло ще кілька угорщуків, які, пригнувшись, пруть на допомогу своїм товаришам. У віддалі 100 кроків всі вони зупинилися. Володько і товариші вперлись у них гострим лютим поглядом. Бац! Чіткий камінчик вирвався з руки угорського лівшуна, описав у повітрі криву струну і чвякнув у землю.
Володько відступив лиш 2 кроки і, піднявши, сховав його в кишеню. «Кидай ще! Кидай, чортяча ратице! Рило твоє значно краще, як у нашого кнура!» – кричить Володько. Німий жбурнув і собі камінчика. «Ти, не кидай!» – накинувся на нього Володько, показуючи на обмаль камінців. Хай вони, мовляв, перші кидають. Це було гаслом наступу угорщан. Кілька каменів сипнулося на дерманців, які не встигали їх піднімати. Кожний мусів берегти себе від каміння. «Гура!» – крикнули угорщани, і всі сипнулися вперед. Дерманці почали відбій. Камінці сипляться градом. Німий озвірів і готовий з буком кинутися на напасників. Але в той момент кругла кам'яна гальба бацнула його в суглоб правої руки. Хлопець закричав. Володько шворно шпурнув камінчика і попав угорщука в ногу. Той присів одразу. Та не встиг Володько повернутися на крик німого, як в очах його сипнулися іскри. Над самим своїм оком відчув гострий дотик камінця. Хвильку нічого не бачить. А коли відкрив очі, угорщани були під самим носом. Дерманці рухнули навтіки. Угорщани за ними. Крик, свисти, каміння сиплеться за втікачами. Володькові тече з чола піт і кров. Нагнув наперед голову, щоб краплини спадали на землю, хоронив сорочку від плям. Мати не мусять знати. Нащо? Аж на горі зупинилися. Угорщуки добігли до буди і там застрягли. Володько нагнувся. «Ах, Боже!» – вигукнув Ілько. «Володьку, у тебе ціле чоло розколоте!» «А, то нічого, але я йому різнув. Бачив, як бебецнув, як сніп. При по воду!» Ілько пустився в мозолянку по воду. Угорщуки гасали навколо буди, і по хвилині з неї задиміло. «Володьку! Володьку!» – кричить Хвитько. «Твою буду запалили!» Володько глянув туди, тримаючи праву долоню над правим оком. Через пальці сочилася кров і маленькими пружками стікала і капала. «От сволочі!» – з притиском вирвалось з його уст. «Василю! Василю!» – почав гукати. Дим над будою звівся, мов верблюд, 2 горбами і все вище та вище відпихав блакить. Сонце смажило боки землі з найбільшою увагою. Навіть пільні коники-цвіркуни і весь народ трав'яний середнього літа принишк. А Буда розпустила огненні крила і, здавалося, бажала під блакить за димом зверстися. Василя ніде не було. Це Володько лиш так, щоб настрашити угорщуків, кричав. «Чекай, чекай! 100 болів тобі в ребра!» – гукає Володько. «Ми ще вам покажемо!» Але угорщуки виразно святкували свою перемогу і, налюбувавшись видовищем огню, дико, різко викрикнули мерзенну лайку і побігли. Бігли стрімко, сильно, як могли, ніби за ними хто гнався. Німий послав їм навздогін своє. «Та-та-та-уа!» та кілька камінчиків. Ілько приніс у шапці воду. Гнався, мов навіжений, бо вода утікала. Володько мив чоло і все обличчя, але бракнуло води, і він, недомитий, виглядав на недомальований образ. Ще раз погнав Ілька в мозолянку. А корови паслися разом. Небезпека ворожого нападу єднала усіх. Підійшли до буди. Огонь, мов пес голодний, обглодував крокви та лати. Ні одної соломинки не лишилося. У повітрі літали кусники ватри і чути запах згарених володькових лахів, що були заховані в буді. Разом з будою догоряв і день. Над лісом знялося сонце, б'є боєм промінням на всі боки. Тінь від дубів довшає, сягає спочатку паринини кушки, далі розтяглася і до Матвієвої.
На угорських полях хтось виспівує протяжну, голосну пісню. І коли сонце запало за ліс та увінчало його короною велетенської пожежі, до Володька вийшла Катерина, щоб допомогти пригнати додому товар. «А це ж хто такий дурний спалив буду?» – здивувалась Катерина. «Угорщуки! Напали на нас чорти і геть усе розбили», – каже Володько. «А ви ж де були? Не могли їм накласти?» «Добре не могли. Їх 10, а нас 3. Спробувала б ти їм насипати». «А над оком у тебе що, Господи? А сорочка? Дадуть тобі мати. Каменюкою дістав чи що? А що, коли б в око вгаздилив? Такі дурні хлопчиська». «Ну, що ж, війна». «Війна, війна, шмаркачі такі, і вже війна. Аби вам нарізав у сіданку. Та якби нарізав, знав би один з другим, як воювати». Що ти тут тямиш? А що ж, по-твоєму вони нападають на нас, а ми? Що ми? Маємо їх ласки просити, чи що?» Корови вели пов'язаними на ланцюгах. Дорожинка вузька, то треба обережно. Дома зводили клуню, і Матвій кликнув людей, щоб помогли звести стовпи та платви. Саме перевіз половину панської клуні, сам додав матеріалу, сам потисав, подовбав, поскладав, тільки сам не потрапив звести. Кожна сила має свої межі. На зводини зійшлося доста народу. Гармидер, жарти, по праці вечеря і чарка. У хаті місця мало, тому зробили столи з дощок у клуні. Клуня велетенська, недельована, одні стовпи, платви, бальки та крокви. На крайній від сходу крокві тичку з великою китицею квітів прибили. Обсіли навколо столу. Настя спідницю підтикала, рукави позакачувала і носить мису за мисою. Матвій ще не висох від поту, з прилиплою до спини сорочкою розливає горілку. «Щоб століт стояла, повно кіп мала, ні грому, ні огню не боялася», – пив дядько Стратон. «Гура! Гура! Віват! Хай жиє!» – підхопили хлопці. Чарка за чаркою кружляла навколо столу. Побажання, жарти, а далі вдарили пісню. Впала роса, і туман спустився нечутно та розклався вигідно над долиною. «Та туман яром котиться! Гей, краще жить нам хочеться!» Зоря вирвалась з самої глибини неба і, розтявши синю дорогу, внизалась у сталеву лісову стіну. Туди ж добігають, вдаряють і пінявою луною котять у глибінь хащі розлогі парубоцькі підголосники. Стратонів Максим, Хомів Мирон, Василь, а за ними старші, збили вирву шалену, широку, невзрівняно ні з чим. Тоє звівся за столом на куці у порваних штанях ноги. Світло лампи б'є в його заплилі маленькі очі, і вони кліпають та горять, ніби сполохані, аж паковатий його чуб задерся назад. Правиця з тяжким залізним п'ястуком звелася догори і твердо лягла на ляду столу. «Слухайте, тоє, хочу сказати. Цитьте там, гей, замовкніть, хочу сказати. Тоє, ми сьогодні звели клуню. Так, ми звели клуню. Всі ми, всі, що є, тоє за цим столом. Ми звели клуню Матвієві Антоновичу Довбенкові, котрий, всі знаємо, господар, дай Бог нам усім таким бути. Да, ето вірно. Господар він чесний, звісно порядочний і слово має тверде і важке. Скаже і руб. Кожне слово – гроші. От все одно, що, приміром, а блокад який, що перед самим суддєю царським встає і ріже меже очі правду. Бо де правда, там Бог.
а без Бога ні до порога. Так сказано у святих древніх книгах. А тому встав я сьогодні отут, щоб якось, як то кажуть добрі люди, та етоє, закон нашої землі, хоче встав, щоб випити ще одну чарку за здоров'я нашого товариша і господаря Матвія. Многая літа! На підтримку всі гримнули «Многая літа, многая літа». Стратон аж руку підняв, ніби регент, і розмахував нею поволі за співом. Матвій заскочений і зніяковілий. Його дебела постать завовтузилася поза плечима гостей. «Ет!» – помахував він незручно лівою рукою, бо у правій пляшка з горівкою. «Все то ні до чого, ет!» – і знизував вибитим плечем. «Чоловік, знаєте, – казав він, – на те й родиться, щоб бути добрим і порядним господарем. А що ж? А як же ж? А я робив скільки міг. Діти виростуть, хай далі роблять. Так». А Володько, поприв'язувавши ланцюгами корови, жадібно накинувся на миску паруючих галушок з молоком. «Господоньку, господоньку!» – загомоніла Настя, глянувши на його чоло. «І хто тебе отак позначив? Ти, вітрогоне!» Володько краще змовчить. Сидить на порозі, брудні коліна повилазили зі штанів, на колінах гаряча миска. Сьорбає з неї і наслухає гармидер у клуні. І приємно йому бачити батька та його радість. Здається, Матвій святкує якийсь особливий урочистий день. На рожевуватому тлі вечірнього неба чітко зарисовуються візерунки кроків його гордості – клуні. Опівночі люди розійшлись і рознесли по хуторах свої виспіви. Ще довго то там, то інде знімався і падав невтомний уривок пісні, ніби борюкаючись із упертою тишею, освіченою тяжкими, мов мідь, відливами місяця. Завтра буде знов день. Встане сонце і встануть люди. І Володько також встане після настирливого матірного «А вставайно, вставай! Чуєш ти?» «Ах, я ще трошки посплю. Ви вже подоїли корови?» «І як їм хочеться так рано вставати?» – думає він. «Ну, ти вставай. Он уже всі погнали. Сонце вже он куди вигналось». Він підніме і розвіє тяжкий кам'яний сон, вмиє холодною росою, зібраною з листя маку, руки, очі, побіжить по молодій конюшині, щоб освіжити набряклі за ніч ноги. А поки що він спить так міцно і так невимовно солодко. Матвій спить також. Спить на дворі під недавно зложеною повіткою. Настелив на трісках соломи і логовисько готове. Спить, як і завжди, горілиць. Сіре пасмо місяця прорвалось через дірку повітки і всілось плямою, мов розбещений кіт, на твердій його бороді. Довжелезна, широка тінь жолобецького дубового лісу швидко коротшала. Над лісом спаялося безліч невидимих жреців, які урочисто зносили на небесне склепіння велетенське огненне світило. Земля тріпалась, мов піймана пташина, розгортала окраси, бриніла барвами. Нивки поля, мов багатокольоровий прапор, маєстатно маяли своїми просторими полотнищами. Володько бадьоро ступає босими ногами по сухій, холоднуватій дорожині і веде на ланцюгу 4 голів худоби. За ним Катерина тягне другу чвірку. Йде близько коло корови лисої. Праву руку положив їй на хребті. Це велика червонавої масті з лисиною на голові, спокійна, з добрими дурнуватими очима тварина. Належить вона Катерині, бо дістала від діда Юхима, коли відходила від нього. З лисою зв'язана Манька. Вона дуже подібна на ту, яку колись продав Матвій на купівлю землі.
така сама намасть, та сама порода, навіть куцохвоста. Ці дві корови – гордість Матвієвого господарства. Решта – дрібниці, хіба ще рогата. Корови повільно і байдуже ступають, їх широкі ратиці потріскують від великого тягару. День буде жагучий, як і всі попередні. Гарячі промені стрижуть прудко по рештках роси, яка цієї ночі надто неврожайно випала. Лиш червінь сонця і загар місяця, на котрому воно прип'яте, підкреслено голосять непевність дня, якусь зміну, якусь ворохобню. Ах, коли б дощ! Так його, людоньки, треба, так чуєте? Тошніла Настя. Дощу треба, казав Матвій при зустрічі із сусідом. Земля як гніт тверда. Ну да, дощику брак, відповідає сусід. День по дню пражить, як у пеклі. Володько це чує зо всіх боків упродовж тижня. Пашня завчасно поспіє, не налється і засохне зерно. А це ж відомо. І коли пасе товар він, час від часу позирає на небо, на хмарки, що викочуються з-за лісу. Дійшовши до півнеба, вони розпливаються. Хлопець хвильований. Він має досить цікавих особистих справ, які безперечно захоплюють, але брак дощу турбує його навіть тоді, коли про це не думає. Ціла його істота відчуває брак дощу, бо це відчуває земля, жито, пшениця, корови і все живе. А хіба ж він не одно, не цілість із тим усім, що його оточує? На згарищі своєї буде, свого, як він назвав, куреня, стояв довго і з болем у серці міркував над тим, як помститися нахабним напасникам. «Чекайте! Прийде лиш осінь, тоді побачимо!» Пригнав з роси раннім, бо сонце смажило, як у кітлі. Задумав обсадити садок дубочками, але для того треба їх випликати. У одному куті саду завів шкілку і зносив туди з лісу молоденькі дубочки. Обережно із землею викопував малюсінькі деревця, приносив у шапці додому, садив рядочками і поливав. Та незважаючи на удатність, з якою він пильнував своєї шкілки, дубочки в більшості одразу в'янули, жовкли і курчились листочки на вмираючих деревцях, які він любив і плекав. Треба було йти знов у ліс і приносити нові на місце завмерлих. «Що то ти там ото витворяєш? Ти, камлуку, ти, думаєш, що тут ліс виросте?» – журила його мати. «Краще он пішов би та ряднисько зіляччя коровам припер. Пригнав з паші, як дошки. Не бачиш?» «Я думаю, – розважав Володько, – що дубочки в господарстві пригодяться, хіба ні? Виростуть, а лісу тоді не буде. Вирубають». Мати всміхається і відходить. А батько взагалі не мав часу до таких справ втручатися. Дяка Богу, має досить клопотів, аби тільки голова та руки витримали. На день погнав Володько, коли над лісом від заходу купчились потужні кусні вайлуватих хмар. Ах, коли б вони не розійшлися, коли б не розійшлися, думав. Ступав бадьоро, радісніше. Сонце оточене зі всіх боків. Воно вперто змагається з велетенськими сірими хмарами, що бажають наповсти на нього і задушити. «Іди, іди, дощику, наварю я борщику, поставлю на вербі, будуть їсти гороб'ї, ще й останеться тобі», – виспівує Володько. Він задирає високо голову і впиває погляд у хмари. І вони його, здається, слухають. Повільно, мов отара летючих мамутів, ізсовуються кострубаті велетні і зливаються в одну сталевої барви масу. Знизу висуваються ще й ще хмарини. Барва неба темніє. Повітря застигає, лиш час від часу ледь помітно, гусне, то знов рідне,
ніби там вгорі хто по ньому топчеться і душить. І коли небо приймає барву старої бронзи, коли починає вирувати, вибухають перші упередливі громові рокоти. Сонце згасло нараз, шарпнувся вітер, знов і знов на чорноті неба хтось блискавично креслив і стирав огненні знаки. «Фі! Фі!» – брязнув вітер. По дорогах піднялася курява. Верхи дубів розпатлались. По житах і пшеницях заплигали зграї лютих тигрів. Володько не стоїть, не сидить. Він бігає, стрибає, голосно виспівує якусь пісню, яку щойно видумав і яку зараз забуде. Голос його бореться з вітром. Волосся, сорочка рвуться з намагою зірватись і відлетіти під хмари. Корови злазяться докупи. Крап-крап, крап. Одна, друга, 10. На відкриту голову луплять хльосткі краплини. Тріснув грім. Гур! Покотилося горою. Хтось відкрив там заставу, і дощ прудкий, скісний, змішаний з градом, сипнув на землю. Володько нижиться. Міцніше, міцніше. По чуприні, на чоло, щоки і бороду течуть потьоки. Сорочину промочило одразу. Тіло чує холодні струми води, яка стікає по ногах додолу. Небо рішуче розбурилось. І громи вигравали свою велику музику, що так личила до сіробронзових дубів. Володько не відчуває прикрості. Навпаки, йому здається, що це ще мало. Йому далі співати хочеться. І коли б дощ не так плюскав у рот, він заспівав би щось подібне до того, що діється навколо. Буревій так само зник, як і навалився. Остання черевата хмарина відкрила сонце, і воно бризнуло на світ свою горіючу міць. Бризнуло світлом, теплом, розсипалось барвами коштовних каменів по всьому, що росте. Бризнуло, щоб підняти з долини із над жолобецьких та угорських лісів тяжкі валуни туману. Озеро вже вилилось, і вода свавільно толочить трави. А навкруги свіжо, невинно, так ніби волошки, маки і все зненацька відчуло молодість, засміялось дзвінким радісним сміхом. Другого дня ранком Матвій квапиться обійти поле і поглянути на те, що полишили вчорашні веремії неба. Гей-гей! Усмішка широка сама напинає уста. Роса дзвенить. А пшениця різалма таки вилягла. Казав не давати гною. Кілька кіп полеглиці буде, міркує. А жито муром стоїть. Лиш дещо вклонилося сходові, по котрому вже гарцює свавільне сонце ранку. Зітхає широко, легко. М'язи курчаться, мов у молодого. Ноги несуть самі довгою росяною межею, вздовж, впоперек і назад вздовж. Чудесно! Рости, рости! Клуню клав не просто так собі. Міститься живого золота досить. Ось тільки стріху пошиє, та дещо нових дилів з осичини наколе. Та подилює, бодай від фронту. Хай хоч від дороги вигляд пристойний прийме. А збіжжя увійде до неї. То, що увійде, то увійде. Розділ 2. Прийшла цього гарного літа війна.
Шлях від Кремінця до Шумська не битий, але широкий. Від Матвієвого хутора пішов він просто полями на схід і врізався в саму гущу Жолобецького лісу. Одного ранку виїхав звідти козацький полк. Коні іржать, списи виблискують на сонці, шаблі брящать. Курява від комонників товстою ковдрою криє стерні і півкопи наліво. Люди там – жінки з пишними грудьми, підтиканими спідницями, позакачуваними рукавами, діти-пастушки, старе і мале збіглось до шляху. Коні ритмічно помахують головами, пирхають. Спітнілі її груди виграють вальками вип'ятих м'язів. Копита м'яко топчуть шлях і збивають куряву. Вершники бадьорі й веселі. Вгору кучерів над лівим ухом криє напнутим дашком круглий кашкет, який дивом дивним тримається на потилиці. Через груди навхрест рушниця, шабля і патронтаж. Ширізні штани з червоними лампасами. «Далеко еще австрієць!» «О, далеко! Там!» – махали люди рукою. «Їй, красотка! Пойдем с нами, на немца!» Дівчина закриває хвартушком очі. «Ідіть собі, хіба вас мало?» «О, немало!» Їдуть лава за лавою, міцногруді, усміхнені. І де ті коні плекалися, яка земля їх викормила? Боже, яка та, мабуть, велична земля! Додому верталися люди поспіхом. Хтось засапаний, без кашкета побіг полями. «На сходку! Всі на сходку! Війна! Війна! Війна!» побігло полями. На магазинському чорному зрубі приліплена широка бамага об'явлєніє. Така сама бамага на церковних воротях і коло гершка на перехресті до паркана старого Соловія тістом приліплена. Дядьки збивають коси, кладуть серпи. У кожного вираз непевності. Вулицями, якими проїхали комонники, пішли селяни. Пішли поважні дядьки, пішли їх жінки, їх діти. Колошкальні збори. Старшина читає вголос царський наказ. Дехто кашкета стягнув і цупко тримає його в задубілій від напруження долоні. «Так, значить, перший розряд – червонобілетчики, завтра раненько, з харчами на 3 дні. Виїхати до воїнського начальника», – закінчив своїми словами старшина. На дерманських хуторах перворозрядчиків усього один. Зять-приймак Тараса Здорова, що оце у Великодню з Манджурії, де служив пограничником, вернувся. Нічого сказати. Пристойний і поважний москаль. Одяг темно-синій із зеленими нарукавниками та вильотами. Параска Тарасова ходила мов пава, коли біля неї побрязкував острогами її довгоочікуваний. І от на! Але що ридала, що голосила, руки ломала і билася об землю. А він її піднімав, на руках ніс, цілував при всіх малих і старих. Колошкальні чекають, тримаючи в кулаках пужална підводчики. Вози високо вимощені. Коні байдуже помахують хвостами. Перворозрядчики вириваються з обіймів матерів, жінок, наречених. Підводи рушають. Голосні виспіви ридань зносяться над селом. А шляхом із Жолобецького лісу знов висунулись полки. На цей раз піхоти. «Москалі! Москалі йдуть!» пронеслось селом. Володко, Хведот, Хведір, Ілько і все, що могло бігти, біжить назустріч москалям. «Ваку да вакузніце! Ваку да вакузніце! Вакузніце, молодиє кузнєци!» Виривається із сотень уст розлогий вояцький спів. Здорові із загорілими обличчями люди. На плечах у кожного мішок. Віщевой. Через плечі навскіз згорнута калачем шинеля,
із підв'язаним до неї котілком. На голові кашкет з овальною трибарвною кокардою. На поясі патронташі, лопатки, келепи, сокири. Все нове, все щойно одягнене. Спереду їдуть баскими випасаними кіньми надуті старшини. При боці у кожного шабля, мапа і далековид. «Ой-ой-ой! Скільки їх!» – вирвалось у Володька. Передні вже на версту від лісу, а задні ще бозна де. Йдуть, брящать котелки. Рота за ротою виступає з лісу. Пісні, жарти. Одна рота нарізує веселої. Звинний, барчистий з кірпатим носиком москалик вибиває спереду гопака. «Браво, браво, Бондаренко! Дай лиха за каблукам!» Підбадьорює його якийсь прапорщик в окулярах. А Бондаренко вигупує тяжкими закуреними чоботиськами, виплескує в долоні. Під з нього лється зливою. Промокла на вигляд гімнастерка, кашкет ледь тримається на злиплих пасмах волосся. Спереду чути команду. Роти зупиняються. Відпочинок. Бондаренко відгуляв своє. «Молодець, Бондаренко!» Підходить до нього старшина. «Вот тебе руб на водку. А как водку теперь черти пьют, а честным людям не дают, так выпьешь чаю. Понял?» «Так точно, ваш бродь!» Тягнеться Бондаренко. «Спасибо! Рад стараться, ваш бродь!» Направо і наліво дороги стелиться по стернях вояччя. Деякі біжать далі, ген туди в долину. «Ех, води! Дай, браток, води!» Сонце смажить навмисне. Від Матвієвого хутора бігом несуть двоє відер води. Ніби сполохана зграя зелених птахів. Все зірвалося і женеться назустріч воді. «Воротісь! Сукіни сини! Стой!» горлають старшини. Дехто зупинився, але інші біжать. Відра з водою тримає Катерина. Сотні рук з баклажками простягнулося догори. «Воды! Дай, брат, один глоток!» «Не лезь! Куда прешь? Не видишь, человек упал! На голову!» «Сукины сыны! Всю разберут! Чернушка, девушка-красотка, оставь для меня!» «Задушите! Назад!» – гукає Катерина. Дружнім хором матюків заревіла воячня. Задні перли наперед, середні назад. Посередині облита водою з порожніми відрами Катерина. З'явилося кілька вершників на цибатих огірях. Замаяли над головами нагайки. «Разойдись! Разойдись, сукіни дєті!» Щасливий воячисько з розхристаними волохатими грудьми дістав повну баклажку води і, перевернувши її над головою, виливає все у широко відкритий рот. Зненацька вершник. Нагайка знялася і оперезала голову вояка. Баклажка випала з рук. На обличчі різкий знак, а вояк труснув головою, вдарив матом і здивувався. «За що?» – хотів було змагатися. «Марш, сволоч! Нельзя пить води! Слихав?» Володько надзвичайно здивований таким видовищем. Так бити просто по лиці? Ні, цього не можна зрозуміти. А той клишавий дурень нічого. Подивився зляканим сірим поглядом, витягнувся, мов стовп. Вся вода з баклажки на землю витекла. А люди біжать зі всіх боків на москалів дивитися. Крик, лайка, запах поту і відпадків. Війна. За піхотою посунула гармата. О, таких коней Володько і ніхто з його приятелів ніколи не бачив. Коні так коні. Копито, мов баняк. 6 таких потужних звірів тягнуть гармату. Круті верчені посторонки пружно натягнуті. Велетенські колеса повільно котяться по м'якій дорозі. 12 батарей пройшло. О, як заговорять вони десь там за Почаєвом. «Пишет, пишет царь германской, пишет русскому царю,
Я Россию завоюю, сам в Россию жить пойду. Виспівують гарматчики. Отвечает царь наш белый, мы России не дадим. Соберем мы войска много, пойдем немца воювать. Ніч впала, а військо все сунуло. Сунуло, мов хмара, без кінця і краю. Де його стільки набралося? Звідки? Уся земля, небо, дерева – все ніби змінилося. Все принишкло, заніміло. Лиш військо одно, рота за ротою, батарея за батареєю, ескадрон за ескадроном, мов залізна топлена маса, плило в пащеку заходу, над котрим розгорялася неймовірна в розмірах і барвах пожежа. Другого дня неділя. Сонце встало, як і завжди, весело, барвно і свавільно. Військо урвало свій похід. Лиш дорога, втоптана тисячами ніг, зберігала слід особливого значення. Матвій вигнав на поле товар, лишив там Катерину і вернувся. Зняв свою святочну одежину, кашкета зеленавого сукна з пружним сталевим обручиком всередині, раз-два шурнув по ньому щіткою. «Підеш до церкви?» – питає Настя. «Сьогодні у нас не правиться». Звикла якось до того, що не кожну неділю правилось у своєму селі. «Піду до Башковець. Може, почую, що...» «Володьку, не хоч зі мною?» «Ого, чому ні?» Володько звинувся, мов опарений. «Ось тільки трохи помию ноги, тату!» Аж викрикнув. «Ну, скорше, поки його дійдемо!» Йшли селом, опісля долиною, лугами з покошеною соковитою травою. Йшли майже мовчки стежкою. Матвій спереду, а Володько за ним. Матвій крок, Володько два. Але хіба що? «А як ви думаєте, тату, поб'ють наші австріяку?» – питає хлопець. «Халєра така! І чого йому від нас треба?» «Може, і поб'ють. Хто наших коли побив? Чого треба? Хліба. Всі на наш хліб зазіхають. Тям це!» Село Башківці вп'ялося, мов кліщ, між двох росток долини і добігає під казьонний ліс. Церківця ніби забавка. Маленька, ледь визирає з патлатих лип, що оточили її навкруги. Під липами цвинтар. Хрести скісні безладно розсипалися. Народу зійшлося досить. Служба тягнулася довго, а по службі отець Клавдій вийшов на церковні східці і заговорив. «Милі брати і сестри во Христі! Хмара велика насувається на руську землю. Ворог лютий, нехрист-германець вже протягнув свою ненажерливу руку, щоб загарбати наше добро, нашу землю, нашу худобу, наших жінок і дітей. Люті полчища, як сарана, насуваються на нас з огнем і мечем та несуть смерть. Усьому смерть, усьому живому смерть і руїну. Вже опалилося небо пожежами, вже полилася вчора наша невинна кров, вже заянчали наші діти, катовані лютими заїрськими мадярами. Вже тяжка ганьба торкнулася наших дочок і сестер. Наші святині, храми батьків опоганено, опльовано. Мадярські полчища нагадують оті татарські орди, що колись у давнину летіли на нашу велику землю, нищили, плюндрували її, брали в брань жінок, дітей, старців, над якими творили діла сатанинські. Жінок гвалтом ганьбили, дітей били об камінь, а чоловіків нечуваними тортурами змушували до каторжної служби у своїх царствах. Отож встаньмо дружно всі як один, старий і малий, каліка і здоровий, багатий і вбогий, для захисту нашої батьківщини Росії. Встаньмо всі за її честь і славу нашого батюшки царя православного. Не дозволимо нехристові посміятися над нашими святинями, над могилами предків наших.
Не дозволимо злому ворогові сягнути на нашу свободу, за яку довгі віки лилася кров наших славних батьків, дідів і прадідів, християн православних. Хай не буде ні одної душі між нами, хто б не пішов на брань велику, хто б пошкодував для спільного добра чи то коня свого укоханого, чи себе самого. Не плачте, жене, і не ридайте. Знайте, що нема нічого гіршого над неволю, а той, хто впаде на полі брані за віру, царя і батьківщину, дістане від найвищого Царя Небесного вінець вічності. Будьмо всі мужні і готові, бо ворог коло воріт, ворог під вашою брамою. Його дикі орди підступають все ближче і ближче, і, можливо, поки наспіє наша доблесна армія, ворог вторгнеться у наші володіння. Але будьмо мужні, дивімося просто небезпеці у вічі. Принесімо сьогодні гарячу молитву нашому Отцеві Небесному, Господеві Милосердному, щоб Він збавив нас і наших дітей від голоду, потопу, огню і меча ворожого. Приготуйте усі ваші вози із добром вашим, щоб коли ворожа хвиля нахлине, ви могли знятися з місць своїх і відійти у глиб матері Росії, яка знайде для вас притулок і хліб насушний. І я піду з вами також. Як добрий пастир череди ніколи не покине своїх овечок, так і пастир стада духовного не лишить в небезпеці свого місця. От прийшли телеграми, що ворожа кіннота роз'їжджає вже за Іквою, що розвідка їх була вже у Березнях, а це 4 версти за Кам'янцем. Отже, не дрімайте, не лякайтеся і не плачте, будьте готові на все. Підем у глиб Росії, не дамося ворогові на посміховисько. За нами цар і Бог. За нами велике христолюбиве воїнство наше. Впадімо на коліна, здвигнім руки до неба і воздамо небесному цареві наші полум'яні благання, щоб він, милосердний, знеспослав на наше воїнство перемогу над ворогом і супостатом. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. При цьому отець Клавдій підняв високу руку з хрестом і благословив людей. Все рухнуло навколішки. Жінки залилися голосним плачем. Почалась панахида за перші жертви, за віру, царя і батьківщину на полі брані, живот свій віддавши її. Тужливе «Господи помилуй» пронеслося над головами людей. Он мати горне до лона свою дитину, а великі сльозини витікають з її очей і котяться глибокими зморшками до бороди. Он дід, сивий, як голуб, припав чолом до порога, б'є засохлим кістлявим кулаком свої груди. Молода смуглолиця дівчина тисне до грудей обидві долоні, ніби там огонь, який пече і який треба здушити. А сонце дивилося і завзято мовчки пекло. Небо майже чисте, лиш пара сукуватих незграбних хмарин, і це все. Люди понесли під свої стріхи жахи і ридання. А в селі нова несподіванка. На маказині знов виліпили наказ – вибиратися. Матвій уважно прочитав усі літери, усі знаки. Хотілося хоч маленьку ключечку знайти, щоб зачепити на ній свою надію. Дарма. Йди, господарю, витягай воза, клади на нього своє господарство, чіпляй за люшню твою худобу і їдь. Їдь куди хоч. Світ без кінця. Матвій ступає в поле. Йде стернею між півкопами. Став і глянув на захід. О, ні! Коли ти хоч вже конечне, щоб я покинув цей шматок землі, то зроби так, щоб провалився він і на його місці постало море. Хай хвилі гуляють тут, ніж ворожий чобіт, що топтатиму цю скибу, де кожна грудка напоєна моєю кров'ю.
500 років стелиться поза мною, і я згадую кожний день, як згадую болючий зуб кожну секунду. О, це вже ні. Підходь, арміє, 100 000. Я стану проти, і хай 1000 куль б'є в мої груди. А місця цього я не дам. Я завоював його. Я Матвій Довбенко. Я не видирав його ні від кого з рук. Я заплатив. Так, кров'ю, шматками власної плоті, ріками поту. Як хтось сміє загарбати мені це? Лицем до заходу звернувся, кинув зір з-під насупленого чола. Постать мимохідь вирівнювалася, і долоня корчилась у жилавий п'ястук. «Йди, вороже! Ходи за власним кінцем! Стань на цю гарячу ниву, яка спече тебе і зотлить твої кості! Ні одної скиби ворогові, ні одної груди своєї землі! Геть!» Коли б мав дорослого сина, сказав би: «Бери хлібину на 3 дні і йди під ружжо». Земля охорони потребує. Коли б сам міг 20 років з плеч скинути, став би також у лаву. Земля потребує охорони. Сотня за сотнею років йшли над землею і лишали на ній свої знаки з огню, з заліза. Лишали наш дух тут, лишали кості безлічі поколінь. Чуєте? Хто сміє вирвати нам з-під ніг цю віковічну підставу? Ступає далі Матвій. Поле перегортає перед ним сторінку за сторінкою, мов якась велетенська книга. Тут стерня до зяблі готова. Там конюшина насінна з поруділим твердим, як камінці голов'ям. Там озимина буде, жито, вусата червона пшениця, а он нам мозолянкою по чужих полях в гурті корови пасуться. Здалека це ніби зграя птахів, і дим там довгим рукавом розтягнувся. Видно, огонь кладуть пастухи. І обійшов Матвій також свої нові будинки. Кожна цеглина тут власною рукою кладена, кожний диль, кожний вбитий цвях. Ех, так і бачиш, як молод вганяв його у платву. Подався на садочок. Щуплі, незміцнілі щепки тримаються, обнявшись перевеслом і скілком. Це Матвій їх у землю вігнав і змусив стояти, рости. Так, це ж він. Приходить Стратон. «Ну як? Що ж, поїдемо?» Зморшки на Матвієму чолі вирівнялись, брови опустились зовсім низько, уста скривилися. «Хіба що мене звідси міною зірвуть? Хіба тоді?» – заявив він. «А там он люди буде на вози рихтують». «Буде, теж видумали, будочний народ. Цигане, грім вас побий!» І сплюнув. «Думаю, – каже він, – сидіти тут, аж стрільно загуде над коменом. Подумайте, куме, яка дурна історія. Бачили ви, скільки ото вчора і передвчора пересунуло перед очима? Бачили, скільки того пішло? І кацапи, і наші, і татари, і козаки, і хто тільки там не був. І тут відступати? Віддавати на поталу все? Тьху! Бий тебе, сила Божа! Коли ми вже не зможемо шпурнути від себе якогось клишавого австріяку. Так, жалко й обидно, дійсно, але все одно наша візьме. Матвій знизнув плечима і мовчав. Стратон Бога вмішав, каже: «Прогнівили. Хіба ж дотепер знали люди, що є Бог? Хіба коли він один з другим згадав це слово? Ну от, маємо, війна, над тобі нове лихо на голову». Розійшлися дядьки поночі. Шляхом знов військо потягло. За військом цивілі обозники на возах, не таких, як у нас, ні, київці на гарбах. Здорові мужчини кажуть тиждень в дорозі.
Коло кожного воза кілька коней, мов леопардів, прив'язані. Матвій і не думав, що десь така безліч коней є, і то все як кінь то кінь. Місяць жарить, курява високо зводиться і пудрує поля. Пісні, гармонія, спати в таку ніч не заснеш. Тисячі дум лізуть в голову, крають мозок. Як страшно, як неймовірно страшно хочеться жити і рости. Незважаючи на все, другого дня Матвій не одразу, як звичайно, подався в поле, а виволік з клуні воза і почав оглядати його. Потрусив кожне колесо, чи не хлябає. Після одно за другим знімав з воза і пробував букші. Вирішив також на всякий випадок драбини міцніші дати. При цій роботі кпився сам із себе. Насмішкуватий гіркий вираз не сходив з його обличчя. Що його на той візок забереш? Куди поїдеш? Настя й собі не переставала лементувати, тошніти, ломити руки. А куди? А як? А що ми там робити будемо? Куди нас поженуть? І де на нас оте лихо, оте нещастя вискіпалося? Василь і Катерина працюють у полі. Хведот ставиться до всього байдуже. Володько весь цікавість. Він розуміє чудесне становище. Він знає, що значить покинути доми, залишити все на знищення, плюндрування. Але його тягне чомусь далі, туди. Ну, хай щось станеться. Хай люди вовтузяться, ворушаться. Буде зміна, рух, буде безліч цікавих переживань. А москалі йшли. «Небось! Эй, матушка, не плачь! Чего глупая ревешь? Вот как подойдем, как суданем этого самого. Пусть устоит, пусть попробует устоять. Ех, москалики, москалики, відженіть від нас оте лихо, оту мару. Кажуть, уже чули, як горудія стріляють». Настя поїть москалів молоком, кормить яєшнею, а їх безліч. Ідуть беззупинно, ніч і день ідуть. Спочатку йшли лавами, без зброї. Зброю діставали у Крем'янці. Після і зброю несли з собою, через плече на ремінні з голим штиком. Ішли в розстрільну полями, ярами, лісами. Кажуть, шпіонів шукають. Кажуть, німець безліч шпіонів наперед вислав, і вони швендяються скрізь, то жебраками, то черницями, то селянами. Одного разу прибігли засапані пастушки з лісу. Там хтось під кущем сидить. Такий бородатий чоловік з торбою сидить і книгу в руках тримає. Ми злякались і втекли. «Шпіон!» – загули люди. «Чому ж ви москаля не кликнули?» «Не було!» «Ну, то ходім, раз-два!» Коли прийшли, там лиш місце. Шпіон зник. Не дурний він там сидіти. Хоча і був наказ вибиратися, ніхто з села не рухався. Дехто навіть буду на віз поклав і шлеї попричіплював. Але ніхто, крім родини священика і поміщика, не рішався кинути рідну хату. Та й не було, видно, потреби. Паніку в відступу робили самі свої – інтелігенція. «Вони, – гуторили дядьки, – різун його ма, тільки нам баки забивають. Не даймось, не даймось, а самі, диви, за власну шкуру тремтять». А чого тікати? Військо йде на захід, ніякої опасності, тьху! Стратон майже щодня Матвія навідує. Прийде і чергову видуману новину принесе. «Чуєте? Погнали! Кажуть, уже під Вільговом». «Ого! Здорово! А хто казав?» «Телеграма. Шкалічник телеграми дістає. Горілку всю заборонили. По цілій Росії ніхто не сміє пити. І правильно, так і тра. А що? Хіба я не казав? Куди там отам австріячкам? Кажуть, на станцію у Крем'янці цілий ошалон пленних привезли.
Наші, кажуть, тільки підійшли з орудіями, тільки хотіли вдарити, а вони всі з окопу гульк. Пан ваш пан. І всі оружіє об землю і руки вгору. Ну, а нашим що? Забрали без бою полк і пішли далі. А люди з них все мершаві. А смердять страх. Кажуть, сам Ніколай Ніколаєвич у Ставку приїхав. Царя ждуть чи що? Війна скоро кінчиться. От пройдуть наші до Вени і баста. При цьому Стратон дрібно з приємністю засміявся. Він курить товсті папіроси. Під носом вуса зовсім пожовтіли. Пальці рук ніби обсмалені патики. Сміха було, як розказує один різник з Бережець. Каже, увірвались австріяки до них. Одразу кури, гуси дерти, дівок чіпають. Та від Крем'янця їхала 500 козаків. А це ж, знаєте, коні у них. Треба, як птиця летить. Треба, легше кота ступає. А треба, до землі, як людина приляже. Так от, козаки у 2 фалянки, як розгорнуться та як гикнуть, а мадярчики тільки «Mein lieber Gott». Тут їм такого перцю всипали, що вони аж мулу в підштанки напустили. От так креснули. Я вам кажу, іскри сипались. А наші уже в Галіції, а там також, кажуть, сам наш народ. Ніколай Ніколаєвич воззваніє видав, що віднині весь руський народ від Карпат до Камчатки все під руського царя руку підходить. От воно, да. Матвій понуро стоїть, слухає Стратона задумано. А я вам кажу, нарешті ніби прокидається він, що добра нічого чекати. Будемо зрештою бачити. А поки що підемо в поле. Ми також вояки. Мусимо день у день на стійці бути. Що ж? І вони йшли в поле. З поновною силою і красою зустрічало воно своїх володарів і разом своїх рабів. 28 кіп жита поставив Матвій, 25 пшениці, 48 кіп вівса. Це вам не жарт. Таких скарбів він ще не мав у руках. А тут вибирайсь. Теж видумали. Мільйонна армія і вибирайсь. Дні чергою посуваються наперед. Перед чесним хрестом новий набор. Від Василя, здорового зятя, нема ніякого звєстія. Пішов у перші бої і хто знає як. Параска червоні очі носить, ото, чуєте, нічого перед собою не бачить. Що тобі день, що ніч ридає. Лікера, мати її, також плаче. Другий набор загорнув бондарцевого Мирона, дебелого і віспуватого брата Кирила Деберного, Арйона, який, кажуть, разом з гниткою Матвієве сало з бодні витащив. Бодай його перша куля не минула. Винесла свій суворий селянський присуд Настя. Але важко, що забрали Єлисеєвого Василя. Ціла Матвієва родина любила Василя, як свого. Сам Матвій радів племінником більше, ніж своїми дітьми. Ніякої справи не було, щоб він не порадився з Василем. І тепер його забрали. За 2 тижні прийшов лист з поворотньою адресою. Саратов, 151-й піхотний полк, 1-я рота, 1-й взвод. Тепер черга за другим сином Хоми, Етоє, Корнієм, за Онниськовим Нестором. А зо старших, мабуть, як перший Іван Кушка, а далі Запорука Кузьма і Стратон. Обидва однолітки, синьобілетчики. Гнитка хоч і молодий, але який з нього воїн з перебитими ребрами. Має білий білет, хіба в нестроєву роту. Мирон і Василь попали в один полк і навіть в одну роту. Писали, що дуже гонять, бо за 3 місяці мають відставити їх на германський фронт.
Пішла також мобілізація на вози та коні. Тут в першу чергу потерпав Стратон. Його жеребці найліпші, найкращі на цілім хуторі. Десятник обійшов усі хати і наказав такого-то числа усім їхати до волості. Була то неділя, гарний сонячний осінній день. Ворота кожного подвір'я вичинялися, і з них виїжджали підводи. На вигоні збірка. Довжелезна черга возів, а спереду староста і один стражник. Вози і коні кожний приправив так, щоб якнайменше звертали на себе увагу. Матвій і колеса поміняв, дав старі, розхлябані. На коні портяні від Бог зна коли заховані шлеї напаяв. Шлеї вузькі, тиснуть коням шиї, але якось видержать. Коли сонце піднялось, велетенський обоз рушив із села. З Матвієм їхав також Володько, щоб на возі посидів. Їхали до Білої Криниці через поля, через казьонний ліс. Зборний пункт призначили на полях перед казармами. Широченна долина. 16 сіл з'їхалося сюди нараз. Як сягнеш поглядом, вози і вози. Дядьки ходять, здоровкаються, але на ярмарок це не походить. Нема ліверантів, запалу, биття в долоні, могоричів. Примітка. Ліворант – перепродувач коней. Кожний, хто має ліпші коні, потерпає, що розлучиться з ними, як стій та й дивись. Ех, дядьку Стратоне, підуть ваші шпачки німця воювать. Підходять до Стратонових коней дядьки, з насолодою поплескують долонями по їх тлустих задах. Ну, що ж, розводить руками Стратон. В очах його видно біль. Коні любив над усе. Ще в дермані на 3 десятинах і то добрі муцики держав. А тепер хоч у фаєтон запрягай. Шиї, мов лебеді, вигинають. Матвієві також нічого собі, але одна сіра кобила ще молода, а карого коня можуть записати в обоз. Стратонові в кавалерію, напевно, підуть. Посередині площі мобілізаційна комісія. Села під'їжджають по азбуці, так само й окремі господарі. До Телявки черга прийшла аж пополудні. До того часу Володько встиг досить набратися нових вражень. Оглянув, хоч правда здалека, військові казарми, ходив до цегельні з височенним коменом. Коло Матвієвого воза ціла зборня. Гуторять про війну. Вже, кажуть, Гнат Чорноокий, швагір бабиного Івана, ранений прийшов на поправку. Куля попала йому в праву щелепу. Вибила кілька зубів, але кість якось лишилася ціла. Ранили його аж десь за Львовом. Кажуть, був великий бій. Кинулись на австрійські окопи, вибили з них панів і зайняли. Стрілянина втихла. Солдати відпочивають. Гнат лежав догори і курив цигарку. І тут проклята куля якось в самий окоп, ніби з неба, бацнула. Володько слухає такі оповідання з насолодою. Він уявляє собі бої, наступи наших, мертвих, ранених. Ах, що того отією залізницею вчора повезли? Що його повезли? 30 еталонів ранених. Все на Київ, все десь туди. Ех, перекалічать народу, говорив якийсь місцевий дядько. Що тобі день, що ніч, продовжував він, усе беззупинно везуть. Туди здорових, назад калік. То звісно, війна. Тилявка, Тилявка, наступай! Чути викрик старости. Дядьки уривають гутірки і спішать до своїх возів. Андрущук Полікарп! Скорей! Мігом! Андрущук Полікарп, грубенький, шпакуватий дядько, хапається за віжки, цьвьогає батогом по конях і під'їжджає. Руки його тремтять, сидить напружено. Коні його і не злі, і не добрі.
Підходять військові, міряють зріст, дивляться на зуби, випробовують силу ніг. «Не годиться! Поїжджай! Слідуючий!» Слідуючий – Антощук Петро. Попередній тим часом дістає посвідку, що відбув мобілізацію з поміткою категорії його коней. Матвій часто протискався наперед, щоб побачити, які коні приймають. Виявилось, що такі, як його, не підходять для війська. Поки що це перша мобілізація і вибирають найкращі. «Довбенко Матвій! Єсть! В'йо, скорше!» Треба спішити, бо ще дуже багато людей. Хто під'їжджає повільніше, того підгонить нагаєм козак. Володько сидить на возі за батьком. Коні тільки поміряли, не підходять, малі. Далі не дивилися. Віз не годиться. «Отвалівай!» Дещо гірша доля спіткала Стратона. Його зупинили надовше. Міряли, обдивлялися. Стратон весь як на шпильках. Вся надія на те, що Шпак не має ще досить літ. Але старший Шпак підійшов і повноті підміру. «Годін! Кавалерія! Отвалівай!» У Стратона затремтіли уста. Він нервово сіпнув завішки і навіть чомусь цвьохнув батогом по конях, чого ніколи не робив. Не міг ніколи вдарити коня. Кінь мусив бути такий, що від одного в'йо йшов. «Не бойся, отець, деньги достанеш, другую лошадь купиш», – говорили йому старшини. Коли від'їхав на бік, де зупинялися ті, у яких записано, до Стратона підійшло багато людей. Підійшов Матвій і, не витерпівши, обережно, щоб не підлізти якому сердитому козакові під ноги, підійшов Володько. «А скільки дадуть?» – питали Стратона. Той часто, ніби соромлячись, кліпає очима і говорить. «А хто його знає? Ось дали бамашку. Йди з неї тепер, домагайся. А може, ще в шияку наженуть. Таке то». «Но, то вже ні. Рублів 80 дадуть». «А все-таки шкода». «То тепер ще нічого. Ще вибирають. Тепер тільки перший сорт забирають. От що то далі буде». «Добра не буде. Це знаємо». Володько в той час уважно розглядає прийнятого Стратонового Шпака. Гарний, статечний кінь, рівний, як панна. Дивиться собі весело і байдуже, високо піднявши легку, з нагостреними вухами голову. Він зовсім, мабуть, не знає, яка доля чекає його. Ось був у Стратона. У нього стайня у старій батрацькій кухні. Тепла, простора, чиста. Стратон ходив за ним, як за дитиною. Син його Максим щодня ночує коло коней, щоб було, боронь Боже, хто не виволік їх. А тепер ось тут. А завтра? Хто знає. Заберуть, відвезуть у гори Карпати, де солдатські кості під снігом лежать, як у пісні співають. І дадуть того Шпака якомусь воякові. Той осідлає його і поїде в атаку. Це, мабуть, непроста річ. А коневі що? Байдуже. «Гі-гі-гі!» Довго і протяжно зненацька заіржав. Кілька разів поворушив гострими тонкими вухами. Ніздрі роздуваються також неспокійно. «А може, він також все розуміє?» – думає Володько. «Може, він чує? Хто його розбере?» Додому верталися не всі разом. Їхали хто коли хотів. Коней і возів прийняли мало. Матвій не втратив ще нічого.
Розділ 3. Осінь проходить майже спокійно. Розпочалася школа. Учила сама учителька, бо учитель пішов до Кремінця, щоб висвятитися на диякона. Кажуть, щоб не йти на війну. Псаломщик також почав частенько їздити до Кремінця і також в короткому часі почав відпускати коси та одягати довгий із широкими рукавами одяг. Наука Володькові – одна забава. Ходить уже з ним і Хведот. Пішло 2 дівчат Тарасових – Устя і Мотря. Пішла Кузьмова Ганна, Іванів Хведір, Хомів Олексійчик. Ціла армія школярів з одних дерманців. Володько – старий школяр, другогрупник. У нього вже не порожня торбина, як у першогрупників. О, ні! У нього торбина набита книгами. Там закон Божий, там читанка, рік другий, там задачник з мудрими задачами на додавання, віднімання, множення і ділення. Там навіть граматика русского язика зі склоненнями і спряженнями. А що більше було книжок, так Володько завсіди брав у книгозбірні якусь інтересну книжечку почитати. Бо що йому наука? Чистий тобі плювак. Сів, прочитав і є. Робили школярі війну. По виході зі школи ділилися на германців і наших, і давай. Поки ще був учитель, то за війну суворо каралося. Учителька також не любила давати попусту, та хіба ж тут справишся з отими бельбасами? Почали робити, що їм хочеться. Спочатку були це бої під Львовом. За германців одерадівці. Ті засідали за хатою старого Соловея. І підходь тільки. Наші ведуть наступ. Львів готовий розсипатися в руїну, але не здатися. Та й наші не дармують. Снігові кулі заліплюють стіни, двері, вікна. Ось бренькнула тахля. З дверей виривається Соловей, хапає коромисляку і, як є, в одній білизні з розхристаною пазухою та матнею, накидається на фронтовиків. Ті розсипаються, мов розірвана шрапнель. «А, руки б вам покорчило!» Трагічно урочисто проголошує старий. «А, 100 чортів у вашу ма!» Стоїть, очима сірими водить навкруги, розчухрана його сива грива маяться на вітрі. «А ті кляті, ті розпрокляті, доганяй їх!» Але коли б тільки піймав кого. О, Соловей жартів не знає. Як звезе кого через спину коромислякою, як обамбурить, клякнеш одразу до землі. Але завзяті вояки цього не лякаються. В скорім часі Соловеєва хата перетворилася у неймовірну фортецю Перемишль. Воєнні операції набирають особливого гарту, збивають снігові укріплення, стягають крепосні орудія. Одерадівці готові життя своє віддати, а не піддатися. Соловей безрадний. Не хватає добірних побажань, босий ганяє по снігу з коромислом. Навіть до старости зі скаргою звертався. «От та клята байстрючня! А бодай вам, господоньку, поможи, в'язи позвертало, бодай би вам руки потрощило». До справи встряває Соловеїв син Овсій. Цей з батьком на ножах, але далі терпіти немає сили. Бої набирали таких розмірів, що їх жертвою ставали всі плоти. Овсій скидає попругу, засідає десь за кутом, і коли наші входять в запал наступу, а германці вперто захищаються, вибігає зненацька із засідки. Горе тому, хто попався у його цупкі жилові руки. Все одно хто, германець чи наш. Не розбирав. Ліпше буде Содому і Гоморі в день страшного суду, ніж хороброму оборонцеві Перемишля в Овсієвих руках. Одначе це не дуже впливало на хід боїв.
Овсій врешті-решт також діставав досить. Одно те, що його плоти являли собою дуже сумну картину на землі, було для нього доброю нагородою за своє нечемне обходження з хоробрим воїнством. І нарешті Перемишль впав. Школи в той день не було. Учнів поставили в пари, сказали взятися за руки, втицнули кожному в руки клаптик трикольорового паперу і повели слухати благодарственний молебен. Отець Клавдій говорив про наших непобідимих героїв, які здобули найбільшу твердиню ворога. Володько слухає з натхненням промову священника. Він уявляє собі ту твердиню такою, як та у Дубні, яку здобув колись зі своїми козаками хоробрий Тарас Бульба. У скорім часі з'явилися у школі великі барвисті картини з написом «Бой русських під Перемишлем». Володько ще більше переконався в хоробрості руських. На картині купа москалів, які буревієм майже один другому по головах мчать у штикову атаку. Лиця їх суворі, сильні. На плечах гора вояцького знаряддя. Напроти них вкупі, де намальована потрощена гармата і забитий ворожий кінь, в неладі втікають австріяки. Руські колють ворогів штиками. Збоку наскочили козаки, які січуть їх шаблями, мов капусту. Одночасно з цими картинами з'явилися книжечки про хороброго донського козака Кузьму Крючкова. Сам 18 німців забив. Коли напали на нього прокляті нехрести, Кузьма Крючков сік їх шаблею. Але шаблю вибив йому ворожий кіннотник. Хоробро відбиваючись від ударів, козак колов ворогів списом. Не стало списа, козак стріляв. 16 ран дістав могутній герой, але ворогів знищив. У госпіталі, де лежав Кузьма Крючков, велика метушня. Всі хочуть побачити неймовірного козака. Сама цариця довідалась про вчинки хороброго і забажала його відвідати та обдарувати подарунками. Козак дістав з рук цариці святу ікону і портрет царя з власноручним підписом. Коли цариця запитала, які він має ще бажання, козак відповів: «Скорей на фронт, щоб умереть за віру, за царя і отечество». Читали ці книжечки у школі, читали по хатах. Жінки слухали і жахалися, чоловіки кліпали очима і довго розмахували руками, вихвалюючи такого надзвичайного козака. Навіть Матвій зворушився, але чомусь у нього вирвалось: може, такого козака зовсім і не було?» Володько аж гнівався за це на батька. Як то не було? Раз про нього так докладно написано, і станиця, де родився, й ім'я його батька та матері. Як би тут так дурили? «Дурять!» – не згоджувався батько. «Багато дурять. Он у японську війну тільки й писали, що наші б'ють, наші беруть в полон, наші наступають. А що вийшло? А чому? Бо брешуть, бо неправдою хочуть народом правити. От воно!» Такі розумування батька Володькові не зовсім до вподоби, хоч він проти них не може нічого сказати. Може і так, хто його знає. Війна – річ непроста, раз там стільки людей вбивають. Ще перед Різдвом прийшла звістка, що Кузьмів зять Василь поляг у первих боях. Також дуже прикрі відомості про Єлисеєвого Василя. Матвій навмисно їздив до Дерманя, і те, що почув, було дуже сумне. Хто його знає, чи жиє. Пішов у бої під Варшаву і невідомо, де подівся. Про Хомового Мирона було звісно, що впав. Під Варшавою в атаці від німецького штика погиб. Товариш один, що ранений на поправку прийшов, на власні очі це бачив. А про Василя невідомо нічого, чи погиб, чи в полон попав.
Це було ніби в лісі, так десь над ранок. Кажуть, німці несподівано напали. 7 лав скосили кулеметами, але вони йшли без кінця. Василь ніби знаходився у зводі, який пішов у протинаступ. Це було на взліссі, і німці оточили їх. Василь ніби сховався у дуплявій липі, але невідомо, що далі, бо від того зводу осталося тільки 2 людей. Володько ніколи не плакав, але, слухаючи оповідання про Василя, не міг стримати сліз. Йому було надзвичайно шкода Василя. Він виразно уявляв собі його в бою, де свищуть кулі, рвуться снаряди. Навколо купа мертвих, а між ними, певно, і Василь. Той, який колись найбільше пестив Володька. Той, який колись, коли Володькові вдарив кінь у око, казав: «Ну, все було б добре, тільки кепсько, що так знівечило нашого Володика. Ти мій маленький цвяшечок». Володько добре пам'ятає ці слова. О, він їх ніколи не забуде. Ні-ні. І Мирон упав. Шкода і цього. Колись мало не бився з батьком за гній, але то було колись. А тепер, Боже, а таки здоровило був. Рудуватий, міцний карк зі срібними волосинками, великий хвалько. Але все-таки, як писав колись Василь, на одной кроваті спалі, вместе за родиной далекой тужили. Дивно, що за родиною тужилі, ніби Саратов їм не родина, ніби то не за неї цілу велику безмежно вмирати йшли. Сам Хома почув вістку, мовчки підняв правий кулак і витер очі. А лівою шапку зняв. Після завеликого морозу коні запряг і 50 верстов до Дерманя поїхав, щоб з очевидцем, як було діло, поговорити. Очевидець Кулешник, однорічник Мирона, і оповів усе, що знав про німця, про Штика, про кров, що ротом і носом хлинула з нього. Бондарець вернувся назад, і голова його посивіла подвійно. А про Василя ніяких чуток. Навіть Кулешник нічого не знав. Знав, що перший звод пішов у контратаку, а що далі? Хто може сказати? Тож, чуєте, війна. Одарка всі ночі проплакала. Тож був її перший, добрий, працьовитий, розумний. Люди його любили, і він людей. Може, в полон попав? О, Боже! Та ще й до німців. Чому якраз до німців? Ах, чому? Кажуть, то найбільш крутий народ. Тож вони будуть його мучити, катувати. Того доброго, привітливого і синіми ясними очима хлопця, який навіть нікого поганим словом не назвав, худобини не образив. Плаче Одарка, так плаче, що Господи. Почав їй навіть вижатися. Боялася у темноті сама лишитись. Вижався їй обвішаний торбами, як жебрак, обдертий, голодний, із впалими очима. «Мамо!» Так і чула це слово. «Ти родила мене, ти ночей не спала, кормила, доглядала. Вирятуй мене!» А Єлисей недільними ранками старого дідового у шкіряних політурках каноніка до рук брав і тремтячим протяжним голосом акафист Ісусу Слайчайчому вичитував. Читає книгу, а сльози по рудій бороді спадають. Давав і на молебен, але хто знає, чи живий. Навіть не знаєш, чи записувати в грамотку, чи ні. Сестра Палашка від плачу червоні очі мала, чорні одяги носила. Після очі розболілися і мусила звернутися до лікаря. «Останній раз, люди мої, бачила в Здолбунові», – оповідає крізь сльози Одарка. «Перед Різдвом, пише він, наш голубчик, любі і дорогі мої папаша і мамаша, наше ученіє уже скінчилося, і ми такого-то й такого-то числа будемо через Здовбуново на Германський фронт їхати.
Приїдьте, то побачимося. Як же не поїхати? Напекла я, що могла, мазурків на маслі, курочку. Тут Одарка сякає у запаску носа і витирає очі. Боже, Боже! Взяла, чуєте, ковбаси, шинки, запріг старий коні і нас троє. Він, я та Палашка виїхали. До Здовбунова 16 верстов. А тут заварюха така знялася, що світа не видно. Дорогу замітає, свище, реве. Конята ледве-ледве тюпкають. Приїхали ми туди. А на станції москалів, Господи, ані стати нема місця. А поїзди все їдуть, а їх там сердешних повнісінько понабивано. Одні туди, а другі назад. Тяжко ранених везуть. Ох, що я там надивилася. Серце окипає, як згадаєш. А на дворі аж пече мороз. Москалі їдуть, руками вимахують. Прощай, мамаша. Я плачу, Палашка плаче, старий тупцяє валянками по морозі. Людей, як і ми, з усіх сіл понаїздило, матері падають. І що то там за позиція? І на що та, чуєте, війна? І на що там то народу стільки? Тьма тьменна, як хмари, як води. Все кажуть на Варшаву. Дивимося ми, розпитуємо, коли то 151-й полк їхатиме. Чекаємо, день тягнеться, мороз дошкулює, ноги одмерзають. Боже мій милий! Вечір приходить, ніч, а його нема. Нема та й нема. А я цілісінький день рісочки в устах не мала і не кортить нічого. Навіть забула, що їсти тра. Все очікую, все жду. Цілісіньку ніч в товкотні, в тісноті, на зачовганій підлозі просовались. Світає. День. А його нема. А що, як вони вже приїхали? А може, в дорозі задержались, хто його знає. Старий все розпитувати ходить. Кажуть, чекати. Приїде і 151-й. Але коли? Ми вже й стояти не маємо сили. А додому не хочеться. Здається, до смерті чекала б на нього. Хай краще вмерте, аніж не бачити. Ждемо ще день. Вечоріє. Старий турбується за коні. Овес вийшов, сіно вийшло. Ще померзнуть на морозі. Почав він розпитувати скрізь у вищого начальства кондуктором у руку, тому карбованець, тому 2. Кажуть почекати ще і перевели нас до якоїсь теплішої хати. А коні також десь там під накриття затягнули. Йде найвищий начальник. Старий шапку зняв. Ваше високоблагородіє, скажіть, прошу вас, чи буде сьогодні 151-й полк їхати? Та 3 рублі йому в руку тикнув. Взяв той 3 рублі і десь побіг. Каже, зачекайте. Побіг, думаємо, і 3 рублі побігли. Але ні. Видно, якась чесна людина. Хай йому Бог дай здоров'я. Вернувся і каже, 151-й полк скоро приїде. Він мав приїхати ще вчора, але через сильні навали глибоких снігів спізнився. О! Вирвалось у мене. Хвала тобі, Боже! А холод аж до кісток допікає. Але вже не йдемо до ждальні. Вже стоїмо і ціпнемо на пероні. Старий десь окропу роздобув, і ми з Палашкою трохи цукрованої води випили. Стало дещо тепліше. А поїзд за поїздом, все сунуть і сунуть. Деякі зупиняються, інші їдуть не зупинившись. Все обсніжені такі, видно в полях метелиця. Коли смеркло, приїхав довгечий, обліплений снігом поїзд. Паровик шипить, прискає парою. Дивимось, висипають москалики. Озираюся навкруги, чи не узрію і його. Ні, не видно. Питаємо одного,
Чи це не 151-й полк? Так, так, мамо, це він. Боже мій, я підскочила, як на огні, і оглянулася. О, сину мій! Тут Одарка уриває оповідання. Сльози не дають можливості говорити. О, кажу, сину мій! І більше не могла. Чуєте? Нічого вимовити. У горлі голосу не стало, язик занімів. Ми всі ніби постовпіли. Він обнімає нас, довгий такий, високий, шинеля на ньому довга, на плечах торба. Усе московське. Ми стоїмо і не знаємо, що далі. Старий почав гроші доставати, а руки йому пограбіли і навіть Пуляриса не відчинить. Звідки, ти, кажу, прилетів? Де ти був? О, сину мій, сину мій! Одно тільки і вимовляю. Засвистав поїзд. Їдемо, каже він. Їдеш? Вже? Їдеш? Мій милий, мій дорогий, мій одинокий. Куди їдеш? На Варшаву? На Варшаву? О, Господи, і на що тобі та Варшава? Він отак, чуєте, хвиличку постояв. Ну, бувайте здорові, каже. Може, не побачимо же. Каже, не побачимось. Я, чуєте, вчепилася за один рукав, Палашка за другий, а поїзд рушає. Пустіть, просить. Пустіть, мамо, мушу. Будьте здорові. Вирвавсь і побіг. Хліб, хліб, кричу. Хліб ти забув. Поїзд їде, їде. Старий за мішок, біжить за поїздом, пхається між людьми, не догнав. Де там доженеш машину? То сила, то сила, то, чуєте, страшна сила. Кинув торбу з хлібом між москалів, а ті тільки зареготали. Поїзд пролетів, як вітер. І не було від нього ні одного листа більше. Поїхав і як у воду канув. Закінчувала Одарка. Так минула зима. Василь, хоч і молодий, парубкував. Старших парубків не було. Дівчата молодиці, московки, а чоловіків нема. Василь уважно русявого чуба оливою намащує, виглянцовує халяви бутилки і щовечора в село. Там зберуться тичбою і заведуть. Розвеселые ребята, одним словом, молодцы. Царю верно и покорно, а на службе все проворно. Або Сербия, Бельгия, жаль мне тебя, проклятая Германия победила тебя. На весну вдарив новий набор. Пішов цим разом Іван Кушка аж у Бахмут. Покинув дома 15 десятин, 4 дітвори на підтикану вагітну жінку. При відході казав: «Візьми наймита, а землю не лишай гуляти. Коли вб'ють мене, візьми доброго приймака, але гляди, дітей моїх не обить, а то з могили прокляну». І пішов. Зінька лишилась сама. Весна якось раптом прийшла. По холоді нагально вдарило тепло. Перед Великоднем почало протрахати поле і забажало праці та поту. Війна не війна, а робота не сміє стати. Матвій цупко тримав у руках стерно господарства. Ціна на збіжжя, а особливо на овес, значно піднялась. І новоселенці мали нагоду навіть перед умовленим терміном вив'язатися зі своїх нелегких зобов'язань. Матвій збирав на нараду товариство і вперто наполягав якнайскорше сплатити борг у дворянському банку. Всі пристали на це, випродували пашню, зайву худобу, і одного разу Матвій зі Стратоном віднесли купу банківок панові Іванову. Того не було дома, десь у дієвій армії служив. Справи його вів заступник,
нотар Гулянський. Володько разом з іншими ходив до школи. Вчиться добре, читає книжечки і брошури. Учителька пестить його як може і дає йому багато волі. Тепер ніхто б не посмів прозивати з нього. Він перший, він скрізь. Де ділися ті Родіони, Євгени, Фони? Нема їх. Він товаришує з третьогрупниками, помагає їм рішати задачі, ходить з ними навіть потай на вечорниці. Також ходить до дяка на співанку. Співав спочатку дискантом, але після перейшов на альт. На співанці збирається уся сметанка села. Гуторять, жартують, грають оброку, оповідають про війну. По співанці більші хлопці на вечорниці махнуть, менші додому. Володька часом також потягнуть такі гицлі, як Трохимів Антон або Гнат Дерішів. Вони значно старші за Володька і товаришують з ними тільки тому, що він часто помагає їм у школі. Додому вертався пізно. Йти треба далеко за село. Проходив долиною між дерманськими хуторами і селом. Тут якраз ота проклята яблуня – Яцівка, під котрою, кажуть, кам'яна плита із залізним кільцем закопана. Під плитою заклятий скарб, який горить яріючим огнем на Великдень, поки не заспівають «Христос Воскрес». На тій самій яблуні і Давид Ковбаснюк, якого звали Собакою, повісився. На співанці не раз про це оповідалось. Казали, як то під яблунею часто огники мигають, як чорний кіт з блискучими зеленими очима не одному дорогу переходить, а одного жида, кажуть, на смерть загриз. Кажуть, їхав жид пізно візком одноконкою. Кіт той на Євгенових черешнях сидів. Як тільки жид з яблунею зрівнявся, кіт сплигнув на нього і зажер. Не можна сказати, щоб Володько був боягузом, але коли проходив серед ночі коло 12-ї, попри прокляту яблуню, нехотя ставало моторошно. На спині їжиться шкіра, на чолі виступає піт. Хлопець летить, як стріла, і боронь Боже оглянутися. Хай вже там ззаду всі чорти хапають, все одно, аби не бачив їх очима. Біжучи потихеньку, да воскреснет Бог і розтачаться в разі його, вичитує. Саме в той час, коли ще сніг не згинув, померла баба Івана Кушки. Сина вже дома не було. Прожила стара 103 роки і мала, кажуть, ще всі зуби. Дочка її, Іванова мати, мала також десь коло 70. Не було кому псалтиря читати, так кликнули Володька. Прийшли за ним, мов за старим, сама господиня Зінька. Володько пішов і читав. Дістав зато книша. Також Володько читав і відписував Зінці листи. Кожний раз закінчував. «Кланяється тобі глибоким до самої землі поклоном твоя вірна жена Зіновія», а за неї неграмотною власноручно розписався Владімір Довбенко. Після стали його і інші кликати листа читати. Володько йшов угору. Він же тепер не той заляканий, забитий хлопчисько. Він майже парубок. Ще тільки виросте дещо, та вусиків дочекатися. А тоді... Коли весна вдарила і, мов вогку дергу, зняла снігову накривку землі, одного дня учителька влаштувала прогульку до ліса за пролісками. Вже не всі ходили до школи, але ті, що ще зісталися, пішли до лісу дуже радо. Через Попівський город, сад, поле вийшли на зруб. За зрубом у ліс. У лісі невеликі яри, де літом ростуть малини та суниці. Далі Угорська долина і озеро. У лісі майже сухо. Прибите снігом листя вкрило землю тонкою сірою плівкою. Через неї проверчують впертими носиками дірки проліски,
що весело та задавакувато біліють на сонці. Брость на гілля дерев нагадує окапки воскових свічок і пахне соком. Берези гойдають косами, піднімають та опускають довгі фаї, ніби дівки при купанні. Школярі скоро розсипалися і змішалися зі стовбурами дерев, кущами ліщини та пташачим співом. Володько подався просто на взлісся над Угорщину. Коли приложити до чола долоню, видно звідсіль ціле плесо озера, що жахкотить зливою променів. Під ногами було досить квіток, але рвати їх не хотілося. Зійшов на край лісу, оглянувся. Сам. Так, він сам. Побачив поблизу дубового пеньочка, який, здавалось, навмисне поставлений тут, щоб на ньому присісти. І Володько присів. Чому дійсно йому не присісти? А присівши, голову по звичці підпер і задумався. Згадав Василя. Він вже в полоні. Це всі знають. Дістали від нього подвійну зі зворотною адресою листівку. Писав «Жив, здоров, чего і вам від Господа Бога желаю». Просив посилки. Володько не раз, дуже багато разів згадував свого доброго Василя. У великій задумі Володько не помітив, що хтось коло нього ззаду стоїть. Почув сміх і оглянувся. Ганка Сидорчукова. Вона ходить до першої групи. Досить висока, струнка. Рівний, гарний, дещо покрапаний ластовинячком носик. Сині розумні очі, русяві довгі коси, в руках у неї великий пучок пролісків. «А ти що тут робиш, Володьку? Де твої проліски? Що скажуть госпожа учителька?» Володько схопився і від несподіванки не знав, що відповісти. Винувато дивився на свої порожні руки і ніби дивувався, що вони таки дійсно порожні. «А де ж ти нарвала стільки?» Нарешті вирвалось у нього щось подібне на запит. «Там!» – тикнула рукою на пригірок Ганка. «Там їх стільки, що, Господи, я занесу учительці». «Учительці? А я, бач, не маю. Я шукав, а не знайшов. Ні, я то знайшов. Були якісь під ногами. Але я, Ганко, хотів гарних, великих, отаких, як оці твої, зібрати. Йшов і ось знайшов. Там озеро». Ганка глянула в долину і кивнула головою. Маленьке пасмисько волосся має від вітру над її очима. «Умгу», – сказала вона. «А хоч, то я дам тобі цю квіточку. Може, назбираєш ще таких. Ти знаєш цю долину?» «Ще б ні. Ми 2 літі тут з угорщанами билися. А знаєш, ті чорти здорово деруться». При цьому показав шрамик на чолі. «Бачиш? Це від каміння. Як мазнув – сволоч. Але я його цільнув. Аж підскочив і сів. Ха-ха-ха. Як сніп звалився, їй-богу. Ми пасли, знаєш, отам, там, за лісом. Там наші поля. Я, Німий і Хвитько з Ільком. На нас напало. Ну, зо 12. О, так, 12, напевно, було. На Німого 3, на мене 3. А Хвитько що? А я як почав? Ах, коли б ти тільки бачила. Ех, як почав їм мастити. Але до них на поміч підбігли ще. І один як цільнув камінчиком. Так просто і поставив мені отут печатку. «А боліло?» – запитала Ганка, широко дивлячись на нього. – махнув він рукою. «Ми ще не так билися. Ми восени порішили віддячити їм. Як упіймали удвох з німим одного постолячника, я мав отаку довгу піку з вільхи, збив на цюрупалок, кров'ю вмив його». «Ото!» – похитнула головою Ганка.
Цю останню історію Володько видумав. Навіть не видумав. Щось подібне оповідав йому Трохимів Антін. Але нащо і чому він бреше? Він зловив себе на брехні і виразно почервонів. Одначе в той самий мент сам повірив у свою брехню. Ганка витягнула зі свого пучка ту найбільшу, на яку Володько вказав квітку. «Ну, то хочеш цю, чи, може, цю?» Володько подивився байдуже. «Все одно яку. Але тільки одну? Що я з нею буду робити?» «Назбирає ще!» – майже викрикнула Ганка. «От який ти ледачий!» І засміялася. Володько зауважив також її зуби. Рівні і білі. Узута вона у великі, широкими халявами чоботи. «Тобі, Ганко, треба, щоб купили черевики», – зненацька сказав він. Вона кинула погляд на свої чоботи. «Хто мені купить? Тата забрали і, може, вб'ють, а дід не хочуть. Кажуть, грошей нема. Але чекай, побачиш, які я матиму черевики в літі». Далі Володько оповідає, як він з німим минулої весни на отих дубах шулічі кубла видирав, як дерся на височезне дерево, а шуліки – хижі птахи, як злетить на людину, очі може виклювати. А що ж? Але він не дурний з голими руками лізти. Він узяв собі в німого ремінного нагая, за пояс застромив ніж тесак і тоді підлазь, коли хоч. Або яке нещастя трапилося з Хведотом. Вони ж ходили по лісу шукати доброї берези на сік. У дерманських лісах нема беріз, а на чуже не те, щоб боялися. Не хотіли мати клопоту. Ну його. Так він і каже. Німий, а прорубайно зарубину в клені. З клена також добрий сік. Німий рубає, розмахав сокирою і саме, як на то те, підлазить Хведот. Німий розмахнув узад сокиру і як пальосне Хведота, просто в зуби. «Ах!» – скрикує Ганка. «І не зарубав?» «Не зарубав, бо, на щастя, не попав лезом. Обухом мазнув. Геть чисто губи розм'якшив». Далі Володько згадує кілька геройських випадків із війни з угорщанами. Скрізь Володько герой, скрізь хоробрий, скрізь перший. Але Ганка вірить. Чому б їй дійсно не вірити, коли вона в зимі сама бачила, як Володько Фонові гарбузу морду набив? А Фон же на цілу голову вищий за Володька, має 15 літ і ходить другий рік у 3-ю групу. Бо гарбуза не мав права. Карпів батько Фанасько їхав до Гершка січку різати. Кулі на санях зв'язані старими посторонками. Один кінець посторонка з петелькою тиліпався ззаду. Зі школи йшли школярі і почали чіплятися до саней. Назар, молодший брат Фона, якось попав ногою в петельку. Шабелян нагнав коні. Петелька зашморгнулася на нозі, шарпнула, і Назар проїхався від Польонової хати аж до магазину на власній сіданці. Коли б ще дорога рівна, то ще сяк-так. А то груда замерзла, кричав, як скажений. А Фон, халєра, підбіг до Володька. То ти, каже, його пхнув, і він попав ногою в петельку. Брешеш, я його не пхав. Він сам, шалапут дурний, вліз у петельку. Нє, то ти, я бачив, то ти. Хоч, щоб я тобі наклав? І замахнувся на Володька. А Володько як підскочить, як мазне Фона. З одного боку, з другого. А Антон, що любив такі видовиська, на ціле горло репетує. Бий, бий, бий гарбузу. Ну і було сміху. Це ж Ганка на власні очі бачила. Але ж, Боже, сонце не стоїть на вербі. Володьку, вже час до школи. Бігли під гору, як могли. Душно. Обличчя розбарвилось на рожево. Сині очі такі ж, як і небо.
Піть на чолі, на носі. Фу! Скільки не втирай рукавом, сочиться, мов із розсохлої бочівки. Прибігли до школи. Увійшли разом. Очі всіх дітей направлені на Володька і Ганку. Учителька серед класу стоїть і сміється. Вона щойно роздала дітям старі часописи, пуделка з пасти та коробки від пушок, як нагороду за квітки. Всі раді, всі вдоволені. На кожній лавці велетенські барвисті паперові шмати з картинами війни, рекламами годинників, музичних інструментів, книжок, зубної пасти, колонської води. А Володько з Ганкою стоять коло порога, і учителька навіть не каже їм сідати на місце. Ганка така засоромлена, що зовсім забула за свої квітки. Володько руки спустив, у лівиці кашкета мне, обличчя палає, очі бігають по стелі, по старих ветхозавітних картинах на стінах, по помосту. Ну, мої мандрівники, де це ви так забарилися? Ми вже тут радимося, щоб карету за вами післати. Ха-ха-ха, регоче дітвора. А ондео Антін впевняє, що наш Володик почав зальотами займатися. Каже, що батько ніби на трійцю женити його збирається. Володько ще такого сорому не переживав. Ганка вже реве, а йому хотілося провалитися в землю. Він лиш незграбно тупцяє на місці. Ну, сідайте вже, прошу ласкаво, на місце, але за спізнення не дістанете нічого з подарунків. Володько пішов і мовчки сів. Його уста суворо і вперто затиснуті. Часом пробігає по них ледь помітне здригання, а зуби так міцно заціпнуті, що їх не то плачем, але й колом не розважив би. Ганка замовкла також і лиш час від часу хлипала. По лавицях розложені коробки, пуделка, старі часописи, квіти, брудні дитячі руки. Учителька оповідає про війну. З її мови постають картини далекої карпатської баталії, де в снігах, скелях, проваллях кладуть свої білі кості наші брати і батьки. Дитячі обличчя горять, очі світяться жарівчими іскорками страху і здивування. Але що у Володьковій душі творилося, того не розкаже він нікому й ніколи. Картини війни, присмак сліз, барва сорому, тремтіння сонячного променя зродили і визвели на кін його буття велику тайну тайн, незрівнянну з нічим в красі і силі. Весна виробляла свої веремії, незважаючи ні на що. Земля, як і завжди, пахтіла своїм тяжким п'янливим запахом. Ліс одягався, і небо горіло блакитним огнем. Пора прощатися зі школою. Он Матвій на полях чоботиськами грасує, сипле пригорщами зерно. Жайворонки б'ють в небо, ніби крикливі ракети. Зінька хлопця привела, а тепер за плугом, як мужик, ступає. Володькові шкода було кидати школу. Ходить до самого кінця. Ганка також ходить, але більше з нею не балакав. І так осоружні хлопчиська проходу не дають. З фоном знов побився, навіть учителька зауважила, що наш Володько балує. З війни доходять чутки, що в руській армії появилися ізменники. «Ота проклята дрань! Ота сволоч!» – лаявся Матвій. «Кров людську продають! А що робить Ніколай Ніколаєвич? Чому не вивішує все дотла?» Кажуть, війську потрібні снаряди, а вони сухарі печуть. У Карпатах худоба гине, коней гнилими сніпками зі стріх кормлять. А такі коні, Боже, Боже! Від Василя знов нема ніяких вісток. Хто його знає, чи живий? Великдень цього року ніби поминальниця. Нема горілки, нема співу.
При розговінню свяченим яйцем і в Єлисея, і в Матвія всі Василя згадували. Одарка оповідала: «Прийшла я, голуб'ята мої, на всю ночну до церкви. Господоньку святий, і церква та сама, і світла не менше, і співають хороше, а на душі у мене ніби гніт лежить. У Велику П'ятницю висповідалась, до причастя аж у неділю підступила. 2 дні рісочки в устах не мала. Стала навколішки перед Матір'ю Божою, молюсь, а молитва не йде на думку. Диявол заволодів мною. Кажуть, що то гріх за людиною так побиватися, та ще й у церкві. Але що діяти, що чинити? От клянуся, що я не могла за нього не думати. Гріх грішний, але не могла. Про Бога треба б, так ні. Він мій сокіл, мій орел, моя кохана дитина. Замість святого образа стоїть сумним перед моїми очима. А як розговлятися почали, Палашка впала на постіль і так моїй людоньки зайшлася, так тяжко заголосила. А я стою коло столу, як дерев'яна, офірку в руках тримаю, хочу перед образом засвітити. В очах моїх темно-темно зробилося, ніби хто мене узяв та й закрутив, а після раптом поставив на землю. Не можу на лаву звестися, щоб офірку приліпити. Вчепилася за ріг столу, але не вдержалась. Як стояла, так і звалилася до землі. Плакати не було сил. Ніде нема радості в ті дні. Ні на землі, ні на небі. Отже, і дзвони дзвонили, але звуки їх, мов тінь від густого лісу, мов траур від чорного серпанку. На цвинтарі дівки не виводять кривого танку, ані пісень не співають. Голови, як і завжди, барвінком та паперовими квітами квітчані, але сміху не чути. Вивіскувань нема, парубків чубатих нема. Є недолітки, що тягнуться догори, на пальці спинаються і плачуть від міцної затяжки тютюном. Там десь у Карпатах парубки. Ой, по горах австрійських солдатські кості під снігом лежать. Виспівують дівки. А чиї кості? Пішов Василь, Петро, Данило. Скільки їх пішло? Все в Карпати, все під Варшаву, все у Мазурські багна, все в Августовські ліси. Напхали, завалили трупом, загатили багна, засипали гори. І звідки візьметься радість? На Великдень якийсь москалик плівся шляхом і до Матвія забрів. Матвій запросив до столу, а Настя ковбасу і печеню, і все, що мала, виставила. Матвій розійшовся, що війна, мовляв, від Бога. Бог так, видно, хоче. І слава йому, все-таки наші хоробро деруться, все-таки погнали нехриста у глиб його царства. Матвій говорив з вогкими, запаленими пристрастю очима, а москалик все уплітав та уплітав. «Пробачайте, що, може, у нас не так, як у вас. У нас усе, пробачайте, по-простому», – вибачалась Настя. «Нічого, старуха, колбаса хороша, а ти, тятька, зря говориш. Да, ти старий чоловік, ситий і вдома. На фронтах ти не бував і війни отієї самої не видав. Та й царя ти теж не бачив. Я, можна сказати, ближче від нього був, а також не бачив. А війну оту саме хай собі чорт спокійно візьме. Думаєш, я знаю, за що кровлю? За родину? Карпати – родина моя, так? Помиляєшся. Плювать мені на ті самі Карпати, от що. Родина моя Рязанка, поняв? А на якого чорта мене сюди перли, сам толком не розберу». Матвій замовк і зніяковів. Видно, в тон не потрапив. Знати цей розлоблений москалик.
Я уж, мамаша, звертався москалик до Насті, 3 рани в Карпатах дістав. А от і 3-й раз несу туди свою башку, по 4-ту рану. А ні, то куля в лоб, і все до чорта хай прахом стелиться. Хто його знає, що то за москаль? Може, надісланий, може, втікач який, що народ бунтує, але що Матвієві до того за діло. От наїсться і хай йде собі з Богом. Може, він Карпати не бачив, а тільки хвалиться ранами. Зараз по Великодні закінчився шкільний рік. Після випадку з Ганкою Володько уникав учительки. Не бажав з нею зустрічатися, не усміхався. Також не просив пуделок та коробок. Все це Хведот дістав, а Володько навіть не зацікавився, навіть оком не кинув. Після останньої лекції останнім відходив Володько. Учителька йшла за ним, і коли Володько сухе «до свідання» кидав, протягнула руку і мовчки взяла його за карк. Він оглянувся. «Навіть до мене не зайдеш, Володику? Навіть не попрощаєшся?» Перед ним виходили на двір босі дівчата з хуторів. Відходив з маленькою порожньою торбиною через плече Хведот. З Тилявецьких дітей не було нікого. Володько мовчки повернув до учительчиної кімнати. Там чистенько, пахнуть квіти, на стіні чітко тикає білий годинник з тягарками, жовтим мідяним вагалом, прикрашений квіточками-незабудками. «Ну, Володику, чого ж ти такий сумний, га? Що з тобою? Не любиш ти мене? Не хочеш книжок? Я ось тобі тут, подивись, скільки приготовила. Наші русські єбеліни. Ось про богатиря Ілля Муромцю, ось. А, я то знаю!» Аж викрикнув Володько. «Я вже знаю. Він був на службі у Володимира Красного Сонечка і воював бісурменів та збив з 7 дубів великого солов'я-розбійника. Але дайте, я ще раз прочитаю». «Ну, бач, – каже вчителька, – ти знаєш вже більше, ніж я думала. Ах ти, мій синочок!» Вирвалося у неї, і вона обняла Володька і міцно поцілувала в чоло. Після довго гладила його по голові. Володькові соромно і ніяково. Вона назвала його синочком. Хіба ж він її? «Ти, Володику, не маєш на мене гніватися. Я не хотіла тобі щось кепського зробити. О, ні, ніколи. Я знаю, за що ти на мене сердишся, але я тепер сама шкодую, що так тоді випало. А Ганка також гарна дівчина. Вона казала, що у неділю прийде до мене. Хочеш, можеш і ти прийти». «Ні, я не гніваюся. То не те. У мого дядька пішов на війну Василь. Від нього нема вістки. Я не знаю. У неділю мене, напевно, пошлють пасти худобу». «Ну, як хоч. Матимеш час – зайди. А ось для тебе книжка, це пуделко. Матимеш на олівці, на пера, на ручки. Скажи своєму татові і мамі, що учителька їх вітає, і будь завжди добрий та слухняний». Володько загорнув на оберемок книжечки, пуделко, поцілував учительку в руку і відійшов. Учителька провела його на ганок. Як йому було прикро. Прикро тому, що він так довго сердився на свою учительку. Прикро тому, що вона перша звернулася до нього і попросила вибачення. Йому було б куди приємніше, коли б це він зробив перший. А так? Хведот не чекав на нього. Коло магазину звідкись вертається Ганка. Вона не тут мешкає. Вона мешкає по тому боці школи на долині. Зустрілись, не вітаючись. «Гершкова Теся обіцяла мені пошити блузку на Великдень, а ще до сьогодні не пошила», – каже Ганка. «Чому?» – питає Володько. «Каже, праці багато. А що мені до того? Мені в неділю треба піти до учительки. У чому я піду?»
А ти ще ходиш до школи? Ходжу. Сьогодні послідній день. Хіба не знаєш? І я ходила б. Дід посилають за вівцями. У нас їх щось 6 є. Тата мого таки вбили. І повісила голову. У первих боях? Запитав Володько тільки тому, що не знав, що сказати. І вона мовчала. Тихо. Мабуть, піду, сказала нарешті. Треба йти, сказав він. Обоє повернулись і відходять. Володько щось пригадує, обернувся і гукає. Ганко! Чого? Почекай. Ось я маю тут пуделко. Мені дала учителька, але нащо воно мені? Візьми. Ганка усміхнулася і взяла. А після розійшлися. Цілий день до вечора думав за Ганку. Знову гонив товари пасти. Цього літа паренина на придатку під Телявецькими городами, тому немає нічого спільного з угорщанами. Трапилася прикра пригода. Мало-мало було не втопився. Ходив з відром до копанки по воду, щоб полити свої дубочки. Став на кладку, та не видержала і трісла. Шубовснув у воду і захлинувся. При цьому викрикнув. Першою почула мати. Прибігла, затошніла, наробила лементу, стрибнула, як була, у воду і вирятувала. З клуні летів розхристаний батько. Схопив хлопця на руки і почав гойдати. Обличчя його червоне, тіпав Володьком з усієї сили, поки не полилася ротом вода. Володько живий. Але усі його дубочки були знищені. Батько не вважав його працю за необхідну. Все одно нічого з того не вийде. Дубочки повиривав і повикидав. Засохли навіть ті, що вже вчепились були в землі заживе і зрослись з нею. Краще хай ростуть у лісі, на своїх місцях, там, де їм треба рости. Ця пригода на деякий час притримала розвиток Володькової самопевності. Він перестав ходити дерти кубла, перестав дряпатися по дубах, уникав товариства, а особливо німого. Натомість він заліз у гущавину книг. Ці славні, тихі приятелі оточили його зо всіх боків, розгорнули перед ним необмежені обрії і манили кудись. Далі, все далі у безконечність, під зоряне небо, на степ розлогий, на моря та океани у борзню з буревійними хвилями. Там хвилі, мов гори, котять і б'ють об скелі, об граніт. Там блискавки ріжуть олив'яні хмари, січуть їх легко на кусні і вітровими рухами розкидають, куди хочуть. Там грім клекоче, мов мільйон орлів якоїсь незнаної породи. Ах, який широкий світ! Як далеко можна йти, як багато можна бачити. Туди, он, геть, геть туди. У ті самі дні, коли поля починали сіріти, коли вилазили зі своїх схованок серпи, коси, грабки і люд хрещений знов збирався знімати дари великої землі, в ті дні шляхами потягнули на схід перші валки галіціянів. Сухі, спокійні, з впалими очима, у солом'яних капелюхах чоловіки. Тихі байдужі жінки. «Вісь та гей!» – підганяли вони свої конята, запряжені у довгі із будами вози. На возах усякий домашній крам. За возами тягнуться корови. Ці потужні, гарні тварини, що є цілим багатством втікачів, виглядають дуже сумно. Підбиваються, кульгають і не зводяться. «Ви звідки, люди, їдете?» – питає Матвій. Пане Газдо, най не казати, здалека. А куди? А це знаємо куди? До Росії, туди, ген. Володько пригнав корови додому. На подвір'ї віз із будою. Віз не наш, галицький. Пара худих, тонких, мов дошки, конят,
шомрають з опалки сиру конюшину. Коло воза з напухлими ратицями корова сумно дивиться великими байдужими очима на жінку, що сидить коло неї на землі, обгорнувши босі ноги спідницею. На руках у неї дитина з цицьку. До полудрабка воза підвішена плетена з лозини колиска. Матвій стоїть коло кіпця, що насипаний над ямою, яка тим часом править за льох, з відром у руках і поважно розважає з газдою. Це старший, жилевий, високий чоловік, що димно вимовляє літеру О. У нього виходить вона м'яко, аж свище. Він каже: «Я сі находив, я сі наробив». Дивно. Володько дивується, що говорить зовсім по-нашому, от тільки кілька таких дивацьких змін. Але що там дивуватись? Ось навіть тилявчани деякі слова інакше, ніж дерманці вимовляють. А то ж австріяки. Матвій все на генералів нападає. «Ота, чуєте, нечисть проклята! Це вони нам Росію продають, сукіни сини. Коли б не зміна, думаєте, що наші відступили б? Ніколи. Він б'є снарядами, а наші чим? Сухарями? Недаром Ніколай Ніколаєвич в морду кількох набив. Мало повісити, мало. Німець газою душить, огнем палить, а наші... Тьху, та й годі. Порядки такі в Росії. Сухомлинова якогось дали. І Перемишль, кажете, здали? Напевно, здали. Ми ось вже 2 тижні по дорогах. А я? А скільки крові за нього пролили, ех? Прийшла дівчинка. Маленька, щупла, років 12. Ноги брудні, порепані. Тонесенькі, мов патики литки. Обличчя бліде, обвітрене, волосся вилиняле аж біле. Одні очі гарні, живі, великі і розумні. Вона видоїла корову, процідила молоко, принесла горнятко матері, а сама також ще теплого від корови кварту випила. Володько весь час придивлявся, обходив навколо воза. Коло нього Хведот. Мати варить в хаті вечерю. Сонце зовсім спадає і обіцяє сховатися за велетенські черешні, що ростуть на городі Івана Пустяка. Майже щовечора Володько з Хведотом біжать на город, який колись виміняв батько у Тизя. Там зародили рясно грубезні черешні. Чужі діти лазили перед вечором туди ж, м'яли під черешнями овес і обривали ягоди. Володько має і тепер бігти на черешню, але соромився сказати дівчинці, щоб і вона з ними пішла. Нарешті відважився. Та згодилося. «Можна мені, мамо, піти з цим хлопчиком нарвати ягід?» «Іди, доню, але чекай». Мати відложила дитину, вийняла з-за пазухи якийсь вузличок, розв'язала і подала дівчинці. При тому щось їй шепнула за ухо. «Добре!» – кивнула дівчинка головою. І вони обоє побігли. Володька дуже кортіло побалакати з австріячкою. Він ще ніколи не розмовляв з людьми з Австрійського царства. Вона, напевно, знає тих мадярів, що ріжуть, вішають. Одразу подряпалися на черешню. Володько не їв ягід, як звичайно. Він рвав їх до кишені з наміром віддати дівчині, яка взяла фартушок, щоб нарвати мамі. А вже скоро стемніє. Багато не нарве. Треба ж їй допомогти. При цьому він її весь час розпитує. Про мадяр, як вони одягнені, як говорять. Далі про школу. Як там у них вчаться? Чи вона вже ходила до школи? Так. А до якої групи? Ага, у них нема груп. Класи. Ага, добре. А якою мовою вони вчаться? Руською? Володько аж зрадів. Оце так. У Австрії і по-руськи. Дивно. Видно, по цілому світі руський язик первий. А з яких книжок? Яка читанка?
Чи «Сеятель» книга друга? Ні. А чи знає вона дядушка Федот? Стихотворення таке. Письмецо от унука получил Федот. Ні? А «Стрекоза і муравей» – це басня Крилова. Або Пушкіна «Люблю тебя» Петра твореньє. Також ні? Ну, а що ж вона знає? Яке розчарування! Вона знає «Мова рідня, слово ріднє». Це вороб «Ха-ха-ха». Як? Мова рідня? Як це ти казала? Реготить Володько, аж за ягоди забув. То це ж не по-руськи. Де ж це по-руськи? Це ж по-мужицьки, по-простому, по-хахлацьки. То вас так вчать? О, у нас ні. У нас по-настоящому. Город чудний, город древній, ти вмістил в свої конці і посади, і деревні, і палаци, і дворці. Зрозуміла? Це ж по-руському. Так говорять у Росії. Там десь отуди, Росія. То вона, мабуть, зовсім і не знає, що то Росія. Ти кажеш Росія, не Росія, а Росія. Ох, то государство, велике государство. Наш цар перший у цілому світі. Володько купив картину, де намальовані усі царі. Там наш перший. Ніколай Олександрович імператор і самодержавець всеросійський. Другий німецький, такий з вусами догори. Також порядний цар. І аж третій ваш. Але старий, борода така смішна. Як він зветься? Цісар Франц Йосип. Як дивно, цісар. Мова рідня, слово ріднє. А хто то, кажеш, написав? Такий поет, Воробкевич. Пані учителька казали, що найбільший наш поет Шевченко. Зовсім неправда. Я таких поетів і не чув. Це не руські поети. Руські – це Пушкін, Лермонтов, Кольцов, Нікітін. Ой, ні, пробувала сперечатися дівчина. То, може, російські, я не знаю. Може, то московські. А звідки я знаю? Я в Росії не вчилася. Я знаю наші, руські або українські. Западала ніч. Гуторячи, діти злізли з черешні. Володько вперто захищав руських поетів, і дівчинка, як гостя, здалася перша. Він підійшов до неї, притримує свою набиту ягідьми кишеню. «На», – каже, – «я нарвав у кишеню трохи, їсти мені не хотілося. Я кожний день їм ягоди. Дай, я пересиплю тобі у фартушок. Вони у мене ще подавляться». Дівчина наставляє фартушок. У нім скварта черешень. «Ну, добре, але ти маєш взяти за це гроші». Володько поспіхом висипає з кишені ягоди і не чує її. У них є досить ягід. Ось ще там у рівчаку 2 черешні. Одна чорна, друга червона. Добрі ягоди. Дівчинка тиче йому в руку монету. Ні! Засоромився Володько і ховає руки за спину, відступаючи назад. На що мені то? Сховай! Ви в дорозі. Ну, то я не візьму ягід. Не візьму, мама казали. Вона хотіла силоміць впхнути йому гроші. Ні! Аж кричить хлопець, тікаючи. Цих грошей у нас навіть ніхто не візьме. Це ж австрійські. Ні, це 3 копійки. 3 копійки? Тож ті ягоди навіть копійки не варті. О, варті, тут багато. І добре. Шкода, що темно, а то ми б нарвали більше. Дівчина вперлась, Володько тікає навколо черешні, вона за ним, кружляють так. Все одно не візьму, їй-бо, ні, не можу, аж кричить він, засапавшись. Ну добре, зупинилась дівчина. Черешня при межі.
З сего боку твоє чи з сего? Володько не розумів одразу, в чим річ. З цього, каже він. Ну, так он ті гроші, дивись. І кинула їх у пашню. Завтра знайдеш. Крикнула і швидко побігла. Ах ти! Вирвалось у Володька. Він чувся ображеним. Додому не йшли разом. Дома Настя доварює вечерю, порається з мисками. Зараз, мовляв, зійдуться всі, а вечеря мусить на столі бути. Володько підійшов до матері. Мамо, ну, чого тобі? Та дівчина закинула у наш овес 3 копійки. А то ж на що? А випало їй, хотіла, тримала в руці, якось махнула і випало. Мамо, ну, що ти хочеш? Бач, я бігаю, а ти причепився. Тож у них, може, більше й не було. Чого? А ти грошей. Ах, хлопче, чого ти від мене хочеш? Не маю часу. Я хочу. Дайте мені 3 копійки. Я віддам їй, а завтра найду. Мати зупинилася і здивовано подивилася на хлопця. Він стоїть перед челюстями печі, що в ній на купі жару догоряє кілька трісок. Відблиск загасаючого полум'я б'є в його обличчя, освітлює поважні, блискучі очі. Насті робиться чомусь дуже приємно. Усмішка сама собою зійшла на її тонких сухих устах. Вилиняле її обличчя ледь торкає світло з печі, але Володько піймав усмішку. Іншим разом вона, напевно, кричала б на нього за такі витребеньки. Тепер ні. Поставила повну повінця миску гарячої юшки на столі, підлізла на лаву і рукою сягнула за образи. Там у шматинці зав'язані кілька срібних і мідяних монет. Її збереження. Вийняла плескатого, стертого трояка і подала хлопцеві. А він мимохідь схопив ту руку і поклав на ній голосний цілунок. Було ж у хаті темно. Ніхто не побачить таких пестощів. А хіба ж не варто поцілувати ту руку, що так часто била його, гладила по голові, а найчастіше захищала? Цей намір виринув у нього раптом. Не міг же сподіватись, що мати так легко, без слова докору про марнотратство дасть аж 3 копійки. Приємно засоромившись, він схопив гроші і стрімголов вибіг із хати. На дворі підбіг до чужої жінки. Та, видно, втомлена. Дитина вже спить у колисці, а сама сидить над нею і куняє. «Тітко!» – каже несміливо хлопець. Жінка не спала. Комарі дзеленчать і падають на дитину. Втома брала її і завивала у сон. «Що тобі, сину?» – підняла поволі розчухрану голову. «Ваша дівчина. Ми були. Ні. Вона згубила ось 3 копійки. Я знайшов. Ось, візьміть їх». І Володько швидко вткнув жінці монету, ніби вона гаряча була, а сам побіг. Він побіг до батька. Той виходив із садка і, розмахуючи руками, пояснював галичанинові. «У цьому рядку 14 щеп. Сам щепив. Овоч вся добірна. Ми не садимо усякого сміття. А рядків таких поки 5. Не сила, знаєте, усе нараз. 8 різних сортів. Все колись на продаж піде. Цього року на Спаса своя хрукта буде. А там он за свининцем шкілку завів. Тут місце на будучу хату. Тим часом баба тут усякого зіляча, рожі, пова, сяке таке натицяла. Я того не одобрюю, але що ж? Вона, бачте, квітку любить. Цієї весни знов 8 дичок защепив. Росте у нас то, добре росте. А по наших запустах, ото вийдеш з мотикою, не полінуйся, копни і дичку на втіху маєш. А люблю я це діло. Господарку люблю, аби на чому.
Це вже на 3-му місці гніжджуся. А я, похитував головою галичанин. Садочок маєте файний. І ясі також був посадив, і махнув рукою. Матвію, а клич там людей. Це Настя з порога гукає. Матвій збільшує кроки. Він знає, нащо кликати. Коло копанки хтось хлюпається. Там дівчинка втікачів щось пере. Володьку, кликни дівчинку. Ходіть з нами, дещо гарячого сьорбнем, каже Матвій. Тітко, ходіть до хати. Людоньки, не можу з дітинов. А саму не лишу, комарі так тнуть. Настя меншу мисочку витирає, наливає повну юшки. Коли прибіг Володько, вона каже: «Віднеси ці тітці, дитино, не розхлюпай». Він узяв, ступав уважно і обережно. Миску держить обома руками за вінця, у руки пече. Приніс і поставив на землі. Після побіг по хліб і ложку. «О, кохана дитинонько, ох, тобі дякую. Та й мамці, і таткові, най Бог здоров'ячко пішле. Горячого давно не їла. 2 неділі в дорозі. Дай тобі, Боже, щастя і здоров'я. Параню, ходи, дитино, зі мною їсти. Сама стільки не подужаю», – кликнула вона на свою дівчину. Та присіла, і обидві почали їсти. Газда їв у хаті з Матвієвою родиною. Хведот їсть на полу окремо. Володько не має де сісти за столом, тому їсть перед столом стоячи. На коминку світиться невеличка 3-й номер лампочка без скла. На стінах ледь помітні балухаті тіні. Сувора, невблаганна ніч навалилася на цілий мир. Земля вгрузла у її чорну глибінь. Заснули люди, звірі, рослини. Тиша сторожка, мов птах, таємно і підступно ховала останні хвилини спокою, бо коли б хто, припавши вухом до землі, міг почути її тремтіння, ніби там десь хтось тяжкий і неухильний твердо ступав над народами і державами. Сплять на хуторі Матвія. І тільки перша зірниця розпалила пожежу над Жолобецьким лісом, а за городом запідпідьомкали перепілки, втікачі почали рухати зі сну. Газда ладнав свою фіру, газдиня вкладала дітей, щоб могли, їдучи, спати. І коли Володько встав, двір був порожній. Лиш у тому місці, де стояли коні, парував ще свіжий гній. «Коли вони поїхали, тату?» «Хто знає? Углуб десь». Голос Матвія непевний. Він весь в обіймах якогось внутрішнього неспокою. Часто, вийшовши ранком, він грізно подивлявся туди, де сонце заходить. Шляхом їдуть фіри. Люди у солом'яних капелюхах привітно і щиро здоровлять. «Слава Ісу Христу!» Матвій спочатку не знав, як відповідати. «Дай Боже і вам здоров'я!» – казав. Після навчився. «Навіки слава!» – промовляв. По селі гострий наказ прийшов. Вся молодь до окопів. Кожна родина мусить дати одного робітника. Мають їхати закріпляти границю. Там десь коло Радзивилова треба вкопати в землю кількамільйонну руську армію. Шарварок великий по селі, жнива на носі, хліб поріс, мов очерет. Бракує робочих рук, а тут і тих, що є, відривають. Матвій шле Василя. Настя велику торбу харчів рихтує. Пече коржі, різники сала в капустяне листя згортає. На вулиці чекають підводи. Велика юрба дівок і парубків-підлітків пішки вибирається за село. Жарти, сміх, дотепи. Молодь весело вирушає з села. Від Василя знов прийшла чутка.
Жив і здоров, як і завжди, тільки ще з більшим підкресленням просить посилки. Просить сухарів, бо їсти зовсім не імеєм чого. Одарка напекла для нього мазурків з петльованої нулівки на маслі та яйцях. Зі сльозами на очах віддавала Єлисеєві пакуночок. Той іде на пошту. Але чи получить він все? Хто те знає? Тож у тій Германії, кажуть, брукву сушену на потируху труть і з того хліб печуть. Як же вони йому такі мазурки пропустять? Наступили жнива. Пашня поросла вище голови, а зерно таке, якого навіть старі люди від прадавня не пам'ятають. Жито буйне, як ліс, колосся п'ядінь ціла, пшениці лягла від тягару, овес аж дзвонить. Навіть молоденький Матвіїв садочок наївно вродив, і нелітні яблуньки дали плоди зовсім подібні на всякі інші – плоди раннього юнацтва. Матвій брав цього літа надміру. Поле, мов лютий пан, скувало кайданами по руках і ногах своїх рабів. І тільки сонце здійметься, тільки роса дозволить класти покіс, родина вся плече в плече при праці. Шляхом сефіри йдуть. Людоньки, людоньки, нащо ви все ото робите? Ой, пустять його козаки з димом, ой, пустять. Ну, хай пустять, але на полі не сміє клякнути. Умер би чоловік, дивлячись, що такий хліб на полі гине. Не вірив Матвій, щоб наші отак себе осоромили, щоб край цей чудесний мадярві на поталу дали. Він же думу привабливу пестив, що надходить нарешті час, коли можна буде зняти з плеч свої тягарі боргів, бути чистим, свобідним, зі своїм куснем хліба у своїй хаті. Часом у неділю збирав бабню на нараду. Збирав усю ту погань, якої колись терпіти не міг, і розгортав перед ними плани. Мовляв, зародило, ціна кругла на пашню пішла, сипнемо пудами зерна і заплатимо готівкою. На ось, мовляв, на стіл купу тисячок, зібраних нами на наших ланах. Бабам та рада по нутру. Їх гордість господинь досягла найвищого місця. Чоловіків нема, дарма, вся честь на них ляже. Ті кров лили, а ці землю тисячками сплачували, до пуття привели. Це можна буде ціле життя чоловікам у вічі цвіркати. По 2 неділях вернувся від окопів Василь. Чорний, з опаленою на носі шкірою, що лущилась, з довгим вилинялим волоссям. Володько розпитує його, як там йому поводилось, але Василь оповідає неохоче. От другий раз сам підеш і побачиш, як накорблять тебе чаєм з цегляним хлібом. Не бійсь, не захочеш танцювати. Спали у надшвидку збудованих будах. Працювали весь час у лісі. Заробив 14 рублів, але додому тільки половину приніс. Все на харчі пішло, бо казьонного мало. Дома озимина вже зібрана. Треба набивати грабки під ячмінь та овес. По полях їздять інженери, щось міряють. Кажуть, і тут будуть копати окопи. Шлях став дуже гамірним. День і ніч зо сходу і заходу їхали підводи. Із заходу – галицияни, зо сходи – київці, подільці. Цих гнали до окопів на цілі місяці. З'явилися якісь чужі жовті, косоокі люди. Привезли юрби китайців, татарів, киргизів. Все це дешева, слухняна, невибаглива робоча сила. На сотні кілометрів у ширину розгорнулася праця. Закріплення запілля. Вздовж ікви рили глибоченні викопи. Клали дерев'яні дороги, робили мости. По дорогах, по селах, на полях і лісах безконечні біженецькі табори. Звідки вони? Де тих людей стільки набралося?
сірі, понурі, заклопотані, перелякані. Небо захмарилось, розпочалася сльота. Дороги розбилися. Над лісами дим здіймається. Під кожною деревиною ніби комахи метушаться змоклі люди. По полях блукає худоба. Расові, виплекані дбайливо господинею корови падали серед дороги, і ніякі скарги, благання і плачі не в силі були звести їх на ноги. Все посувалося далі на схід. А зо сходу знов хвиля за хвилею котяться навали людей. Безконечні потяги везли гарматне м'ясо. Дорогами сотні верстов гнали отари сірих степових волів на порції. Прищулені солдатіки хлютки у подертих шинелях день по день підганяють худобу, пасуть де попало на селянських полях. А фронт все ближче підсовувався до границь Велетенської імперії. У запіллю безлад і сутужна праця. Чути впертий спротив, напруження, але все-таки гнулася, трощилась лінія фронту, і якась неймовірна сила своєю дужою долонею свавільно відгортала багатомільйонну армію з її володінь. І дивувалися люди тій посторонній силі. Хто там? Яка божа кара? Що вони зі сталі куті, безсмертні? Як виглядає той могутній борець, що гне карк непереможному велетневі? Ох, як гостро ставали перед Володьком ці питання. Хведот. Що йому? Він приймає усі події, дні, ночі, години, просто, безпосередньо, без впливу власної нацеволі і без спротиву. Але Володько, цей виходить на поле і зжате житнисько, що на ньому засівалося висипане зерно. Батько не вправився вчасно зяблювати. Дивитися з пригірка на шлях, всіяний возами, худобою, людьми, і дума його, мов молодий орел, знімається над усім. Високо-високо, щоб звідтіль з недосяжної головокружної висоти обняти страшну небувалу дію, що відограється на його очах. І він не нарікає на час. Ні, навпаки. Йому здається, що тільки йому судилося бачити драму, якої відгуки лунатимуть у майбутньому цілі віки, тисячоліття. Йому здається також, що всі ті люди там на шляху, там на двірцях, там на залізницях і нарешті там на грані життя і смерті, де впадають брати, батьки, що всі вони навмисне створені для того, для його цікавості, для його ненаситного бажання великих переживань. Він ніколи не чує себе малим, сільським хлопчиною у подертих штанцях. Ні, ні, хто б так подумав, жорстоко помилився б. Він чує себе володарем цього всього. Гур, гур-гур! Земля на сотні кілометрів тремтить від говору сталевих потвор. Ці згуки, мов музика, лоскочуть його неусвідомлене ядро душі. І мало було оцього навкруги. Це до огиди мало. Руская побєдоносна армія, перед якою ще недавно схиляв у пошані чоло, стала так знайомою, сірою і навіть не грандіозною, як стара обридла кімната. Хотілося пізнати далі туди за фронт. Хто там? Уявляв собі там тих вояків, старшин. Уявляв собі їх одяги, їх обличчя. Хотів знати, чи і вони вміють так само думати, бути такими великими і блискучими офіцерами, з такими чортячо гордими виразами, як наші. Бачив речі тих вояків і кожну з них оглядав, як надзвичайну дивовижу. Не така, як у наших. Може ліпша, а може гірша. Спочатку була безперечно гірша, наша ліпша. Після вкрався сумнів. І разом з тим сумнівом зменшилась сила, велич, вартість свого. Бачив полоненого. Це вбога, чорна, вихоплена з огню на цей бік людська комердяка.
дивився на неї без страху, без співчуття, з погордою. Не було на ній ні порядної шинелі, ні чобіт. Черевики з обмотками, якась каптурка на голові. Іноді хотів уявити собі тих у черевиках з обмотками, у смішних каптурках людей при зброї, як вони ходять у себе, як говорять, їздять автами. О, тоді вони, напевно, не такі вбогі. Тоді вони, хто знає. Може, вони тоді також вояки, що потраплять стріляти і навіть бити руських? Ах, як цікаво, як неймовірно цікаво. Знов набор. Одного сіруватого ранку, коли небо нагадувало на оліяний папір, через котрий ледь протискався соняшний жовток, прийшли до Матвія Стратон і Кузьма. «Ну, дядьку Матвію, вже і ми йдемо». Матвій бачить, що шкоруплі, жовтаві Стратонові уста тремтять. Очі його вогкі, прищулені, і від них, мов проміння, розсипаються тоненькі пряски. Чоло насильно зморщене глибокими зморшками якось згори, бо брови вперто супляться і натискаються на ями очниці. «Все одно помірать!» – витуснув скупі, відчаяні слова Кузьма. «Раз чи два, тепер чи завтра, все одно помірать прийдеться». Цим Кузьма ніби підбадьорював себе. Нема, мовляв, чого боятися. Найстрашніша смерть, але раз все одно помірать. То чого і її клятущої боятися? Матвій підняв незграбну ліву руку і положив шорстку долоню на чоло. «Так тепер зовсім сам буду», – сказав він. «Ах, скільки людей!» – кинув Стратон, хоча він добре розумів, що значить «сам». Розумів, що те грюкотливе страшне потворище, що так вперто і неухильно повзе з далекого заходу, вириває з землі господарів. Ось ті руки, заковзані чепігою, косою, ціпилном, які вже форму особливу мають, які оковані якоюсь особливою крицею, ці руки мають, може, назавжди відорватись від своїх речей і брати вінтовку. Як незграбно лежатиме вона у тих руках. Як незручно візьме такий Стратон ту западенну люшню. Цупко затисне в п'ястуки, прилипне животом, мов дітвак чи п'яниця до землі, приплющивши ліве з прясками око. Він сам здивується, що та проклята люшня раз, другий, третій і бахне. Його налякає смертельно розквоктаний знаряд, який хрусне так голосно, що земля затремтить. Над ним заскавічать дум-дум, зацвьогакають, як по шнурі, скорострільні кульки. І тоді забуде він, не зовсім, а все-таки забуде те, чим жив колись. Влізе в уста матюк. Котьолок відучить від окремого свого. Страх перед смертю наїжить його зовнішність і його уста. Очі, зморшки чола стратять лагідність, скриту доброту. І тоді не стане Стратона Булія, а лишиться москаль. Матвій лишається на хуторах сам. Сам з тих, що йшли колись з ним в одній лаві завойовників землі. Лишається, щоправда, Титько Ган, Тарас Здоров. Лишається, мов обтятий від пасенків стовбур, Хома Еттоє. Бо другий його син, моя кров, Еттоє, якому хотів майстерство в руки дати і вчив на коваля, також пішов. Забрали його в кінноту. Черга за молодесенькими хлюстами, яким ще молоко на губах не обсохло, Матвієвим Василем та Стратоновим Максимом. Це 1 рік. Нестор Ониськів пішов, і невідомо, що з ним. 2 місяці перед відходом на якусь повітру оженився. Дівці світ зав'язав, живота їй лишив, а сам пішов. Більше нема кого брати. Навіть білобілечик, безребрий Микола Гнитка і той потерпав. Не лишать і його,
в обоз запруть і скажуть картоплю оббирати. Так. Матвій попрощався зі Стратоном та Кузьмою. Прощався раз, другий, третій, щоб забули взаємно все зло, яке один одному міг коли вчинити. Провів їх полями, оглянули, може, востаннє свої володіння, говорили про Бога, про його незмінну волю. Раз їм суджено, так значить, так і буде, бо ніхто не в силі змінити волю його. Їм здавалося, що бачать це все дійство останній раз. Раз ідуть на війну. Раз там з гармат, з кулеметів човпуть людей, раз там газами душать. Боже, хто вернеться звідтам? Дивно. Йдеш і знаєш, там тебе вб'ють, а все-таки йдеш, все-таки не маєш права не йти. Але все одно раз мати родила, раз і помирать. Так міркували дядьки, прощаючись з Матвієм, з полями, з родинами. Розділ 4. Наближався час школи. Чи буде вона в цьому році? Володько по довшому часі порішив відвідати учительку. Прийшов. Зійшов на ганок, застукав. Тихо. Ніхто не відповідає. Застукав ще. Після ще і ще, але в школі пустка. Пішов до сторожа. Хлопче, учителька вже давно вибралась. Не буде школи. Це зовсім Володькові не до вподоби. Значить, цілу зиму дома. І Ганки не буде бачити. І так не бачив її ціле літо. Раз один у церкві помітив, але не дивився на неї. Здавалося, що всі люди звернуть на нього увагу, коли б дивився. Зрештою, він майже забув її. Вона зв'язана в нього зі школою. От сидів собі на лавиці другої групи і не раз, коли не було що робити, оглядав клас. Цікаво було оглянути обличчя, тому уважно розглядав їх. Здебільше безвиразні, бліді і очі нецікаві. Тільки одно зупиняло увагу – Ганчине. Ті шельми очі. Ті очі такі рухливі і такі блискучі. Хочеться на них дивитися. Чоло цікаве і ніс розумний. Навіть ластовиннячко не шкодило йому, навпаки. Здавалося, що через нього барва обличчя якась більше притяглива. Але це тільки в школі. Коли вийшов з неї, коли пішов у поле, зжився з працею. Де там згадувати Ганку? І тільки натяк на школу, тільки серпень доходив до середини, мимохідно згадалася Ганка. Ах, як би хотів знову зустріти її. Вийти в поле, за ліс, туди, на те місце, де колись сидів на пеньочку і дивився на озеро. Приємно було тоді. Відчував соковите життя, відчував весну. Вертаючись зі школи, Володько помітив в долині великий рух. Із західного боку, згори, поволі тягнувся обоз. Ні, то вже не галіціяни, то справжній обоз – москалі. По селі піднявся гамір. В скорім часі кожне подвір'я мало гостей. Обоз розташувався по хатах. У школі зупинився штаб. На вивісці крейдою зазначено «Штаб такого-то обозного дивізіону». Загицяли по селі вершники. На долині зупинилися кухні та санітарні вози.
Володько дивився на все зацікавленими очима, а після квапився додому, щоб побачити, чи й у нас є. А що, як нема? Володькові надзвичайно хотілося, щоб і до них заїхало кілька підвод. Нові веселі люди, співи, гармонія, вояцький суп значно смачніший від своєї юшки, коли їсти його з котілка широкою вояцькою ложкою. На жаль, до нас обоз не доїхав. На дерманських хуторах не було жодної підводи. Тому, коли настав вечір, Володько, Хведот і ціла армія їм подібних подалися у село на вигін. Там гамору, мов на ярмарку. Саме діставали москалі ужін. Зі всіх боків села йшли в долину з відрами по суп і порцію волов'ячого м'яса. Коло кухні велетенські балії порцій, нанизаних на маленькі дерев'яні патички. Кожний вояк дістає у своє відро кілька черпаків юшки, ложку масткої гречаної каші і порцію яловичини. Деякі діставали просто в котілок і зараз сідали на землі і їли. Здебільшого не доїдали. «Ей, малиші, хто желає їсть суп?» Малиші не голодні, але хто відмовиться від таких ласощів, як московський суп? Кожний бажає поласувати. Тоді вояк брав котілок і йшов ще раз до кухні. Там давали йому ще одну порцію, яку з насолодою нищили малиші. Повечері водопій. Це також цікаве явище. Зі всіх дворів ведуть коней до криниці. Коло одної мало місця, тому вояків поділили на райони. Кожний район має свою криницю, а там крик, матюки, вивіскування коней. В скорім часі коні так розгрузили землю, що до криниць не було доступу. По водопої гульня. На широкому вигоні круг. Перед кругом довгий стілець. На стільці з розтяжними трьохрядками гармоністи. Навколо муром сірі шинелі, товсті червоні пики з вишкіреними зубами. Кірпатий чорномазий Ванька під розлогі звуки гармоній трепака вибиває. Його ноги, рухи і ціле тіло стрибають, як у чортика. Присідає, плеще долонями по халявах, після по щоках, по губах. Далі й далі, все нові і нові викрутаси. Кружляє дзигою на одній нозі, стає догори ногами і танцює на руках. Воячня вдоволена, щаслива. Деякі присідають до землі зі сміху. А коли скінчився трепак, виступив оповідач. За горами, за долами, за широкими морями, за дрімучими лісами, в славнім царстві-государстві жив-був славний цар-государ. Матвій про прозванію Берендєй. Рвучко з місця розпочав оповідач, збивши свою фуражку на потилицю. Над чолом копицею чуб, комір гімнастьорки розхристаний, ліва рука в боку, права, мов нагай, вимахується над головою. Воячня замовкла, мов камінь. Звучний голос оповідача дзвенить, як дзвін. Над усім небо чисте і зоряне. На заході догоряє велетенська пожежа. А вояк веде свою повість, як цар Матвій Берендєй, та задумав морську царівну красуню, володарку морів, океанів, зо всіма багатствами, скарбами, зо всіма підводними царствами і государствами собі за жінку здобути. Підводна красуня косу має чистого золота, очі найкращі агати, тіло барви бурштину. Цілунок її пік, мов дотик розпаленого до червоного заліза. Але ні один зо всіх найкращих лицарів, багатирів, козаків-отаманів не міг здобути її прихильності. Тільки грізний цар Берендєй, що правив усіма суходолами, усіма звірами земними, усіма горами підземними, взявся здобути її. «Так», – сказав Берендєй, – «кров з носа, лусни, умри, а міць свою покажи.
Моря й океани вилий на берег, у ріки підземні спусти всі води, а вилови шельму, красуню чарівну. Ех, як гримнула війна! Суша і море звелися і вдарилися, звірі земні і морські чудовиська стялися у герці жахливої смерті. І побідив цар, полонив свою бранку, відніс її у хороми з хрусталю і каміння дорогого і поклав на троні своїм півмертву. У труби тоді трубили, дзвони тоді дзвонили, били гармати 21 раз. Пир тоді дав цар Берендєй усьому світові на славу, пир на весь мир. Вино рікою текло, страви заморські давали, музики грали хвалу славному-преславному великому царю і государю. І при тому я також був, мед, пиво пив, по губах текло, а в рот – так, у рот не попало, да. І рвучко, труснувши головою, закінчив оповідач. «Браво, Аніско!» – гримнуло зо всіх боків. «Браво, браво! От сукін син! Про того, як його, про султана!» – кричать з натовпу. «Давай, брат, про султана, говори!» «Про султана, так про султана!» Обтираючи чоло долонею і змінивши тон і мову, заговорив Онисько. Перше говорив московсько-українською мішаниною. Останні слова розмазав повільною полтавською говіркою. «Виходь сюди, козачня!» – крикнув він. «Огню, стола! Клади огонь!» І десяток вояк кинулося класти багаття. Дрова вже були приготовані. Запалили сухий трусок, і полум'я замаяло по вояцьких подобизнах. З'явився стіл, лампа, якась книжка. Вийшли з натовпу Стузин, Козарлюг і без слова зайняли місця навколо столу. Одні стоять, інші сидять, ще інші, оперті черевом на стіл, напівлежать. Тиша. Приходить вістун, проголошує. «Славні козаки! Великий султан, володар турецький, грецький, македонський і єгипетський вислав до вас своїх послів з грамотою». «Го-го-го!» – зареготали козаки. «Давай його сюди!» Приходять посли. Це у вивернутих шинелях вояки з позав'язуваними рушниками головами. Один з них бундючно розгортає довгий папір і з гучним, глухим, повільним голосом проголошує. «Я, великий султан турецький, грецький, македонський і єгипетський володар, такий-то й такий, намісник Аллаха і так дальше». Велетенський натовп завмер. Не чути ні одного згуку. Вояки, дівчата, діти – все заніміло із цікавості, все пнеться навшпиньки, щоб хоч одним оком глянути на небувалу комедію. Серед великої тиші слова султанського посланця звучать натхненно і урочисто. Палає вогонь. Обличчя тих, що мають щастя стояти попереду, палають огненною барвою. У безвітряному просторі дим товстючим стовпом зводиться догори, і там десь під зорями розводиться у бузово-сталевому склепінні. Козаки вислухають грамоту і починають писати відповідь. Натовп розсідається від реготу. З його середини уривно виривається. «Македонський дурень!» «Ха-ха-ха!» – в один голос реве натовп. «Свиняче ухо!» «Ха-ха-ха! Хо-хо-хо!» «Кобилячий хвіст!» «Ха-ха-ха!» «А нашого бога блазень!» «Ха-ха-ха!» «Числа не знаєм, бо календаря не маєм. Місяць на небі, а день такий у нас, як і у вас. Поцілуй ось куди нас!» Тут уже дівки, молодиці, бородаті вояки
присідають до землі, тримаються за животи і регочуть. Писав листа той саме Онисько, що перед тим оповідав про Берендея. Володькові він видався чимось надлюдським. Він пробився наперед, стоїть в дуже невигідному місці, бо зі всієї сили мусить опиратися на порові заду, від чого аж мліють і тремтять ноги. Але все-таки він не пропустив ні одного слова, ні одної, здавалося, рисочки на обличчі оповідача. Після рухнула загальна гульня під гармонію. Вояки хватають дівок, цупко тримають їх у дужих руках і викручують буревійну польку. Викрики, висвисти, дівочі вивиски лунають долиною. Зійшов велетенський надутий місяць і зупинився над вільхами двірського ставу. Палає багаття. До нього підкидають грубечі комердяки. Сипляться снопами іскри. Рухи гармоній вилітають з ворохопного натовпу на вільний простір і розкладаються по долині приманливою, пориваючою луною. Пізно вночі вертався Володько з товаришами додому. По долині, по дорозі, незважаючи на пізню добу, вешталися вояки. Де-не-де чути жіночі хі-хі та ха-ха. Там десь на другому взгір'ю голосний дівочий регіт. Ха-ха-ха! Аж покотилося. Ніч ясна, холоднувата. З неба зриваються і падають у чорну землю зорі. На траві холодна роса. Хлопців пробирає, вони знизують плечима, швидко стрибають босими ногами по росі. Перед ними мигає п'ятами гурточок дівчаток. Хлопці прискорили біг. Ті відчули, що їх хочуть нагнати, вивиснули, надподоблюючи великих дівок, і дрібно залопотіли підошвами по землі. Хлопці ще придали духу. Біжать, вигукують, от-от наженуть. Ще мить, ще хвилька. «Ай, що ти? Я тобі дам. Як скажу мамі, то побачиш». Володько і собі розхоробрився. Викрикнувши якусь примовку, він увігнався у саму середину дівчаток і навіть одважився схопити одну за плечі. Та різко пронизливо вискнула. І Володькові руки відсахнулися, ніби він схопився за щось гаряче. То була Ганка. Він виразно впізнав її, але не зупинився, не промовив ні одного слова, а якомога скорше вирвався наперед і побіг, мов дикий кінь. За ним побігли усі хутірські хлопчики і дівчатка. «Бігом! Бігом вперед!» Бігли нагору, повз школу, повз дякову хату, повз шкальню. Зупинився Володько, аж коли був за селом перед своїм хутором. Хведот біг також за ним. Обидва засапалися, розігрілися. Хведот щось хотів говорити, але Володькові не до гутірки. Пережити цього вечора вплинуло на нього надзвичайно. Ще ніколи в житті не бачив він кращого оповідача і кращої комедії. Після танці і та сама Ганка. Чи помітила і вона його? Мабуть, ні. Напевно, ні. Він так скажено біг. Дещо неприємно вразили його слова одного сільського, свого таки москаля, що був ранений і прийшов на поправку. «Сукіни сини!» – казав він. «Кашожери мордаті! Хіба вони знають, що таке війна? От зібрав би їх, сволоту чортову, та післав у перву лінію. Там сукін син один з другим загуляв би». «Нащо так сердитися?» – думав Володько. «Мусить же хтось і в обозі бути. Не всі, конечне, у перву лінію». «То, – каже Євген Паламар, – самі супчики. Бачте, морди які, хоч пацюків бий. Позалазили у третій розряд, а на фронт дітвору білобілетчиків пруть». Євгенові, правда, відорвало ліву руку, але його все одно зовсім не пустили додому. Він кляв війну, на чом світ стоїть. Володько зовсім інакше на ті речі дивився.
Навіть відірвана Євгенова рука не робила на нього такого вже великого враження. Розмах події, її романтика, ворохобня і якась своєрідна краса полонили його, затуманили розум. Усе, що вичитав, усе, що навчився в школі, відійшло на деякий час набік, а перед ним постала у всій своїй величі і красі Бог і сатана в одній подобі. Війна. Обоз постояв у селі всього 3 дні і вирушив далі в тил. За обозом поїхав другий обоз втікачів. По їх мові чути, що це вже не з глибокої Галіції, а десь знедалека, за Почаєва від Радвилова із тих місцевостей. Знов одного дня заїхала на відпочинок до Матвія підвода втікачів. Чоловік, жінка, стара мати і 3 дітей. 2 хлопчики і дівчина. Дівчина вже старша, дівочиця, уже і ходани ходили, як заявила мати. Батько москаль у військовому. Прийшов з фронту ранений на поправку. Застав його приказ вибиратися. Ну, не покине ж він отак на Божу волю родину. Що, ні? Правда ж. Мав відійти тиждень тому, а тепер все не знає, як буде. Самі ж жінки. Бійтеся Бога. А що буде за те, що у срок не з'явився, чорт його знає. Розстріляють, то розстріляють. Гірше смерті нічого не видумаєш, але, напевно, не розстріляють самі, а пішлють на фронт, щоб там уже те брудне діло інші зробили. Походить чоловік від самої границі. 3 верстві. Вже, може, з хати та з цілого села 1 місце на землі. Хто знає. А тре буде все-таки десь отам далі серед ліса чи серед поля, чи, може, і на гладкій дорозі жінку з отими ощенятами лишити і йти. Що зробиш? Говіркий і поважний гість сподобався Матвієві. Настя варила, кормила цілу родину. Жінка весь час побивалася, плакала. Увійде до хати, що не побачить, що не візьме до рук, і одразу. І ми, жіночко, мали таке, ще ліпше. Все геть чисто своє мали. А тепер жебраки, сироти, викидьки на сором та ганьбу. І сльози одразу їй витечуть з очей, каламутні у почорнілих, попухлих очницях сльози. 2 дні відпочивали біженці на Матвієму дворі, на 3-й рано виїхали. Серпень добігав кінця. На полях запізнений збір хліба. Безліч вівса мокне у півкопах. Дорогою їдуть і їдуть обози, військові й цивільні. Дорогу розширили в 3 рази. Прийшли якісь землеміри і вимірили. Бараболі не бараболі, просо не просо, все одно. Відтяли стільки-то сажнів і дорога. Посунули підводи, кіннота, піші. А Матвієва родина при праці. «Ей, ви! Що ви там ще мучитесь? Все одно пропаде!» – гукали на Матвія. «Пропаде, то пропаде, а до пуття довести треба. Не лишу ж отак усе на полі. То в стодолі згорить!» Матвій розводив руками. Дивився на захід, звідки вже виразно чути гуркіт гармат. Ні, все-таки збирати треба. Возив, збирав, складав у клуні, всі засторонки запхав під самий стріп. У полі ще одна насінна конюшина. Нарешті гострий наказ. Десятник у кожній хаті наказав. Хто має зайву, тяжку до ходу худобу, хай відводить на зборний пункт до Білої Криниці. Там усе на вагу куплять. Хто не поведе, то в дорозі даром покине. Відступ війська не припиняється. Вибиратися прийдеться все одно. Від такого наказу у Матвія ліг у грудях тяжений гніт, і ніщо не в силі зняти той тягар зі серця. Увійшов до хліва. 6 корів одна коло одної стоять спокійно при жолобі. Не можна Бога гнівити.
Було молочко і собі, і людям. Хто не прийде, бувало, дістане кварту доброго густого молока. А платити? Хай Бог заплатить. Здорові споживіть, казала Настя. І от ці корівки, ці чудесні тварини, на які чекав і силу свою нищив такі довгі роки, тепер треба нищити. Так, нищити. Просто виведи в поле і скажи: «Йди, худобино, куди очі бачать. Не треба мені тепер тебе. Або віддай на пуди за безцінь. Аж серце болить. А тут тобі зі всіх боків. Вибираємось та вибираємось. От батюшка всю родину вивіз, сам лишився і чекає, поки село рушить. Усі наші виїхали, навіть управитель, і той не лишився». Ведіть зайву худобу. Цікаво, хто має ту зайву худобу? Який добрий господар має зайву худобу? Ох, зайву. Бодай його кольки скололи, хто видумав цю штуку. І думає Матвій: не було колись худоби, не було гроша, не було часом чого й в рот вложити. А тепер і худобина усяка, крівавицею здобута, і поле. Мав від рання до вечора турботу, і от тепер лиш чоло морщиться від жури. І як його усе знищити? Знищити так, щоб менше боліло отут десь, де сидить мужицька на всі болі гартована душа. Тільки що на ноги звівся. 50 років товкся, мов останній з останніх. Гірко горював, тяжко бідкався. Нарешті поля того шмат роздобув, халабуду якусь злабудав. Все воно над тим часом, на поки що. Поле також небозна, як вироблене. Туди треба б такого гною, а туди іншого. До всього худоби не потрібно, до болю, до останнього потрібно. Одно чіпляється за друге. А що село? Що люди? Де є ті самі люди і що вони думають? Ах, люди! Не кажіть мені про тих людей. Боляче згадувати. Хіба вони вміють міцно ходити, до змори працювати, битися з останніх тих справжніх, які тільки людині дано сил? Ні. І кажу вам ще раз: ні. Вони рухаються, ходять, але без думки. Думки нема тієї, як то кажуть, живої, болючої, як оголена рана. І свідомства мало. Не кажемо якоїсь великої свідомості, а навіть свідомості того, що вони до людей належать. Так, горе це. Це якась винятково безталанна, загнана і збита, мов макуха юрба, яка не вміє відбити напору ворожого. Ціле село і всі геть села навколо забули за себе. Гримнула десь бозна-де гармата, і все у крик, все в лемент, так ніби їх життя найважливіше. А де ж господарства? Так думав огірчений Матвій. Не мав кому цього сказати. Сам собі думав, ступаючи широко полем, розмахуючи стиснутими п'ястуками. Часто дума вголос виривалася. Кантате тверде слово рвалося з придушених грудей і падало у порожній, безлюдний простір. Разом зі словом рвалося серце. Насильно рвалося, ніби хто виривав його, як ріпу. Які болі! Які невисказані болі! Лиш мужик знає їх. Той, хто твердим хлібом кормився, хто не чув ні холоду, ні спеки, хто не знав про існування нервів і бацил. Матвій йде полем і, здається, це ступає месник. Кара. Зупиніться і погляньте в його обличчя. Ніхто не бачив такого грізного, зрізаного зморшками чола. Кожна та зморшка кричить болем. Гляньте, очі його з червоними жилками, в яких горять блискавки. Гляньте, він навіть без кашкета. І вітер, рвучкий осінній, що дме знад Угорської долини, патлає його рідке волосся, ніби віхоть соломи. Поли його куцана розпадаються на всі боки,
ніби якісь особливі крила особливого неземного птаха. Він не йде, а летить. Не дивіться, що його великі широконосі чоботи лишають широкі сліди на свіжозореній ріллі. Він все-таки летить от пінтими хмарами, які рвуться з його злисілої голови і застеляються навкруги – землю, ліси і небо. Так кожний день літає Матвій по своїх полях. І що виразнішали гарматні перегроми, то лет його збільшується, набирає особливого значення. А все-таки одного дня Матвій увійшов до хліва, де стоять корови. 6 їх. Усі ланцюгами до жолоба поприв'язувані. Он лиса, манька, ряба, рогата. Он та, що цього літа на ярмарку купив, без назви. Далі шустра, рухлива корівка сивенька. Стоять усі по зросту, від ліва до права. Лиса найбільша, найтяжча. Далі манька. Матвій одв'язав 2 і вивів на двір. Кликнув Володька. Цей має підганяти корови. Це ті манька і лиса. Володько пас їх 2 літ і знає їх, як і себе. Поважні корови, незворотні, тому і в шкоду менше ходили. Добрі були, слухняні. Шкода їх йому. І не шкода. Якось. Чомусь не шкода. Так, ніби це його не обходить. Настя вибігла з хати. Глянула. Здавалось, вона хотіла обняти ті тварини і горнути до себе. Замість того попробувала задійки чи неповні, щоб за дорогу не набрякли. Володькові всунула в руку вузлик хліба з маслом. Повели. Повели на продаж до Білої Криниці. Володько йде за коровами босий. У нього зовсім нема чобіт. Батько веде за повід корови і не промовить ні одного слова. Не хочеться йому в такий час розмовляти. Так і пішли. Через село, долиною до Башковець, через казенний ліс. Володько вже знає цю дорогу. Торік на мобілізацію ж їздив. За цілу дорогу тільки парою слів перекинулись. У волості величезна черга. Прийди, різун його матері зі своїм і ще чекай, проси, поки то вони зволять забрати твоє добро. Після корови важили і видавали квитанції. З тими квитанціями треба йти в друге місце, щоб дістати гроші. За обидві корови дістав Матвій 111 рублів і ще якісь там копійки. Видали цілу Катеринку, а решту рублями. Матвій зав'язав тісно гроші у кінець шматини, в якій був замотаний хліб. Коли продали корови, і Володько лишився тільки з прутиком, яким підганяв, а Матвій навіть не дістав назад свого повода, добре, що ще не взяв ланцюга, обидва посідали на морозі і їдять хліб з вареним салом. Їдять мовчки. Матвій щось міркує, а Володько передумує усе, що бачив. Після на Матвія якась злість найшла, чи що. Досить, що напало на нього неухильне бажання нечуваного марнотратства. Сам устав, пішов до крамниці і по часі виніс звідти цілу плящину лимонаду та здоровенну булку. О, така булка, напевно, досить коштує. Власними руками розтрощив булку на 2 половини. Одна собі, друга синові. На, хоч з'їмо. Що з'їмо, що вип'ємо, то тільки й наше. Кляті часи настали. А після пиячили порядно по черзі. Цілі 3 копійки луснули, як і не було. Володько з приємністю потягнув гострого шипучого напою. Втомився, та й ноги кляті попідбивалися, а додому ще верстов 20, бо рішив Матвій чомусь через місто Крем'янець вертатися. Хай хоч побачать, як там тепер виглядає, що поробляє жидва. Треба рушати. Сонце не стоїть на місці. Воно вже давно зійшло над Крем'янецькі гори, туди, де станція знаходиться.
Йдуть сошею. Повз казарми, повз велику червоної цегли похмуру гарнізонову церкву, повз військовий цвинтар. Сюди і туди без кінця і перерви їдуть обози. Дійшли до станції. Володько в душі вдячний батькові, що пішли сюдою. Хай це яких 6 верстов більше, пусте. Він же ще ніколи не бачив ані залізної дороги, ані поїзда, ні паровоза. Колись бувало ще в Лебедині, коли збирався поза Мартинів запуст на пригірок, бачив дим з поїзда. А то далеко, верстов 12 було. А може, то і не з паровоза був дим. Може, то просто собі якийсь дим та й годі. Але для Володька то був особливий дим, і він дуже радо ловив його своїм далекозорим оком. Тепер ось вони обидва з батьком зовсім близько коло станції. Марширує 2 роти зі штиками насмірно. Спереду офіцери з голими шаблями. Справа пруги рейок врізалися у землю і обросли бур'яном. По них старі вагони з написами Ю, З, Ж, Д. Ще далі добрі вагони. На них грузять корови, коні, людей. Кортіло Володькові підійти до тої метушні ближче і все докладно оглянути, але мало було часу. Йшли весь час по гострому дрібному камінню, тому відчував прикрий біль ніг. За тіснотою навіть не міг іти тудою, де хотів. У місті, що здушене невеликими, але гарними горами, тісно, рухливо, гамірно, їздять авто. Кожне з них напхане військовими. Особливо впадають у вічі юрби золотопагонників. Здавалось, вони зійшли сюди з цілого фронту. Але крамниці скрізь відчинені і скрізь іде гарячкова торгівля. У Володька виникає таємний задум, який в короткім часі розростається в непереможне бажання. Постав він і розрісся до неймовірних розмірів, коли проштовхувалися з батьком через ринок і проходили повз крамниці з дешевим взуттям. І як його не згадати про чобітки, коли ноги так порепані, так підбиті? Хай би хто спробував не згадати. На ринку Матвій купив цілий хунт грушок. Знов нечуване і зухвале марнотратство. Видно, Матвій поспішив. Хай все гине, коли так. Знайшли шматок вільнішого місця у куті ринку, сіли і смакують грушками. Володько слухає, як сіпає в ногах біль, і дума про чобітки не вилазить з голови. Напроти брудна із заяложеними дверима крамничка. Там знана рухля продає гнилі оселедці, смердячу тараню, коломась та сіре мило. Запах такої крамниці надзвичайний. Ось вони доїдають грушки. Матвій, видно, готується вставати та відходити. Він же ще мусить накупити дещо до хати. Володько рішається на останнє. Будь-що будь, а сказати він мусить. «Тату!» Обережно, з прищуленими від ніяковості очима, каже Володько. «Ми там проходили коло крамниць. Бачили ви, які там добрі юхтові чобітки висять?» «Ну, так що? Хіба тут мало тих юхтових чобіток?» Ви знаєте, тату, я так попідбивав собі ноги. Ах, так болять отут коло пальців, дивіться!» І він навіть одну ногу підняв і показав батькові. Підошви попухли, деякі пальці попідбивані. Найменший підрізався і щемить, як халера. «Так, знаєте, мерзнуть ноги, як виженеш на росу?» Підняв голову і дивиться благальними очима на батька. Очі того насуплені. Зирнув на ноги сина і каже: «Ну, а як же ж ти хотів? Ти ж не панич, і батько твій не пан». «Ні, я знаю, але коли б я мав які-небудь паршивенькі шкорбунці...» «О, ще чого заманулось!» «Думаєте, я так багато хочу? Ні, мені які-небудь чоботи, от і все».
Думаєш, то небагато? Чоботи, думаєш, за се, за те купиш? А думаєш, коли? То що? Отрак одразу в росу їх? Довго той чобіт видержав би тоді? Ні, я буду їх шанувати. Куди не треба, не взую. Ну, то й купляти ще не потрібно. Мені гроші он на викуп купчі, на сплату банку потрібні. Ти ж знаєш. Тату. Не морочи, не маю я грошей. Не буду ж я 100 рублів тобі на чоботи міняти. Ходім, вже пізно. І батько встав. Володько не хоче підніматися. Пробує перечити. У вас же є дрібні. Дрібні, дрібні. То і треба їх ще тих дрібних дома. Он мушу дещо купити, і по дрібних. Але, тату, канючив Володько, мене так болять ноги, так болять. А за що ж я ціле літо оті корови пас? Осмілився він навіть такий гострий кинути докір. Батько скривив уста в подобу усмішки. Це дещо підбадьорило хлопця. А я, сказав батько, а я за що ціле літо орав, сіяв, косив, до клуні возив? За що, га? Ходімо, нічого тут гадурати. Ой-єй, видно, що з Володькової витівки нічого не вийде. Встав. Тату, вирвалось у нього. Мені навіть додому не хочеться йти. Я ж хочу одні тільки чобітки. Які-небудь, погані, найдешевші. Ось війна йде. Дурню ти, війна. Все тобі ж з війною лізе. Тобі одно в голову, а мені 1000. Вже йдуть. Володько дуже невдоволений. Він обережно ступає по камінцях, ойкає, коли попадає на гостріший. Думи його прикрі, докірливі. Так завжди. Бігай, бігай, дерися, раненько вставай, мерзне, мокне, а коли купити що? Ну, хоч до чужих йди. Батько йде спереду, рівно тримає голову, плещі дещо сутулуваті. Він думає. На чолі виграють зморшки. Втрата то втрата. Самого коштували ті корови більше. Але малому чоботи таки потрібні. Все одно не тепер, то в четвер, а купити мусиш. До зими, може, не подере, а тут за одним заходом. Але вони вже досить далеко від дешевих крамниць відійшли. Вертатися? В інших, що на широкій вулиці, крамницях дорожнеча. Там хіба сама офіцерня купувати може. «Одлупити б тебе треба!» чомусь виривається у батька. Він майже сердитий на сина, що той нагадав йому таку неприємну річ. «Ну, то ходім же, може, ще виберем». Володько зрадів. Він зовсім не ображений отим відлупити, хоча і не почуває за собою ніякої провини. Коли верталися на ринок, навіть ноги перестали боліти. Виявляється, що за зовсім дрантивенькі чобітлята з поганої підробки юхту, пришитки до старих порепаних халяв, знайомий жидисько хоче 5 рублів. Матвій одразу хотів плюнути, жбурнути ті шкарбуни жидові межі очі й піти. Мовляв, на коровах втратив, то не будеш грубу суму на таке дрантя видавати. Але Володькові навіть таке дрантя позначим видавалося. Коли б він мав і такі. Ого, чого б він більше хотів. Поки батько жорстоко воював з клятим пархачем, Володько пережив неабиякий мент. Вираз його обличчя так само швидко мінявся, як мінявся хід торгу. Нарешті крах. Батько таки плюнув і вийшов. Де ж таки? Вже з 1,5 рубля майже до 2 дотягнув, а стопроклятий парх затявся на 3 і ані копійки вниз. Обійшли ще кілька крамниць, перебрали з 10 пар чобіт. Кожний раз Володько мусить натягати на свою болючу ногу чобіт,
і кожний з них видавався йому зовсім добрим. Він не перебирає, як батько. Який-небудь, він же це сказав виразно. При кожному торзі Володько почуває, ніби стоїть перед судом і його засуджують на смерть, чи дарують невимовне щастя. Третій жид, який «я ж вас ще позаторік знав». Дядько Матвій? Ні? Боже, то ж ми коли вже знайомі. А для вас у мене півціни. Оці добрі з варшавського юхту. Знаєте їм ціну? Задурно. Хай я до шабасу не доживу. Усього 4 рублі. Їй-богу, це задурно. Поміряй, малий. Поміряй на ноги, ну, ніби на міру. Цей самий щебетун не захопив Матвія. Він бере чобіт, міцно збиває його в руках, пробує, чи не тріскає шкіра, чи не відлітають одразу підошви. Бо і таке бувало. Візьмеш те дрантя в руку, а воно розлітається. Знов торгування. Цей затявся на 3 і 10 копійках. Хай його діти суботи не діждуть, якщо він більше, ніж 10 копійок на цих добрих чоботях заробить. Це ж не який-небудь тендит. Не буде ж він знайомим людям якесь сміття продавати. А Матвій сказав твердо: 2 рублі з половиною. Хоч – беру, не хоч – можеш сам у них ходити. І вийшов. Володько тяжко зітхнув. Де ж таки, звернувся батько до сина, за таку непотріб такі гроші. Я сам за оцю, і підняв праву ногу, 3 роки тому 3 рублі заплатив. Але це чобіт, а то, тьху, бий тебе всі громи. Йдуть геть і не оглядаються. Раптом хтось смикає Матвія за полу. Хазяїн, хазяїн, верніться. Ну, платіть гроші. Це суха, кривов'яза жидівочка з крамниці. Бодай би тебе кольки скололи. Чому ж ти не сказала цього одразу? Чого морочиш? Матвій вернувся і довго вилічував гроші. Це тільки для вас. Знайте, що це тільки знайомим, умовляв жид. Матвій дав гроші, взяв чоботи і передав їх Володькові. Цей схопив їх на оберемок і тримав обережно, ніби вони з найтоншого шкла. А що в його очах? Скільки в них справжньої втіхи. Там ціла безодня радості, яка геть дотла знищила усілякий біль, острах, безнадійність. У думці дякував батькові, Богові і цілому світові, а ніс свої скарби так, ніби це щось рідке, що може розхлюпатись. Тепер тільки важке питання – чи варто їх взувати на росу, чи далі мерзнути? Шкода ж дійсно нових чобіт. Ну, але добре, що є. Додому 15 верстов. Прийшли, коли вже всі спали. Володькові ноги так боліли, що навіть не мав бажання хвалитись чобітьми. Поставив їх у таке місце, де б не замастились, сам пішов до клуні, вкрився кожухом і заснув сном каменя. І добре, що продав корови. Незабаром гармати під Крем'янцем загули. Ні дня, ні ночі. Чорна хмара і чорний дим застелили небо і землю. Осінь вдарила дощами. Паркові обози гарматних дивізіонів зрили немощену дорогу, і в її драглині грузнули біженецькі коники по самі черева. Їхали вже не дорогами, а полями. Під гуркіт гарматних перегромів янчать у будах діти. Сміється і плаче якась чорнолиця жінка, що сидить на брудному, мокрому клункові. Вона оповідає вголос, як козаки її хату палили, як вона втратила дитину, бо на полі саме була, а дитя ніби в хаті лишила. Прибігла, дитини вже не було. Вергла себе вогонь, але вирятували. А чоловік її у Карпати пішов. Бодай їм, як довго житимуть, в голові карпатало. Вона протягала руку, благала когось. Хустина злізла їй на потилицю, а розбите каре волосся всівав дрібненький дощик.
А обози пливли собі повз байдуже, поволі. Часом коняка, яка червом на грязюку падає. Били, зводили матюками. Наліплені стопудові колеса возів сутужно обертають маточинами. Не обійшлося і без хриплого співу, і триндикання губної гармоночки. А Матвій усе працює. Поле не сміє так лежати. Косить на сінну конюшину. «Божевільний!» – гомонять сусіди. «І на яку халєру він працює? Все одно пропаде!» Матвій міркував. «Пропаде моя праця тоді, коли мене не буде. А поки кості мої прикупі, доти не сміє пропасти ні одно зерно». Одного ранку з гуком і криком в'їхав у село обоз армії первого розряда. Наїхало видимо-невидимо. Стали по кущах і садах. Частина зупинилась на чистому полі, саме на Матвієвому. На подвір'ї повно воячні. Двері хати не замикаються. Під клунею дві двоколки, запряжені велетенськими карими кониськами. Матвій задумав молоти овес. Може, хоч дещо продасть, а тут дощ не перестає. Дядька, по що работаєш? Все равно бросиш. Нічого, брошу то брошу, а молотити треба. І зародило ж, як на то те. Копа вівса 10 пудів сипле. Усі сусіди самі до фуражирів йдуть, просять. Купіть, господин, хороший овес. І продавали у снопах за безцінь. Продавали все, що могли. Свині, телята, кури, гуси. Ячменю, пшениці, жита ніхто не хотів. На що? Наші лошаді і овса не жруть більше. На кой чорт ячмень? І як, прошу вас, будуть жерти? Біля конов'язі, як глянеш, овес у снопах. Дощ не дощ, все одно. Коні топчуться по снопах, розгрібають копитами. На возах м'ясо псується, шнури тютюну, що у крем'янецьких міщан набрали, гниють. У Матвія на туку купа, пудів 200 вівса. Солому на дворі в ожереді дощ перемиває. Який дивак буде тепер вівсяницею, та ще й такою грубою, піклуватися? Хіба Матвій? Так, він не забув і про солому. Вояки, мов велетенські мурахи, стежку через город до соломи вторували. Кожний в палатку потребує для спання. Головне, що її отак розтягнуть по дорозі і втопчуть в болото. Матвій і солому рятує. Ходить з вилами по дощі і скидає розволочене на купу. За овес навіть і не питай. Хіба ж хто чув, хіба ж хто бачив, щоб за овес 30-40 копійок платили? Ні. Хай вже краще огонь жере. Як на галай-балай, отак чортові нетрудженому в зуби віддати. Ну, а як? Того. З вибиранням як? Он село вози маже, буде на ліскові обручі з рядин напинає. Все думає рушити. Рушить цей обоз, рушить і народ. Рушить, як є селом, повінню. Підрядними думаєте зимувати? Ех, думаєш, один з другим Бог тобі піч з неба скине? Але, старий, подумай про діти, роби щось. Напни, що на віз і собі. Чуєш, як бовхає? Гуторила Настя. Дурна ти, бабо. Коли б у тебе розуму було, як у курки, то й то більше голова твоя варила би. Куди до чортової матері поїдеш? Насті лишається одно – плач. І вона використовує хоч це. Сльози, як і завжди, шукають найглибших зморшок і тихо спливають кількома галузками до тісно затиснутих уст. Матвія досада люта, мов іржа гризе. Серце чує в грудях ствердле, мов галька крем'яна. Різьба чола нагадує майстра, що кохався у величі гніву великих богів великого минулого.
грязюкою шляху чвалають козаки. Черева коней тинковані товстою верствою землі. Нагаї, чоботи, носи і чуби, грядь, грязь і грязь. Одні очі, мов пожежа, яку ті люди так покохали. Здавалось, все зотлять на попіл, порох і небуття. От як коні рвуть копитами з грузької землі, як соковито цмокають і прудко хльоскають навколо пригоршні багна. Ніздрі грають і рвуться від шарпкого дихання, бризкають піну і кров. «Куда дорога на Жолобки?» «Пряма, вот там, за лесом». Це прекур'єр штабу 14-го корпусу, що зупинився в сусідньому селі. З фронту страшний наказ летить. Все на 60 верств у ширину огнем вкрите. Смуга чорна, як чорнозем, хай ляже від полудня до півночі. Небо і земля тільки. Гур! Гур! По бронзовім пітнім тілі неба валун за валуном, мов випар вулкану, котять хмари. Вдалечінь і ширінь небо згорнуло панцир, здушило повітря, стлумило соняшне світло, що війшло в підземелля. Лишилось інше світло, не того ясного сонця, що навіки, мабуть, щезло, мов стерта брудною шматою пляма крові. Постало і поволі, мов світанок, ширилось світло попелястої барви, яке заволікало їдкою поволокою поля, гори, ліси. Дороги йшли, мов тунелі. На них литі з чавуну істоти в заграві далеких пожеж ішли, котились, чвалали, йокаючи животами. 170 мільйонів душ приносило жертву, і чорний дим закоптив небо. Десь там у сірих хащах, між золотом і вогнями, сам коронований володар тягнувсь багнюкою великої імперії. На північ, в ліси. Обернемо вісь бігуна і пустим планету навскіз у безвість бездонну. Кінець вам. Цю метушню ніс Матвій у черепі, у душі, у очах. Він брав півпудову сокиру і тисав буду. Таки, мабуть, піде. Земля тримає його страшними цупкими обіймами, але війна сильніша від землі. Одяг, посуд, худоба, свиня з 8 біленькими поросюками, годований веприк, зграя чубатих курок, широкодзьобих качок. Куди з тим? Все вижене в поле, нажени, гижа, гиля, і хай сіється по широкій землі, хай іде лісами і множиться. Буда вийшла справжня, матвіївська. Настя, як побачила, руками сплеснула. «Та куди такий тягар повезеш? А мішечок муки, мішечок круп, боденька сала, дрантя всяке». Матвій до солдатні йде, гне спину, яка нікому, крім праці, не гнулася. «Купіть на милость веприка. Годований, сала на 5 буде. Що вже дасте, і то добре». 12 рублів втицнули за веприка. Забили обухом, тулуба забрали, а кишки собаки розтягли. І добре, що так. Добре, що хоч 12 дали. Інші солдати одні півники поїдали. Що ж, коли на такій трудовій землі домашнього птаха ніби воріння розвивалося. Василь різав поросята. Баняк в холодниці зіпсувся, і не було ні одного голодного пса, який би на таке поласував. Гармидер навкруги, огні, дим, дощ. Дядькові одному шкапи пристали. Скривив рота, вагався, що скидати – жінку чи міг з мукою. Чорт з мукою, а жінки жалко. Розв'язав мішисько і сипнув муку на ріденьку грязь дороги. Вітер дещо підняв, але дрібний дощик зразу ж уйняв мучну хуртовину. «В'йо!
Шкапа одна не йде. Впала чортова тварина і лежить. Просто в муці. «В'йо! В'йо! Згоріла б ти ясним огнем!» Шкапа лежить і постогнує. Над дядька лють, мов чорна хмара не йшла. Обернув пужално-державном. Бемц! Бемц по ребрах. Тільки ногами засовала. У дядька піна ротом виплюснулась. Плигнув на віз. Якісь миски, якісь горшки, якась діжечка – все те випурхувало з буди і розліталося на скалки, ще не доторкнувшись землі. З'явився якийсь москалик. Зійшлися люди. Нагай затанцював по спині тварини, полосував її вздовж і впоперек. Нарешті люди кілками підважили, поставили таки на ноги, витягнули з багна колеса, що вгрузли по самі маточини, пхали воза, а віз шкапу. Дядько поплужився далі вглуб Росії. Обоз не руше. Віз у клуні готовий, честь честю стоїть. Колеса вбитий шлях вгрузають. Купа вівса також лежить, не продав Матвій ні одного пуда. Гармати день і ніч виграють. Часом брязкотять скоростріли і видається десь отут за Башковецьким казьонним лісом. Матвія їжа не бере. Сон десь зник. У думці покошена і мокра конюшина, що лежить в копицях на полі. А повна така, головчаста, подів 15-20 було б, по 10 рублів пуд. Метушливі люди вибиратись квапляться. Ось, кажуть, перетнуть нам дорогу в Шумську на греблі і баста. А так по 3 дні стоять втікачі, поки через греблю переповзуть. А коли ще натиснули б? Хочете, то вибирайтесь, а мені дайте чисту годину, сердито відповів Матвій. Баби не одважуються самі рушити. Хай вже він наперед. А той він сидів, мов камінь, і ніяка війна не зрушить його. Кілька дядьків з Телявки не видержало і знялося. Виповзли на шлях і поряхалися в напрямі Жолобецького лісу. Матвій проводив їх очима і мовчав. Що їм казати? А їх хати вже другого дня стояли вилущені, мов порожній стрючок. На місці дверей і вікон одні нори, а всередині ніби буревій бушував. Кажуть, завтра чи коли там козаки від Івана з тамтого кінця село підпалять і люд, мов блощиці, викурять. Хай палять. Все одно. У Матвієвій хатинці 20 денщиків. У печі палає огонь. Смажаться кури, поросята. Двері навстіжень відчинені, долівка, мов на дорозі. Сам господар не сидів у хаті, ходив і ходив. І коли сили спадали, приходив, брав мовчки в кулак дещо покомлати і відходив до клуні, до свого вівса, до своєї машини, яку щойно 2 роки тому купив. Там і жив, мов горобець у стрісі. Володько також купку марок за кури та всілякі прислуги зібрав. Були сині з Миколою другим, зелені з першим. Солдати якось до двора пішли і мішок яблук приперли. Висипали серед подвір'я і хто хотів їв. Розказували, що там твориться. Володько ніколи у дворі не був. Бачив здалеку велику садибу, покої. Бачив часом паничів, що із зализаними головами спацирували селом. Але близько не підходив, нічого спільного з ними не мав і чомусь не любив того. Не чув до них того, що бувало в Дермані до учнів семінарії. Ті також чисто ходили. Блискучі козирки кашкетів, блискучі халяви мали, але Володько сам хотів таким бути. Нічого ліпшого не було, як бути учнем паничем. Ні, прийде тобі. А скажите, пожалуйста, що це такое? Показує на жито. Не знає, що таке жито, а жиєш у селі. Тьху! Руки які у них. Пальці, мов шкляні.
коли б здушив, розсипалися б. Дівки губи до червоного мажуть. Тепер слухав, що там твориться, і собі пішов подивитись. Сад гарний, великий, яблуні гнуться від овочу. Скрізь, де не глянь, солдати. До яблунь поприв'язували коней. Яблука спадають просто під копита і тут чавляться. У покоях уже всьому кінець. Лиш білі папірчики, що летять із вирваних вікон та дверей, пурхають від вітру по клумбах квітів. У палісаднику обтрощена пальма і пара кактусів. Володько відломив і собі одну цікаву, невидану, подібну на пір'їнку гілку з пальми. Після не без остраху всередину вступив. Там солдати, баби, діти, якісь розбиті бебехи. Пух розвіяний по помості, вирвані з одвірків дверей лежать під дорогом і по них топчуться. У просторій кімнаті дзеркальна стіна. Перед нею москаль у мокрій шинелі. Вус фертом, шапка на потилиці чудом засіла. Володько і свою непоказну постать перший раз на цілий зріст побачив. От чоботи ті самі, які у батька виканючив, надто у грязюці. Аж злякався, коли глянув, що вони на помості колись, мабуть, навіть лакованому стоять. А очі які смішні. Чуприна, як щітка, якою замітають. Шморгнув носом і пішов далі. З протилежних дверей виліз ще москаль. У руках його сокира. «Ти шо, мать твою ростаку, как барышня, рыло своє рассматриваешь? Вот его!» Бах! Бах! Вправо, вліво! Обух торкнувся дзеркала, і те, мов розбита вода, хлюпнулось на всі боки. Бренькнули кусниська шкла, а москаль кашкета збив на потилицю, ліву руку вбік упер, а в правій сокира стоїть гордо, ніби переможець великий. Один Володько, мабуть, здивувався. Решта все, що входило і виходило, більше бачило. Той, що розглядав своє рило, до фортепіано підсів і взяв кілька акордів. Фортепіано заревіло і заповнило простір дикими згуками. «Какой-то сукин сын сапогами по клавішах топтався!» Із серцем вирвалось у музики. «А ти рєш!» кричить на нього тої сокирою. «Раскамаринського!» Той брязнув щось розгульне. Солдат сокиру за пояс заткнув, плюнув на руки так, ніби з тим сплювком усе серце виплювати хотів, і тупнув кілька незграбних присядок. Десь взялися дівки. Закрутились шинелі, спідниці, чоботи гупотять по помості і розкидають за карваші болота. Фортепіано очайдушно реве, пики барвою наливаються, і білі зуби мигають, мов блискавки. І зненацька музика урвав. Розкручені пари фургалом вертілись далі. Зупинились і стихли, коли Раскамаринський попід стелею розвіявся, а на місце його розлилася розлога та повільна мелодія. Володько не розуміє того всього, але задубіло стоїть і цілою істотою вникає в оточення. Ось музика буриться, піднімається на височинь. Чує вітер, що б'ється об скелі і квилить злим духом. Чує густоту мороку і вихор, що бушує в ньому, оточуючи бліду пляму сонця, яке ледь проривається через хмари. Чоботи, носи, очі червоні, чорні, сині, чуби, що мають від вітру, жмут сяйва, що хлеще у прижмурені очі і освічує велику, насторч розбиту брову. Все преться і преться перед очима, мов змора. І коли влетів з нагаєм офіцер і різким голосом ревнув «Смірна!», у Володька все ще більше змішалося в голові, і він витиснувся через розтрощене вікно під капіж, де лежала розчовпана купа вазонів. З дверей покоїв бомбами вириваються вояки, баби, діти.
Деякі несуть на плечах знак брудного нагая, але всі чомусь регочуться, видно, були вдоволені. Володько обійшов покої. В одному вікні побачив знайомого хлопця. Той манить його пальцем і щось показує на помості. Володько підійшов до вікна і глянув до середини. Там стоси розкиданих книг. Володько плигнув через підвіконня і накинувся на книжки. Вибрав з них те, що вважав найцікавішим. Скинув пасочок, яким підперізував штани, і накладав на нього стоску книжок, недописаних журналів, картин. Все це рухнув на плечі, але вага була надзвичайна. Прийшлося трохи скинути. Володько довго вибирає менш вартісне, але кожна книжка липне сама до його рук. В інших кімнатах обривали на стільцях плюш, розбирали якісь горшки, розбивали шухляди і витягали з них клямки та замочки. Володька це не цікавить. Він несе скарб, несе так, як несе кожна людина щось таке, що безперечно і невід'ємно їй і тільки їй одній належить. Все одно ж там все те знищать. Що, ні? Напевно, так, знищать. А він же хотів це прочитати. Перший раз у житті мав він нагоду бачити, відчувати і торкатися до такої маси книг. А які соковиті, виразні, палаючі картини, літери. Ні, ні. Хто посміє заборонити йому вирвати ті скарби з-під солдатського чобота, який не знає милосердя і шани? Але, підходячи додому, він більше відчував, як розумів, що цього вчинку батько не похвалить. Тому він і не показався на очі батькові. Підійшов не з дороги, а з горбу. Обережно прокрався поза ожереддю соломи і заніс до льоху. Там у темноті звалив усе з натоблених пліч і сів на шпиньки перед здобиччю. Довго розкладав зім'яті листочки, обривав пошарпане, складав розсипані сторінки. Надзвичайно мало світла, тому призирався до всього, мов сліпець, що цілим єством прагне побачити ясність предмету. Шкода, що він не може ось тут засвітити і сісти на цілу ніч за читання. І хай там б'ють зверху гранати, хай валиться там світ. Що то все йому обходить, коли перед ним купа дорогоцінних скарбів? Розказав про це тільки матері. На другий день і та пішла з ним подивитися на руїну. У покоях було вже порожньо. Якимсь чудом лишився і лежав у куті, мов тяжко ранений інвалід, круглий лакований столик. 3 ноги його відбиті, і невідомо, де знайшли вони свій кінець. 1/4 зухвало і жалюгідно стирчить догори. Настя злякалася. Таке багатство гине, така розкіш. Вона мало не ридала над тим нещасним столом. А стіл аж просився підняти його, дати йому змогу далі жити, робити комусь вірну, незаздрісну службу. І жінка підняла його на свої худі плечі, стогнала, сапала і так занесла бідолашну каліку до своєї темної, з мокрою, згрудженою долівкою хати. На те навинувся Матвій. Уже одного його погляду було досить, щоб Настя почала. Ото все нищать, все розбивають на скалки. Думаю, хай візьму, а вернуться тоді віддам. Поставимо у хліві. Це ж так добре буде на ньому кришити буряки, картоплю. Але не договорила. Знаєш ти, стара, що? Тобі вже, видно, таке зовсім в голові перевернулося. Чи ж тобі не сором? Зараз мені віднеси оту непотріб туди, де взяла, чуєш? Щоб я й сліду від цього не бачив. Бо як візьму напругу, то я тебе навчу. Цього було досить. Ліпше не чекати на щось більше. Бо хіба ж ви не бачите, як виглядає сьогодні наш батько? Він же тільки що новину дістав. Хоч ти в землю лізь, а вибиратися мусиш. Прибіг засапаний десятник, жінка Івана Бабиного, і сказав:
Завтра всі як один мають виїхати. Обоз також від'їжджає. Матвій тоді подався до клуні між свої снопи, машини і всяке таке. А там на стіл, на яким подають барабан. Голову на руки спустив і пережив одну тільки годинку так. Коли б ви знали, що то є. Встав був Матвій, як сторож роду свого, як здоровий корінь землі своєї. Десятки років минуло з того часу. На весь зріст піднявся він, непоборний син п'янкого чорнозему, щоб закреслили і загладити вину дідів і батьків. Його потуга росла, мов повінь, мов гірська стрімка лавина. Силу великої душі і сильних м'язів поїв у землю, напоїну дивним чадом, що давав життя, муки, радість і смерть. І післав у життя синів, дочок з твердою наукою. Закон ваш – закон землі. Будьте сильні, як вона, і вічність вам забезпечена. І от на цій висоті, на цьому троні чистоти, віри і могутності застає його цей страшний жорстокий гад, що тілом брязкотить і де проповзає, там все вигоряє. Перед роками чула його душа того гада і у сні підказувала страшні роки. Війна. Нечувана, небувала. Вона свавільно, неухильно ступає по хрустких кістках мільйонів і от-от готова схопити в свої обійми і Матвія, щоб жбурнути його знов у безодню темноти, горя і нужди. І виростуть такі сини і дочки, напояться отруєю порохового чаду, підуть по широких дорогах степів і лісів, розгублять чистоту душі. Кров, барва і випад її, змішані з тоннами гармат, хто знає, чи не похитнуть віри в Бога поколінь, землі і неуявної батьківщини. У Матвія тремтіли руки і ноги. Він ходив, стояв, сидів, спав, як і завжди, але у ці дні він вів надлюдське змагання з якоюсь невидимою силою. Часами ціпив зуби, ніби тамував невимовний біль, ніби тлумив страшний крик, що самохідь рвався з його здушених грудей. О, Володько так знає, розуміє, відчуває свого тата. Ні одне слово не вирветься з нього за знак протесту. Увечері за Башковецьким лісом особливо ревуть гармати. Небо там пожежею жаріє, і, здається, по хмарах ідуть легіони вояків, щоб із неба лити на землю вогонь. Дорогою йде обоз. У таборі горить безліч огнів і дим застеляє долину. Володько звалив на спину стола і пішов з ним униз городом до долини. Пішов, твердо ступаючи під тягарем молодими ногами, і сховався під покровом диму. Йшов по межах, чув, як двихтіла земля від гарматних перегуків. Здавалося, йде тут останній раз. Ось минув поле Хоми Ет-Тоє, далі Гниткове. Невибрані посохлі бараболі. Хтось, видно, ще недавно вибирав їх, клав огонь, димок від нього ще тоненькою вуалькою піднімався і пахнув так знайомими згарами бараболь. Далі й далі пер того проклятого безногого стола. Хотів минути своїх хуторян, щоб заховати сором батька бодай перед своїми. Йому тяжко. Голову зовсім зігнув, і жили на карку сильно напнулись і вип'ялись. Руки розп'яв і міцно тримав стіл на плечах. Доніс свою ношу майже до Жолобецького лісу. Там жбурнув її в рівчак, зарослий ліщиною та вовчими ягідками. Чомусь зупинився над тим місцем, куди покотився стіл, і деякий час дивився униз. Недалеко чорна стіна старого дубового лісу. Небо затягнене хмарами. Легкий вітер поривно віє із заходу. Під Тилявецькими садками горять огні. Там чути вигуки, спів, згуки гармонії. Час від часу
погуркують гармати. Володько оглянувся навкруги. Яка дивна, несамовита околиця. Що це твориться перед моїми очима? Думає він. Але немає часу довго над цим зупинятися. Поверхня землі здригається, ніби по ній щось неймовірно тяжке котять. Згадав ще про книжки. І те мусить він десь спрятати. Батько не повинен ще раз впадати в гнів. Зірвався з місця і швидко поскакав межами назустріч вітрові з димом, назустріч огням. Дома заліз у льох і почав збирати книжки. Збирав поспіхом, хоробливо. Яким безглуздям здавалося йому те, що він мусить розлучитися з тими неоціненними книгами. А куди з ними? Ага, добре. Закинув на плечі в'язочку і швидко поніс тією самою дорогою, якою перед хвилею ніс стола. Доніс до Бараболиська і знайшов уже майже згасле вогнище. Тут зняв з плечей книги. Огонь догорів і вкривався верствою легкого білого попельцю. Володько дмухнув, і жар вишкірив червоні зуби. Тисячі теплих сніжинок піднялося і розсіялося перед його носом. Узяв верхню книжку і придивився при світлі жару до заголовку. Щось незнайоме. Положив на жар. Папір засмердів і затлівся, але не зайнявся полум'ям. Треба було дмухати. Бризнув огник і застрибав по Володькових вилицях, затиснутих устах, відбився у світлих сочках очей, де відбилася також ціла картинка палаючої книги. Володько бере другу книгу і знов дивиться на заголовок. Тургенєв. Розгорнув. Натрапив на якусь сторінку і поки тріпотливе полум'я не проковтнула темнота, пробіг очима кілька рядків. Урвав на півслові, бо не хотів, щоб згас огонь. Поклав на його згасаючий язик книжку і протягнув руку за черговою жертвою. Ах, яка це тяжка черевата книжисько! Ніва! Так, це річник Ніви у твердих палітурках. Скільки в ній картин, віршів, оповідань, реклам. Цю річ дійсно мусить він переглянути ще раз востаннє, поки огонь не зжере її трупа і вітер не розвіє шматочки попелу по оцих ополях. Зіп'явся над огнем, присівши на пальцях. У колінах мліють ноги. Скинув з голови старого кашкета, положив на землі і сів на ньому. Це вигідніше. Один за другим розбирає хлопець свої цінні, награбовані скарби і нелегкою рукою віддає їх на знищення. Ніва тим часом дала йому те останнє, що могла в такий короткий час дати, поки і сама, без спротиву і нарікань, лягла на ложе небуття. І коли згас її останній листочок, а ворохобний, мінливий попіл швидко набирав барви вічної пітьми, Володько впер лікті в коліна і обняв долонями підборіддя. Що він думав? Що в такий час можна думати? За плечима серіями гриміли гармати і, може, в цей самий мент серіями летіли в повітря двоногі корони Божого творіння. І дивно, що у цей мент Володько не відчував ні жалю, ні співчуття, ні страху. Йому було навіть весело. Одно тільки дошкульно ворохобило його душевну рівновагу – стан батька. Володько аж надто добре розумів і відчував його. Він навіть по-варварськи дав вогневі пожерти книги, які вже вважав своїми і які іншим разом не випустив би зі своїх цупких пальців так довго, поки не висмоктав без них весь до останньої каплі сік і трунок. Це він зробив для них. Так, це тільки для батька. Єдиного батька, якого ніхто більше не має і який є так чудесний та дужий, як сама війна. До полудня другого дня все було по-звичайному. Шляхом ішли обози, роз'їжджались козаки. Табір стояв на місці.
В полудень у таборі засурмила сурма і щинився надзвичайний рух. З усіх подвір'їв бігли москалі. Крик, лайки, гержання коней. За півгодини табір рушив і розтягнувся довжелезною валкою по шляху. За Башковецьким лісом розігралась канонада. Гармата ревла беззупинно. Аж вікна брящать, казали. Хоча Володько ще не чув, щоб вікна брящали. Матвій уже сам не знає, що далі. Дума зірвалась. Ніколи у своєму житті не плакав він, ніколи не вирвалася з його уст якась скарга. Але горе його було видиме і велике. Уже навіть сусіди рушають. Що робити? Всі зійшлися на нараду, але на Матвія зненацька находить впертість. «Не поїду», – заявив. «Як то? Тож козаки он нагайками гонять. Он, кажуть, з тамтого боку село підпалюють». Хай гонять, хай підпалюють, а я не поїду». Це вирвалось у нього з відчаєм і не так певно, як цього хотів. «Люди, куди поїдемо? Що ви собі думаєте? Чи там ви хату знайдете, чи хліб? Ось вечоріє. Куди на ніч? Ну, знаєте що? У нас худоба. Кажете, за одну ніч у нас можуть бути мадяри. Так худобу для безпеки вишлім наперед, а завтрашній ранок нам покаже, що маємо робити. Хай переженуть худобу через Шумську греблю і там чекають на нас. Добре? Катерино, звернувся він до дочки, ти он з Володьком поженеш худобу. Збирайся, в лодку. Він давав розпорядки, але сам не рухався. Стояв, мов мур, мов викут кам'яний. Він ще не вірить, що війна прийде сюди. Його твердість і витривалість перед стихією передавалися на всіх присутніх, і ті згодилися почекати до завтра. Сам Матвій, ніби вмираючий, що хапається за кожен мент життя, відпихав, як міг, страшну розв'язку трагедії. Але тим часом зі села над'їжджали підводи тих, що вже рушили. Доїжджали до останньої Матвієвої хати і в непевності зупинялись. Здавалось, не рішалися переступити кордон села. На Матвієвому подвір'ї повно народу. Як на то те, гарматна тарабанщина ще збільшилась і чути навіть скорострільний огонь. Під ті клекоти говорив надривним глухим голосом Матвій. Чоловіки, жінки повитягали шиї, слухають. «Люди!» – казав він, опертий на довге грубе ціпилно, стоячи на порозі клуні. «Люди! Мої дорогі люди! Ви ж бачите, що робиться!» І тут повів навколо довгою, в широкім рукаві сукняного куцана рукою, ніби намагався відкрити всім усе те, що вони бачать і не розуміють. «Чого ви спішите? Чи думаєте, що так втечете від смерті? Тож все одно, не тепер, то після десь там коло Різдва, на дорозі, серед чужих, у снігу умрем усі. А кинемо свої садиби? Ви ж знаєте, не війна страшна, а люди. Коли вийдемо з наших хат, на їх місцях стануть руїни, навіть коли фронт сюди не дійде. Жийте тут далі. Не кидайте цих місць, чуєте? Не кидайте тепер. Не кидайте, навіть коли б вас гнали нагаями. Зубами гризіть, а бороніться, бо то ваші кубла, здобуті працею, потом, кривавою нелюдською працею. Це не гроші, не золото. Це ваша земля, яка ссала впродовж віків вашу і ваших дідів-прадідів кров. Діти ваші ростуть, і вони мають замінити вас на цих місцях. А війна, а ворог? Ворог і хоче, щоб ми всі втекли звідсіль, бо тоді прийдуть його люди і засядуть на сідалах наших батьків. Знаєте, що без опору, без вашої волі, без нашого твердого слова спротиву нічого не буде. Все зникне.
Нас випхнуть на шлях і, мов ту черву, затопчуть у багно. Ви ж гляньте, верніться, прошу вас. Худобу хай женуть, а ви верніться. Завтра. Чуєте? Вже завтра хай поїдемо. Сам Матвій здивувався, де взялися в нього ця впертість і ці слова. Це не розум, не розвага. Це його Бог, що з його істоти в час страшного суду говорив словами правди і мудрості. Він випростався, а очі його засвітилися ніби в людини, що випила чогось п'янючого. Під гарматні рокоти люди почали від нього, ніби ватага якого вимагати. «Їдемо! У нас діти! Не кажіть так, дядьку Матвію!» Він зірвався з місця і, опираючись на ціпилно, широкими кроками вийшов на дорогу. Там валка возів з будами. Коло них діти, худоба. Із заходу насуває якась не то хмара, не то дим. Б'є гармата. Вітер рвучко стриже по лицях, патрає кінські гриви. Це впливає на Матвія, як трунок. Він тратить зовсім розум. На його голові нема ніякого покриття, і вітер свобідно перебирає і шарпає рідкі довгі пасмиська сивого волосся. На нього найшла якась певність пророка і вояка разом. Впасти, але непереможеним і незломленим. А поки в грудях б'ється серце і в жилах тече кров, свята боротьба, мов вічний огонь життя, ніколи не сміє згаснути. Жити – значить боронитися. А вмерти – значить не бути більше. Мертві не мають сорому. Матвій знав це усім. Розумом, нервами, цілою істотою і тим, що гнало його через великі життєві перешкоди. Стоячи перед валкою возів, обернений грізним, з блискучими очима, обличчям до суворого заходу, він нагадував втілення сили і мужньої краси. Він, здавалося, виступив проти самої цариці життя і смерті – війни. І в той самий мент із-за Башковецького лісу виринає велетенська хмара. Краї її горять, озарені якимсь огнем. «Дим! Дим!» – крикнув хтось. «Башківці горять! Дядьку Матвію, їдемо! Хочете їдьте, хочете не їдьте! Ми їдемо!» Матвій розіп'яв руки. «То хмара!» – крикнув він. «Сонце її освітило! Не їдьте! Люди, не їдьте! Верніться! Ніч! Дощ! Куди?» Серед валки біженців заколот. Одні похапцем сідають на вози, вьокають, цвьохкають по конях батогом, інші стоять у непевності. Один чи два дядьки вертаються назад і ріжуть колесами м'який ґрунт поля, заточуючи велике коло. Над'їхав обоз. Це гарматні парки, запряжені по 6 тяжкокопитних бендюжників. Грубечі посторонки пружно натягнуті. Високі, дзвінкі колеса поволі обертаються, крають ще глибше дорогу. «Він сумасшедший! Дивіться! Він з ума зійшов! Дивіться на нього!» – гуторили баби. Але їхати не їхали. Хто знає, яка сила з того сумасшедшого промовляє. Гарматний парк поволі тягнувся, і це перешкодило селянам рушати. «Куда, дураки, їдете?» – вирвалося в якогось гарматчика, що сидів на коні з коротким кривим тесаком при боці. «Вот снарядов подвезем і засиплем німця!» Це для Матвія підсилення. «Так!» – крикнув він. «Дурні будемо, як рушимо! Вертайтеся всі!» Люди завагалися. Якщо він не їде, хто його знає? Може, воно й того, як його, чи не вернутися й направду нам? Воно то дійствительно краще вже дома переночувати. До ночі хто знає, чи й доплужимося до Шумська. Хай вже завтра. І люди дійсно почали вертатись.
Оте засиплем нємця видно було найбільш переконливим словом, а худобу таки треба вже вперед післати. Боротьба Матвія за селянами та своїми хуторянами скінчилась його перемогою. Поважно вдоволений, він, ніби якийсь великий промовець, сходить з трибуни, витирає пітне широке чоло. Катерина з Володьком вигонять з хліва корови. Рогата, ряба, сивенька, двоє озимків. Матвій навіть не хоче дивитися. Пішов швидко до хати і виніс сіру кредитку, 3-рублівку. «На!» – сказав твердо, подаючи Катерині гроші. Катерина взяла. Настя втиснула Володькові в вузличок печеної поросятини. Хліба не варто таку путь дричити. У Шумську купиться. Почекали з худобою, поки зігнали всі хуторяни. Сільських пристало до дерманців тільки 2 чи 3 людей. Гнали телят і навіть свиней. Дивно, що Володько тільки назовні мав вигляд, що йому сумно кидати дому. У душі не хотів чи соромився признатися, навіть радів тією його особистою і особливою радістю, коли йому вдалося щось нового бачити чи пережити. До того був заклопотаний. Відходячи, ні разу не обернувся, ні разу не кинув погляду на те місце, де он зібралася купа будівель, обтиканих навколо малими деревцями. Зі заходу досить швидко насуваються лапаті хмари. Володько навіть теплішої одежини при собі не має. У ватовому куцому курташку. Чоботи зв'язав і несе на палиці через плече. Це і все. Катерина має ще велику теплу хустку. Женуть худобу самі дівчата. Тарасова Уляна, Кузьмова Христя, Титьова Харитина і ще кілька. Володько, як виявилося, був одиноким представником славного мужеського роду в цьому жіночому товаристві. Це його аж надто мало тішило, хоча решта є цілком вдоволена, що мають бодай такого чоловічого пасенка. Дорогою дівки регочуться, жартують, продають москалям зуби і терпкі відповіді за не менш терпкі запити на побачення. Їм, видно, зовсім байдуже, що лишили, може, і назавжди дому та рідню. Володько ж цілу дорогу має поважний і заклопотаний вигляд. Спостерігає, прислухається нутром свого єства до настрою оточення. З острахом позирає на насуваючі хмари, які, на щастя, дійшовши до Жолобецького лісу, поволі розправилися, тихшали і майже зникали. Схід навіть усміхався блакитною плямою, і, здавалося, там лежить та щаслива країна, яка пригорне всіх, хто жахається і тікає від шорсткого обличчя війни. Дещо змінився настрій дівок, коли надвечір досягли містечка. Вже в Рохманові, що відділяється від містечка ставом, було величезне стовковисько військових та біженецьких підвід. Шлях обернувся на суцільне багно, в якому колеса возів грузли по самі маточини. Деякі підводи позастрягали і не могли рушитись далі. З інших возів відпрягали коней, спрягались по 4 і так рятувалися. Військові двоколки, тачанки, парки, запряжені 4 сильними кіньми, ріжуть багно, чіпляються за селянські вози, відривають їм люшні. Баби репетують, лаються, діти верещать, вояки матюкаються. Все це не могло гарно вплинути на дівчат. Поки перебралися через греблю, почало сутеніти. До того загубили 2 свиней і тягаровий самохід роздушив теля. Перелякалося і вперлося просто під колеса. На ніч зупинилися на полі за містечком. Поле широке, рівне, як гляне око, заставлене безконечним табором війська і втікачів. Ніде ні одного шматка вільного місця. Люду скрізь, мов комах в комашні. Добре, що принаймні розбились хмари і загроза дощу проминула.
Холод також не дуже дошкулював. Отаборилися в невеличкому проході між військовим і цивільним таборами. Володько має досить клопоту. Нема чим поприв'язувати на ніч худоби. Нема з чого класти вогонь. Нема на чому спати. У таборі втікачів розпалюють огні. При найближчому возі мати проказує голосно своїй дитині «Отче наш». Слова виходять у неї з нашою вимовою. Це, мабуть, галіціянка. Чоловік розмахує високо над головою сокирою, коле великій дилі на дрова. У військовому таборі сурма висурмлює до вечері. Шляхом гудуть і котять із розсвіченими зірками самоходи. Володько думає, як і де роздобути найнеобхідніше для нічлігу. Дівки, мов потомлені кури, поприсідали до землі, повкривали брудні босі ноги спідницями і плачуть. «Боже, які вони дурні!» – думає Володько. «Одразу плачуть. А не бійсь, як виходили з дому, не думали, що будуть там робити». Володько йде між табором, збирає розкидані кубки зім'ятої соломи, полінця дров, бляшанки з консервів. Все це зносить до свого табору. Йому зовсім не смутно, навпаки. Це нагадує якусь фантастичну пригоду з книжок. Може, це вони в якомусь татарському полоні, насильно вирвані з рідних гнізд. А може, вони плили розбурханим морем, корабель їх розбився, а вони змушені були пристати до якогось берега дивовижного царства, де весь народ жиє на возах. І тому вони мусять якось рятувати себе, знаходити вихід зі становища, давати собі раду. Ось Володько назносив уже чимало соломи. Можна буде розстелити її, і всі спатимуть солодким сном на м'якому леговиську під ясними далекими зорями. Ось у нього купка дров, якась бляха, досить для кожного консервних бляшанок. Почекайте тільки трохи. Він ось побіжить до он того воза і позичить головешку з огнем. То добрі люди. Просимо, просимо, візьми собі. Вогню ми, дяка Богові, не купуємо. Божий дар. Володько несе головешку, іскри навколо, мов золоті бджоли, мотаються і зникають, не долетівши до землі. Дівки бачать, що він працює. Почали і собі рухатись. Кожна за бляшаночку і давай корови турбувати. Ті вділили їм скільки могли теплого молока. Хліб є, м'ясо є. Ось Володько вже колінками рачкує. Виставив полатану сіданку догори, а носа мало не до головешки приложив. Зо всіх своїх сил дме на жар, приложивши до його зубів пучок соломи. Ось дим пішов, і просто клятий до очей преться. Володькові очима і носом дещо мокрого потекло, але на те ж йому кулаки дані, щоб він міг його як слід підтерти. А до того можна міцно шморгнути носом і бодай ти згоріло від щирого серця вилаятись. Огонь радісно бризнув. Володько зривається на ноги і дивиться вниз, мов переможець. Тріски, відламки з возів, якісь бозна ким викинуті кусники дерева виявили із себе найкращу поживу, яку огнені язики смакували з найбільшою насолодою. Дівки злазяться з усіх боків, оточують огонь і гріють ноги. Їх обличчя поволі яснішають. Їли хліб з м'ясом, пили молоко. Володько не буде отак собі сире молоко пити. Він ось має чудесну бляху, яку знайшов отам коло московського обозу. Положить її, поставить на неї консервну бляшанку. Ну, ось бачте, огонь горить і молоко пражиться. А хіба йому язик втече, як трохи почекає? О, Володьку, молоко перевернулось. А бодай ти згоріла сама бляхо. Не треба її лаяти, бо вона й сама згоріла. Як може чоловік знати, що та бляха з якогось такого заліза, яке халера паршива взяло та й згоріло? Бляшанка провалилась, перекинулась. Молоко все на вогонь. Ах,
Володько рятує огонь. Коби хоч вогонь був, а він уже якось переспить цю ніч і без молока. Кладе солому, сухі тріски. Огонь прорвався знов, і знов весело від нього стало. Молоко шипить собі по землі, яка поволі втягає його в себе. Кузьмова, червонощока і кароока моргуха Христя реготом зайшлася. Володько глянув на неї недобрим оком. Чого то, мовляв, скалити зуби? Але вона не тільки реготала. Ні, вона взяла свою бляшанку, пішла між корови. Ті небораки також тут навкруги скупчились, жують широкими губами і з байдужими очима думають, мабуть, до безконечності дурну думу. Скоро зациркало у бляшанку пружними струмками молоко, і по хвилі Володько знов примощував до огню свою порцію. Вперся. Раз казав, що сирого молока не п'є, то значить не п'є. І на цей раз таки перепер. Молоко закипіло, а Христя по-своєму раділа також. Хто знає, чи й не сподобався їй отой самий дивачок Володько? Хто знає? Вечір не забарився довго. Огні у таборі поширились, пояснішали. При сусідньому вогнищі сидить на комердяці сухий довгов'язий дядько, курить люльку і плює в огонь. Володько покинув дівок і підійшов до нього. «Я знов до вас. Бачите, ми вибралися з дому з худобою наперед. Наші завтра приїдуть. Нічого із собою не маємо. Чи не сказали б ви мені, дядьку, де тут дрова на вогонь беруть?» Дядько не відповів одразу. Ні. Він перш усього вийняв з рота люльку, сплюнув, приплющив очі в огонь, повернув голову до Володька. «Що?» – проговорив уривно. Володько мусив ще раз повторити своє прохання. «А ти ж звідки?» «З Тилявки. А далеко там війна?» «По правді сказати не знаю. Як ми виходили, кажуть, за Крем'янцем ще була». «Еге? Тьху!» і затягнувся. Володько ніяковіє. Якийсь дивний чоловік. Жінка його, що проказувала «Отче наш», мабуть, спить. Дитина також, мабуть, спить. А він от сидить і журиться. А може й не журиться, бо ж вираз лиця його несумний. Віз з будою стоїть. Коло нього пара коней і корова. Під возом цебрик. До полудрабка підвішена дійниця. «Є у тебе отець?» Зненацька, не виймаючи з рота люльки, проговорив дядько. «Є!» – коротко відповів Володько. «На війні?» Де там?» – заперечив Володько так, ніби йому навіть і в голову не йде, як його отець могли на війні бути. «А брат є?» І чого він хоче? Нащо йому все знати? «Двох маю». «На війні?» «Дома. Старшого, певно, скоро заберуть». «То ти щасливий. Усі дома. А я от думаю. Сиджу і думаю. От як навкруги багато люду. Все люди. А я... Мав і я, голубе, 3 синів. Забрали. Сеся, що в буді, невістка з дітинов. А де, 7-й рік має. Старшого мого, десь, кажуть, ніби в полон попав і на Сибір погнали. В Сибір. Менші обидва самі пішли. Хотів їм, як то кажуть, в люди вівести. Хотів їм, ади світ показати їм. На гімназію до міста пішла, І старий махнув рукою. Училися. Прийшла війна. Оба, диви, у січові стрільці подалися. І тепер хіба я знаю? Володько зовсім не мав бажання слухати історію його роду. Але вираз і мова старого такі щирі, такі прості, що хлопець присів до нього і слухає. Старий розповів про своє життя-буття.
згадував кілька разів слово «Україна». Володько слухав, але більше з пошани до нього, як з цікавості. Він потребує дерева на вогонь. А старий, видно, не має з ким поділитися своїми думками. Говорить з ним, мов зі старим. І чомусь пригадав Володько діда Юхима, його пасіку, його господу зі садом і черешнями. Як то вони сиділи тоді у траві і читали. Ах, як то давно було! На вогні горять широкі почорнілі дошки із жидівськими написами. «Ви де набрали тих дров?» – питає Володько. «То тих?» «Еге». «Там. Там он окописько. Вояки розбили частокіл. Нема з чим палити. Змерзнемо без ватри. Пішли й хай Бог простить, мертвих обікрали. Мертвих не мож поганити. Але що ж? А більше тут ніде не дістану дров?» Старий похитав головою. При цьому не відривав погляду з огню, ніби там читав що. «Я там маю досить. Візьми собі. Візьми, хлопче». «От спасибі вам», – аж викрикнув Володько. Такий добрий дядько. Він ще й на старого не виглядає, а вже 3 сини має. Журиться бідачисько. Видно, добрий газда був. Руки і чоло, і очі свідки того. По цілому нашому світі добрі газди є. Розумні люди, поважні люди, з толком, як сказав би його батько. Із Австрії, а зовсім як наш, думав хлопець. Набрав дилів на оберемок і вийшов. Коло свого вогню застав москалів. Дівки, мов вівці, докупи збилися і зрідка відповідають на вояцькі допити. Володькові це не до вподоби. Краще йшли б собі геть, не дадуть спати. Розстеляють солому і всі гурточком лягають. Москалів прогнали таки, і ті пішли геть. Дівки мають для вкривання великі хустки, а Володько не має нічого. Але якось то до завтра видержить. Розіклав більший огонь, згорнувся калачем, мов пес, і заснув. Але спав недовго. Розбудив його холод. Огонь загас і стало зовсім темно. Дров більше не було. По плечах бігають мурашки холоду. Поглянув на дівок, на худобу. Дівки смішно сплять, поскручувані майже вдвоє. Встав і подивився на худобу. Щось її дуже мало. Багато корів бракує. З його товару немає рогатої і обох озимків. «Гей, гей, дівки!» – крикнув він на сплячих. «Вставайте, вставайте! Товару нема!» «Що? Де?» Дівки зірвалися, мов опарені на ноги. Кожна кинулась до своїх корів. «Посвищи!» Почали поблизу шукати, але дарма. Біда та й годі. Ніч, холод, безконечний сплячий, повитий димом і туманом табір. Від холоду Володько тремтить і цокотить зубами. Дівчата знов розплакались. Шукати треба. Десь пасуться. Красти ніхто не міг. Кому тепер ті корови потрібні? Володько кидає заспаних, наполоханих дівок і подається між табір. Оглядає скрізь вози, худобу при них. Коло деяких палахкотять великі вогні. На них горять здоровенні комердяки. Люди сплять на возах, під возами, на землі коло вогню. Володько зупиняється не раз, щоб погрітися, і волочиться далі. Табір тягнеться безконечно. Маленькі проходи, намети, буди, вогні. Поприв'язувана до вбитих у землю палів худоба. Коні хрупають що-небудь, корови жують жвачку, люди хропуть. По соші все ще тарахкотять обози і далеко висвічують своїм пружним яскравим світлом самоходи. Мільйони людей спить тут. Вгорі дзвінке з грубими осінніми зорями небо. Гуркіт гармат нагадує близькість фронту. Небо там, ніби кришталева чаша з вином.
Хлопець довго блукав поміж возами, вертівся часто по одних і тих самих місцях, зазирав до кожної корови, але все безуспішно. Часом здавалося, що ось вглядів, що ось виразно бачить рогату теличку. Підходить – ні. Мусів переконатися, що це омана. Довго так блукав, поки нарешті втомився. Сон морив його також порядно. Захотів вернутися до свого табору. Але скільки не намагався, не міг його знайти. Ішов навмання. Звертав вправо, вліво, обходив вози. Все даремно. Ні корів, ні своїх людей. Заблудив та й все. Треба перечекати до ранку. Налазить на великий огонь, знаходить коло нього дошку і лягає. Крім нього, тут сплять 2 чоловіки в порваних черевиках. Обидва вони лежать на широких дилях, підклавши під голови по куску дерева. Не щувся, коли й заснув. Спав міцно, розкішно. Ні болів, ні снів, ні тяжких думок. Сам один серед безлічі чужих людей. Голова лежить на лівій руці. Сяйво вогню ярко освічує його біднувате обличчя. Його скорчені ноги звішуються з диля і опираються об пеньочок, на котрому, мабуть, рубають дрова, бо поцюканий. Спав 2 годин. Прокинувся, огонь догоряє. Великі головні жаріють і вкриваються попелом. Чоловіки ще сплять. Туманно. На сході сіріє небо, мабуть, світає. Недалеко лежить і широко роздуваючи ніздрі, чмихає корова. Не співають півні, не женуть пастухи на пашу худобу. Нема хат. Безконечний, вкритий туманом табір. Здивувався, коли знайшов свій табір зовсім поблизу. Це, зрештою, не диво. Дівчата збилися купкою і нелегко їх віднайти. Товар розбрівся. Володько застав їх, коли всі спали глибоким сном. Побудив. «А де ж худоба?» – спитав він. «А ми тебе, козаче, спитаємо, де худоба?» «Ну, то шукати треба», – крикнув він. «Сама вона не прийде». Ті не мали що казати. Пішли шукати. Тепер по денному світлі це не так важко робити. Вневдовзі ще здалека вгледіли свій товар. Пізнали по рогатій, яка відзначається своєю окрасою. Корови спокійно паслися по другій стороні соші. Цікаво, як вони перейшли туди. Голод. Так, голод загнав. Починався новий день в нових обставинах. Треба якось пристосувати його до власних вимог, поки над'їдуть підводи. Треба кормити худобу, варити сніданок, обід. Шукають пасовиська і знаходять його на лугах за Шумськом. 2 дівчат женуть пасти худобу, решта варить обід. Володько, як господар, має піклуватися вогнем. Мусить придбати дров. І він сумлінно виконує свої обов'язки. Головне, що його дратує і сердить – поводження дівок. Бо що за розмазаний народ? Дома і зуби скалять, і гержать, мов лошиці на ціле поле, що аж під Жолобецький ліс чути. А тут ось кілька годин прикрішого життя і зараз плач, сморкання, нарікання. З'явилися знов москалі. Жартують, як завжди. Дівки надуті, і їм тепер не до жартів. Але й ті товчуться тут весь час. Володько йде оглядати околицю. Пробрався через табір, зауважив примітки, по яких має вертатися назад. За табором долина і жидівське окописько. Огорожа навколо розбита. Дошки на могилах подеколи повиривані. Сторчать одні кам'яні плити. А мертвим що? Хай там воюють, мруть. Тут їм затишно, тихо. Он хата одинока, брудна з відчиненим вікном. У вікні голова довгобородого, зовсім білого жида. На голові у нього ярмулка і чорна маленька коробочка. На плечі накинена пасмужиста хустка.
Постать старого беззупинно, мов вагалко годинника, хитається. Після гамору і метушні табору цей кут з мертвими і старим дивним жидом видається Володькові якимсь надзвичайним і загадковим. Кам'яні гладенькі плити, дивні написи, яких ні за що хоч би луснув не прочитаєш. Ось тут хіба Хаїм Цаль, поважний громадянин містечка Шумська, склав свої метушливі кості. Як дивно, як дійсно дивно. Все навкруги таке дивне, зовсім інакше, як було колись. І мимохідь пригадав минулу ніч блукання між возами і огнями старого галіціяна, що плював у вогонь. Згадав ще раз діда Юхима. От цікаво, чи живе він ще? Згадав прогульку із ним у ту туманну пахучу долину, коли йому щеміли утомою слабі ноги. Пригадує виразно, як дід казав про війну. Невже він знав, що буде війна? А батькові сни. Але чому він, малий Володько, має все згадувати, помічати кожну дрібницю, низати все на ланцюжок думок, порядкувати події, дні, настрій їх? Тут ось тисячі тисяч народу. Чи задумається ще хтось крім нього над цим? З усіх його знайомих, крім батька і отого старого з люлькою, що плював у вогонь, напевно, ніхто. Як його бути байдужим, боятися і бігти, упасти і плакати, виразно належати до того скоповиська людей, як вівця до череди? Ні ж. Через голову лізе думка, що піднімає, мов вага, усе, що ловлять зором очі, і важить, цінить. Очі горять недаремно, і недаремно бачать дороге чарівне світло і барви його усі, що розлиті скрізь, куди не ступить нога. І чи ж не бачить Володько, що на його очах твориться щось таке незвичайне, щось дійсно велике? Він родився в такому-то році глухому закуті світу, і, здавалося, все життя мине перед ним, мов струм води спокійної річки. І ні, сталося так, що він побачить дію, яка твориться раз навіки, яка перетне старий світ і відхилить завісу в новий. І невже Володько має увійти туди першим? Ні. Одним з перших? Мабуть, так. Щасливий ти, Володьку! Буде колись мир, замовкнуть гармати, родяться і виростуть нові люди, але не будуть бачити вони ні отих москалів, ні отих коней, ні галіціянів у капелюхах з люльками, ні таборів. І будуть вони заздрити тим, що колись метушилися, пружились і вмирали. І все, що бачив ти, запиши, казав дід Юхим. А ті будуть вечорами читати і жахатимуться і думатимуть. Зле було, але сяйво вогнів і перегуки гирл гарматних і ворохобня, якої світ не бачив, це ж не дійсність. Це ж, чоловіче, казка. А що є більш привабливого від казки? А Володько сам переживав ту казку, бачив її очима, торкався цілою істотою її змісту і переболів кожне її слово, писане вогнем і кров'ю. Не раз, бувало, ходив на місце бойовища, на валах у Дермані. Казали люди, там козаки з ляхами билися. Пружив уяву, щоб вловити постаті, які десь далеко-далеко в мороці минулого невиразно йшли перед ним. Знаходив кості, вгадував – козача, ляцька. Колись це людина була, що шаблею на відмах тяла. Хтось і по ній галазнув шаблюкою, впала до землі і увійшла в неї, тільки кістка лишилась валятися. Знаходив і речі. На придатку в Телявці виорано шаблю. Тут, кажуть, козацький загін витяв у пень ляхів. Шабля груба, гнута, тяжка. І це було так давно. Тільки книги одні згадують ті часи і барвно про них розповідають. А більш нічого. А це ж ось перед очима. Це не оповідання, не сон, це дійсність. Бачив, як руські лізли полками в Карпати,
щоб там зложити білі кості. Брали Австрію, Львів, Перемишль, під Краків сягнули, перемагали і зникали. Здорові, вибрані були люди, співали весь час, танцювали і там десь лягли. Ходили в Польщу, боронили Варшаву, грузли в мазурських багнах, гинули в августовських лісах. Ех, і полки ж були. Сибіряки, стрілкових полків, латиші, китайці, черкеські полки, кубанські сотні, донці. Можна все зрозуміти. Можна зрозуміти, чому китаєць носить косу, але зрозуміти цей шматочок часу – о, це не тепер буде зрозумілим. Володько все це не зовсім так розуміє, але приблизно так. В його голові колотиться туманна дума, повна гострих протиріч. Чув, що губить отечество, його ім'я відходить від нього, стає іноді чужим, туманіє. Переставав вірити в непереможність русского оружия. Свята Русь, що в красі царственної по ліцу землі порозкинулась, тратить привабу, і він все менше і менше боліє її поразкою. До отих галіціянів-австріяків чує більше притягливої сили, ніж до кацапів, татарів, гирян, калмиків, які все ж таки були руськими. Ах, ну його зрештою. Вставай, чоловіче, і йди далі. Володько встає, йде шукати дров. По довгому блуканні знаходить якісь комердяки і пре їх до табору. Табір димить, готується обідати. Коло свого огнища не застає всіх. Катерина пішла до містечка купувати хліб і мотуззя, щоб на другу ніч було чим поприв'язувати товар. Поза тим нічого не робиться, щоб якось ліпше улаштуватись на наступну ніч. Усі чекають на свої родини, які мають от-от над'їхати. Цілу ніч кипів бій, і австріяки, напевно, попруть руських. Незабаром вернулася Катерина, пригнала з паші товар. Горить вогонь, доять корови. У позиченому відрі піниться і парує над палаючим огнем молочна каша. Зганяють миску, ложки. Сідають всі підковою на сирій землі і сьорбають ложками з одної величезної миси рідку кашу. Сьорбають мовчки, не жартують, не шкірять, як звичайно, зубів. Навіть червонощока чорнявка Христя замовкла. Де ж таки? Полудень минає, а з дому ніяких чуток. Може, вже в полоні? Може, не тією дорогою поїхали? Може, туди, на ліси, на Дермань до своїх подалися, а їх усіх отут між оцими людьми на поневіряння лишили. Така дума, такі здогади турбують і непокоять дівок, і вони впадають у чорну безодню безпорадності та зневіри. Володько знов-таки не поділяє їх горя. Але на всяк випадок вислали за містечко до села 2 дівки, щоб пильнували і, якщо б їхали їх родини, вказали, де є табір з худобою. Швидко минає повний метушній день. Сонце заходить червоно. Вернулися дівки, але самі. У таборі палахкотить огонь. Дівки принишкли. Коло них знов в'ються москалі, напрошуються ночувати. Дівки відгризаються, але в їх мові не чути рішучості. Це чомусь непокоїть Володька. Він цілий день працював. Стягав і тесав кілля, вбивав у землю, прив'язував корови, зносив на багаття дрова. А ті дівчиська мов подуріли, понадувались, мов печериці. Цю ніч табір їх має зовсім пристойний вигляд. Корови поприв'язувані, свині загнані до маленької кошари. Палахкотить огонь. Дівчата лягли всі гуртом ногами до вогню, а Володька взяли всередину, щоб не лізли між них москалі. Ці кружляють навколо, мов голодні вовки. Один солдатик Христом Богом благає:
Дурні дівки, я ж вам нічого не зроблю. Що ж, навіть нельзя на вас полюбуватися? Завтра вот вам півпуда гречаних круп принесу. Направду принесу. Ідіть ви собі, москалю, звідки прийшли. Відгризаються дівки, а самі стискаються, мов вівці, одна до другої. Володькові тісно, але натомлений і невиспаний минулої ночі, він скоро віддається на ласку і неласку тяжкого сну. Прокинувся. Підняв голову. Зоряне небо, осіння роса, догоріле і тільки злегка жаріюче вогнище. Земля вогка. По спині пронизливо перебігає холод. Шкіра їжиться. Встав, щоб підкинути дров на вогонь. Холодно, вогонь згасає. Дров не хотілося підкидати. Рішив піти собі геть. І Володько пішов по таборі шукати ліпшого місця. Довго стоконяється між возами, горять огні, скрізь повно сплячих людей. По годині й блуканині знайшов пригоже місце. Великий огонь. З обох боків сплять люди. Посередині диль з якогось будинка. Розкішно розглігся на нім і думав заснути. Та це не так легко. Думки, холод. Обернеться до вогню передом, спина страждає. Задом груди і живіт скаржаться. Не забув і про дому. От уже друга ніч в оцій комашні, а що там? Щоб часом дійсно не стратились вони і не поїхали бозна куди. Лишатися? Коли б хоч не з отими осоружними дівками. І таки заснув. Розбудив його червонопикий чоловік аж рано. Потребував диля на вогонь. Володько зірвався, мов заєць, і пішов геть. До свого табору прибув пізно. Дівки неймовірно розгосподарились. Самі й в огонь дмухають, і диму скуштували. Побачили Володька і всі юрбою. «А, Володько, і де ти пропадав?» Володько кинув гострим зором навкруги і зауважив торбинку з гречаними крупами. Це його схвилювало. Згадав вчорашню обіцянку москаля. Володько аж надто добре знає, звідки з'явилась тут та торбинка. Уста, чи краще кутки його уст опали, і на них їдка і ржава усмішка. У думці внищив їх самими міцними докорами, які ще тільки існують на світі. Володько тепер не Володько. Надувся, і в кожному разі він мало не який-небудь поважний дядько, або я знаю хто. На дівок можна і не звертати уваги. Шалихвіст Христя, що подібна на вітер і разом на захід сонця перед бурею, взялась термосити ним, але ніщо не поможе їй. Він тепер і не думає постачати їм дрова. Хай самі собі йдуть шукати, коли такі розумні. Він іде тепер сам на греблю виглядати своїх. Хай роблять тут осоружні дівчатиська, що їм заманеться. І це не погроза, зовсім ні. Володько обертається і відходить. «О, дивіться, дивіться, здурів хлопчисько!» – затеренділа Катерина. «Та куди ж ти йдеш? Он кашу зваримо!» Це Володька зриває, мов іскра, бочку пороху. «Сама їж ту кашу, а я не буду їсти всякої даровизни!» «Тю-тю-тю! Здурів! З ума з'їхав!» Але Володько вже не слухає. Він швидко відходить в напрямку містечка і йде просто на кузню, що стоїть біля соші. Нічого ще не їв, не взяв зі собою ні хліба, ні грошей. Твердо порішив іти на греблю і не вертатись, поки не приїде батько. Ось він уже коло кузні. Довга шопа технічної майстерні. Дзвенить залізо, гупають нараз кілька молотів, сичить і плюється жаром горнило. По кулястому бруку котять самоходи, вицокують верхівці. Але що це? Ні, це ж неможливо. Зупинився і дивиться. Так, це ж батько. І як дивно.
Між вершниками на осідланій мішком череватій каштанці чвалає батько. Довгі ноги бомбають і мало не торкаються землі. Дебела постать, на голові знайомий засмальцьований від поту кашкет темно-зеленої барви. «Татусю!» – викрикнув хлопець у думці. «Дорогі тату!» «Тату!» – гукає він у голос. Матвій оглядається, але не помічає одразу Володька. Тут при кузні стільки того народу. «Я тут, тату!» – вигукує він ще раз. Матвій побачив його і під'їхав. Кобила впотіла, тяжко сапає. Видно, шпарко чвалав. «Де дівчата з худобою?» – було першим запитом батька. «Там, тату, недалеко. Ми там розтаборились. А що дома? Де наші всі?» «Нічого, нічого. Володьку!» – викрикує Матвій. «Все добре, ми ще всі дома. Фронт зупинився за Кам'янцем. Наступ австріяків відбито. Тепер додому з худобою». Матвій, ніби хлопчик, радіє. Ця радість передалася і на Володька. «Додому!» – крикнув він. «Чого ж тут капіте?» «Чудесно! Значить, все гаразд. Значить, поженуть худобу додому і будуть і далі дома. Все-таки привабливе це, чорт бери слово». Володько радіє, мало не підскакує. Біжить коло кобили і все розпитує батька, ніби він бог зна коли з дому. Виявляється, цілу ніч чув плиз гармат. Билися здорово. Земля, мов бубон, гула. Але річка Іква не пустила австріяку. Руські окопуються. Володько готовий навіть із дівками помиритися. Але вони тепер зовсім йому не потрібні. Ось він разом з батьком. Разом і до табору прибули на превелике здивування дівок. «О!» – загулився разом. «Дядько Матвій! Боже!» Очі й дивись горять. Де вся та надутість, заплаканість? Дядько Матвій з'явився, мов добрий дух визволення. Обступили його, шарпає кожна до себе, розпитують навперебій, що й відповідати не встигнеш. А Матвій не той, що завжди. Ні суворих очей, ні брів насуплених. Теплий і привітний, мов пшеничний пиріг. Коли ще вістку вчули, що додому вернуться, затупцяли, завіскали, мов без ума. Ті, що товар на пашу погнали, миттю назад прилетіли. Матвій закомандував худобу зганяти і в дорогу. А тим часом торбину з харчами розв'язав. Володько вовком накинувся на все домашнє. На вогні варилася каша. «Чому дівчатам не даси м'яса?» – запитав Володька батько. «Що ти, найголодніший чи що?» «А він тут не хотів їсти», – зауважила котрась. «А то ж чому?» Володьку, так не можна!» Де взявся в батька такий лагідний голос? Диво дивне. А на дівок глянув Володько докірливо. В очах його вогко. Вирвалося в нього. Що тут казати? І більше не сказав нічого. Дівки вдячні йому. Дивний такий. Інший, напевно, он як усе розплескав би. Гнали назад худобу до самого вечора. Гнали не шляхом, а бічними дорогами. Володько чув велику втому, а батько кілька разів давав йому каштанку. «Їдь! Мені вже геть зад обліз. Пер, мов вітер. Ночей дубило його ма не спав». Володько їхав. Минали поля, луги, села. Батько збив на потилицю кашкета і був надзвичайно говіркий. На половині дороги Володько під'їхав до нього. «Їдьте ще ви, тату, я вже відпочив». «Но-но, їдь, їдь». Несли до рідних хат втому і радість. Які чарівні оті своя хата і все навкруги. Як приємно сісти на лаві за знайомим столом. На нім миска тлустої, гарячої юшки.
Заклопотана мати з усмішкою на устах і сльозою в оці. Працюють ложки, зуби. Пара страви лоскоче ніздрі. Уривні оповідання. І, здається, нема сили, яка б могла розірвати цей маленький гурт людей з назвами «Тато», «Мама» і «Діти». Розділ 5. Почалося нове життя в сусідстві фронту. Гарматні перегроми поволі стали улюбленою музикою. Село жило війною. Школа втекла. Зграї дітвори пасуть по лішниках та запустах худобу, палять купи листу, будують окопи, наступають, варять у кухні і дістають порції. Осінь швидко минає. Шляхом снують обози, літають козаки зі штабу корпусу, що зупинився і усів у жолобках. Розпочинається попит на овес та сіно. «Ага», – думає Матвій, – «уже не йдуть самі до них, не просять. А скільки то знищили того вівса?» Матвієві, отому мужикові, що має поломлені працею руки, мозолі в долонях, відколи їх носить. Ті очі, де безодня змагання, муки, впертості, йому все ясне. Він бачить, мов на долоні, цілу подію, і не тяжко розумному окові оцінити її. Бачить і знає людей, чужих і своїх. І він казав: «Пропаде все, бо господаря нема. Нема в Росії хазяїна, а без нього все ніпочом». Це був тяжкий і суворий присуд, але іншого в Матвія не знайшлося. Військо, здавалось, йому на те й сотворене, щоб руйнувати. І та руйнуюча сила переважила над тими, що снажились і вибивались зі сил. Справною та твердою рукою тримали стерно гігантського корабля. «Кров така», – казав він, – «татарська». У Суражі за Шумськом база поповнення. Тонка одноколійка зв'язує її з острогом. Гарматний говір не вмовкає. Пішли маршові роти на пополнєніє. Телявка на середині дороги між фронтом і запасовою базою. Майже кожного дня надвечір діти зриваються з гамором і женуть під Жолобецький ліс. «Москалі йдуть!» Знайомі незабутні слова. А з лісу висуваються роти, одна за другою, без крику і пісень. Це ж не перві бої. Тепер ідуть бородаті сибіряки, молоденькі кацапчуки з Рязані, Вологди, Вятки, хто знає з яких країв, яких земель, раси, говори, барви. У Телявці нічліг. Квартир'єри розписують на воротах крейдою 5, 10, 15, як де. До Матвієвої хатинки втискали від 5 до 12. Менше не можна було, більше не влазить. По приході в село роти розпочинають торгівлю. Новенькі сапаги, палатки, ватові фуфайки, штани, в'язані кальсони. Солдат і душу чорту продаст. Да, міняють на старе, продають, за що тільки можуть. «Старик, меняй сапоги, давай какие-нибудь, лишь бы на ногу обуть». «А вам же...» «Плювать, у Кременце новые дадут, не пустят умирать у старых». І міняли.
на дрантя, на непотріб з доплатою 2 цілкових. А роти виходять зі села, мов ограбовані, відходять і не вертаються. Полон, смерть, ранення. З Крем'янця потяги тягнуться і маршові роти розвозять по тилу каліками. В полон гатили тисячі. Землю кістками забрукували. Що ближче зима, то більше в селі фуражирів. Уже і на солому попит. Ячмінь також у моду пішов. Продав Матвій перші 50 пудів вівса по руб і 20. Ну, це вже ціна, але й ще не справжня. Фуражир білий папір до підпису тиче Матвієві. «То ні, господин фуражир, не підпишу». «Пиши, отець, усьо равно, пиши». Ні, не можу, характер не дозволить». «Крутой ти, дєдя». «Ну, ладно». І пише розписку з ціною 2 рублі за пуд. Дивиться на те Матвій. Нечесний пішов народ, але і підписав. «Не бойся, отец, никто тебя не тронет, а жить і нам надо». «Крадуть, аж курить», – казав після Матвій. «Краде хто може, мільйони злодюг. Не буде добра, ох, не буде». А фуражири, офіцери обозів впасені, мов кабани. Матвіїв знайомий з білими вусиками батареєць завжди наїжджає за вівсом, ячменем, соломою. Заночує, замовить курку, заплатить добрі гроші. Вечором чай жлуктить, Кузьму Крючкова розкурює. «Ех, жість, жість!» вирветься часом, коли витягнеться на розстеленому серед хати кулі. «Вижу, отец, ты на все свой глаз имеешь. Понимаю. Но война, сволочь, разложила русского человека. Кутерьма пошла. Гниет наш человек». «Бо нема хазяїна, от воно», – відповідає певно Матвій. «Да, может, ты и прав. Царишка наш растерялся. Вот бы тебя, отец, на царя, а?» «Мерзенна думка, бий тебе сила Божа», – думав Матвій. Він такого зовсім не мав на думці. Цар царем, царя ніхто і не вважав господарем. Цар собі цар, сидить і царює, от ніби архірей при службі Божій у церкві. Господарі інші, міністри всілякі, але ті ні на що звелися. Хто знає, що за міністри там, але армію паничиками, білоручиками, що ні бе, ні ме не тямлять, запхали. Лізе тобі отаке в окулярах з тоненьким носиком, хлюст хлюстом. Тут огонь, смерть, а воно із сестрами. Теж, прости, Господи, слово споганили. Розгул творить. Пошли таке в бій, дай в його команду народ. А ними всі штаби, всі обози запхані. Цигарки, перстені на пальчиках, сестри, подушки, тьху, теж вояки. Почали підводи зі села в наряд брати. Селяни це стійкою зовуть. Заберуть підводу до штабу, поставлять на добу, і дощ не дощ, сніг не сніг, стій, чапи, поки який хлюст зі сестрою на гулянку не зволить проїхатись. А спробуй, слово скажи. Морда твоя тріщатиме, бо така нечисть запальна, мов порох. Нерви, все нерви, безсонні ночі з бабами. Одеколон, що пили, мов воду. Спирт зі шпиталів сестри викрадали і пропивали. Лярви прокляті. Це твориться по цілому запіллі фронту. А там на фронті тисячі тисяч вмирає. Кров лється де тільки глянь. І це бачить дядько і кожна дитина. Паничики стало лайкою. «Ех», – каже бувало Матвій, – «хоч і кажуть, що не буде з Івана пана, але я думаю, що з кожного Івана ліпший був би пан, як оті хлюстхи. Нема в них крові живої, шкіра їх поту ніколи не пропускала, а піт з'їсть людину.
працею вигониться під знутра. Ого, Матвій навіть і до такого дійшов. І як не дійти? Хіба ж людина дерево чи тварина безмовна? Хіба ж йому очі не так на світ дивляться, як у мудрого сотворіння, що бачить біле, чорне, добро і зло? От тільки життя сутужне пішло. Сніги ранні вергнули з неба. Маршові роти йдуть тьма тьмою без настанку і кінця. До Матвієвої халупи десяток впхнуть і повернутися ніде. 7 душ своїх, 10 чужих. Сідають і так, сидячи, сплять. Дихати нема чим, коли б хоч махорнею не чадили. Вечором плиту розпалять, кип'яток на чай варять, жлуктять кацапи по 20 шклянок чаю. Цукру досить. Володька за булками пошлють. Сам Матвій у самий кут заб'ється десь на піч. Там справжня лазня. За махорчаним димом його зовсім і не видно. Настя коло плити душиться. Груди її диму не переносять. Кашель усі нутрощі вириває. Москалики просять: «Купи, матушка, палатку. Дешево. Полтинник даш і бери». Москалю, ми вже тих палаток накупили, що й не знаємо, де їх дівати. 30 копеєк дай і бери. Все одно на фронті брошу. Та кажу ж, що нема куди дівати. Ось дивіться, у нас усе з палаток. І штанята лобурям з палаток поробила, і старого палатками вбрала, і сама з ніг до голови в палатках. Негде і картошки сигарнуть-то. Скотская, мать его, поперек жизнь. Хохлы не умеют жить, богатые, а дураки. Зачем отец избу такую выстроил? Лесу, что ли, малать? Виспівує Ярославець. Ми тільки у 1913 году сюди перебралися. Вибачливо і старанно заявляє Матвій десь за хмар з найвищого престолу хатини. Не вмоготу було все разом. Банк платили, довги великі мали, проценти сплачували. Думали, це все на врем'я тільки. А тут війна грянула. А ти і війну по шапці. Строй і тільки, додає Вятчак. Нєдзя, старий вже я. Сам усього не попну. Всі плотники на фронті, а з бабами яка робота? Вєсті ма, замикає саратовець. Куда там у війну? Кой чорт у війну работ заняться хотит? А нам там вот ложиться некуда. Вот жизнь. Тетка эсь с ума сошла. На что матушка кряхтела, когда родила? Вот уже этого никак не ждала, чтоб нам и картишки разложить негде было. Волынь, гром ей обей, проклятую, лютує Рязанець. У нас-то вообще Хохляндия не страна, а недоразумение. На кой черт защищать ее? Рязань моя далеко, пусть ее немец берет. П'ють чай. Перед кожним мішечок цукру. Заїдають булочками. До чаю яблучка кришать. Хохляндію останніми словами здоблять. Матвієві хачину в щепки розпльовують. І все угли родниє згадують. Кожному видно своє на умі. Матвія духота з печі жене, дим очі вигризає. Але й на полу місця нема. Його дебела постать страждає. Кості за день досить натрудяться, а нема де розікласти їх для відпочинку. На полу в куті дебелий вояк розлютився, розклав віщовий мішок, виймає сало і їсть. Матвій підсідає до нього і вибачливо пояснює, чому він таку малу хату має. Не можна було, мовляв, це вже на 3-му місці будується. Вояк доїв добрий шмат сала і собі почав. «Теє», – починає він з протягом, –
Видно, полтавець. От ти там білобрисий, тикає він пальцем у рязанця. Чого так розкуткудахтався? Якого чорта халяву свою з рідкими вусами дереш? Волинь ти лаєш, Хахляндію розношиш. А зря. Жалко, чорт бери, що топчешся ти тут своїми клишавими лапами. Старіка отругаєш. Але коли, так сказати, правду за чуба взяти, та тобі одному з другим перед балами твоїми поставити, то вийде, що ти один з другим тільки й життя взнав, що тут. Нє-нє, не дуйся. Оце ти в себе коли бачив? Згріб полтавець у широку долоню торбину цукру і потрусив нею над головою. Дулю ти в себе бачив. Чаєм без сахару заливався та жер тюру. Да-да, не протестуй. Терпєніє. Злість мене бере, що ви, сукіни сини, влізете в чужу хату і вдаєте, що гаспода якісь. А дома в курятнику коптився, при лучині воші лущив, на полатах боки відлежував. Ось тобі зайдеш у якій-небудь Рязанщині, Михайловка чи Вшиловка, чи якась Розплюєвка в лісі заборсалась. Ізба стоїть. У ліс і не знаєш куди. Чад, бруд, свиня тут же рядочком рилом мудрості розводить. Далі полаті. Двоєтажна така собі хванеберія на 20 душ, як у тюрмі. Йдуть спати, і батько наказує синові: «Ти вот, Мішка, та не тряси со снохой целу ноч. Вам би все щенкам куралесіть. Щоб не змилитись, бо мати у лаптях спить. Да-да, не волнуйся, не волнуйся. Бачу, дмешся, правда, очі тобі коле». Полтавець у силу входить, руки в хід пустив і колотить кулаками дим. Повітря нагадує океан на мапі. Кацапи лютують, але полтавець міцно держить стерно своєї мови. Кацапські слова з прихрапом, з присвистом носа передає. «Та ти, каже, бачив коли-небудь у себе яблуко? Чи пробував коли булку? Чи знаєш ти, де вона росте і з чого її роблять? Ти он навіть не знаєш, з якого боку їсти її, от і зараз знизу почав. Та у вас навіть ложками не вміють їсти, а кладуть у рот лопаточками». Рязанець нарешті не видержує. «Врешь ти, сукін син! Вот как заеду в твою ряжку!» «Фі-фі-фі! Тільки підходь, як мазну у твою сплювачку! А це ти бачив?» Розгорнув полтавець хустинку, а там Георгій і медалія. Це вплинуло на рязанця. «Замовк! Так-так!» – каже полтавець. «Краще от замкни своє рило і мовчи. А на кой чорт воюю? А чого Хохляндію защищаю? Тьху, грім тебе ясний побий. Кликали ми тебе сюди, просили. То йди собі до чортової матері в свою кацапію і не псуй тут воздуха. А я? За що ми воюєм? А за що наш брат кров лє? За Волинь? Нєт, брат. За мазурські багна, за Варшаву, за Карпати. Ти, от сукін син, напевно, по околотках прошлявся, а я третій раз на фронт йду. 5 ран і у цю чепоху за отлічіє дістав. Ех, ви, сохами землю дряпаєте, дерев'яною бороною скородите, а дереш носа. Хами ви, от що. А тут на дядька напав, що хати тобі ще покоїв не виставив, що ти хоч раз на жість у чистому полежав. Дрянь ти, морда твоя осляча. Полтавець розійшовся до того, що, здавалося, зірветься і почне бити всіх тих кацапів. Щоки розчервонілись, очі заблищали. Слова вилітають з уст, мов удари сокири. До сварки вмішався вусатий бесарабець. Цей слухав. «Ша, кіндер, да ну вас до 100 бісів!
Якого диявола розприхалися? Брось!» «Нє, я йому докажу, що...» «Та брось, Коваленка, надо тобі з всякою задницею на рожни спиратись. А ти, Лаптьов, також ослом таким видався, якого мать твоя кобила дурака втелила. Молчать!» Полтавець замовк і сів на своє місце. Рязанець 20-ту чашку чаю. Бесарабець, щоб згладити прикрий настрій, розпочав врать. Вообще війна роз'їдає нашого брата. Коваленко чи Лаптьов, чорт, диявол, всіх однаково в грязюку все топче. Закроїв Бесарабець. Почав я, братці, самих, так сказати, Карпат, коли нашого брата послали в перві бої на австрійця. Не війна це була, а церемоніальний марш, парада. До наших ніг хлялись Галич, Львів, Перемишль. Закинули вуздечку на Карпати і дайош Вену. Славу руської зброї несли по кінцях штиків, а пісні ж, знаєте, лунали чортом по всій землі, як гукнемо було, хоч то горб чи камінь, хоч диявол душу твою давно льодом вкрив, все одно йохне нутро твоє і вогонь очима вулканом випресне. У 1915 на Новий рік були ми в горах Карпатах, на верхах, по яких лиш відьми на мітлах шугали. Стояли, значить, у лісі, мов ведмеді, вкриті льодом. Я був собі хлопчак от такий, як он, тикнув на Василя. Щічки рум'яні, вус засівавсь. Горів усякими любвами преподобної мироносиці Євгенії Петровни, любви обильної матрони славного міста Кишиньова. Зірвала мене рожевого, як квітку, а я чурбан чурбаном сльози лив. Віршами признання скиглив і думав вішатись, бо згубив, мовляв, красу невинну. Та, треба сказати, кров моя і душа, і все, що хочете, були на місці. А серце, ніби новий годинник у чистій ваті, чулось м'яко і цокотіло до всіх, включно Євгенії Петровни, такими звуками, що тепер посвищи. Але от 2 роки минуло, як покинув Петровну. Коли б ще отак собі чоловік жив, поле орав, жінку бив, з жидами лаявся. 2 роки, тьху, нюх табаки. Але у нас, брат, 2 роки підземного благоденствія, коли над тобою, перед тобою, за тобою янчить смерть, значить, ти з перкальового юнака станеш отаким ведмедем. Єж первий єсмь ас. Вуса тобі таким ось рогом попруть. Лоб щугуніє, очі олово. Дивись, не дивись, ні думки, ні страху, ні сумління в них, бо все там сірою масою злилось, от як пінявий сплювок. І тоді ти знаєш одно: гину я, все гинь, і чхаю я на все те, хоча б воно бо знає, яким там світом звалося. Пригадую, останній раз того самого Карпатського Нового року баталій наш польову службу Божу в лісі на галяві отакій ширізній зі сніговим паркетом відбув. Пригадую, ялиці отак у 2 стіні восковою колонадою в саме сіре небо шпичками вгрузли. Пригадую, дим кадильний від самого престолу димів, і попик наш у всяких честь честю, ризах, голоском, розкамарінським Божі слова розтягав аж до наших вух. А ми, мов ступи, рядами все, та все рядами з папахами, та кляпами, та синіми носами. Ех, і народ був, і церкву, і слово Бога на шпилі Карпат у часточках самого серця пана нашого винесли. І я там стояв і чув, що погони мої крилами ростуть і хочуть підняти мене понад усе.
І чув, що в душу мерзлу і мерзенну знов теплота ладану просякає і розводить лють мою воячу. А коли хрест над нами знявся, грохнули ми всі у сніг колінами і многоліття ринними голосами виводили. І тут зненацька бах, тарах, як хильнуло смереками, як судонуло мерзлою горою. Раз за разом 3 довбешки довбнуло сукіного сина у галяву. Ми то всі, і я, і батюшка з хрестом, і весь старшинний персонал, мов листя до землі припали і душами вп'ялися до її грудей. «Здорова!» – перервав котрийсь слухач. 20 трупів лишили на галяві. Змісило черепи, ех! І оповідач майнув пальцями лівої долоні. А ранені отак і повзали по власній крові, мов моржі. «Да бейте, братці, да бейте, Христа раді! Кий чорт добивать стане, хоч би ти кишки свої по цілій галяві розволік». І так чоловік спрашує: Бог чи чорт сильніший на цій землі? І тут чоловік і торкнеться от того самого нерву, на котрому висить уся людська манежерія. Так? Чи так? Куди от підеш, чого не візьмешся, всюди рука твоя торкнеться сажі з пекельного горла. І чоловік стане чорний, як оті челюсті печі, випалені вогнем. І серце його ствердне, і нерви всі зникнуть. Тому я й кажу, не видержимо, братці, повстанемо один на другого, будем, як пси, гризти один другому горло. Нема вже у нас отого всілякого. Бог, чорт, дівоча краса чи гнійна утроба розбитого чоловіка – все на одну пішло. Все от так, як смерч крутить землю з небом чорним стовпом. І наші голови закрутяться, і ми всі крикнемо: «Досить!» Брязнем усе об землю, і наші вінтовки, і наших старших, і наші заслуги. Потопчемо нашими чобітьми все те, перед чим колись репетували «Ура!», що на лобах у барвах несли, що в серцях сиділо теплим розумним словом, і що вело нас на смерть. Так, будете бачити, це станеться точно, бо весь наш люд, мільйон на мільйоні, втратив бажання далі тягнути лямку оцього скотського животіння. Бесарабець скінчив. У хаті тихо. Пики солдатів сторчали, мов умамлені. Після всі ворушилися, всі загомоніли, всі ловили поглядом: «Ну, як ти? А як ти? Що скажеш?» «І звідки він узявся такий тут розумний?» – подумав Володько, який не слухав, аж луктив цілим своїм єством слова солдата. «Ей, братва!» – кричав котрийсь з надвору. «Сюди!» Половина мужви знялись і в хмарі пари витиснулися в чорне провалля дверей. На дворі мороз. Велетенських розмірів місяць хвойно злетів на широчінь небес і зупинився. За лісом, за підлісом, там, де Угорське озеро, гуділо, гуло, клекотіло, здавалось, мороз і місячне сяйво тнуть і трощать ліси, мерзлу землю, кам'яні гори і саме склепіння неба, яке час від часу, ніби смертельно хвора людина, озарялося тремтячим струмом червоного сяйва. Кулемети лічили одним тягом. Гармати наподоблювали діда, що зайшов страшним коклюшем, посинів, зачмихав і вже не встані зупинити шаленого пориву. З глибини, десь під лісу, ніби з придушених подушками ротів, виривалося глухе «Ура! Ура! Ура!». Солдати збились тичбою, повитягували шиї. Між ними молодики безвусі, оті перкальові юнаки. Всі наслухають говору заходу,
який, здавалось, іде сюди якимись таємними підземними ходами. «Іж надает», – зауважив котрийсь. «Да, а завтра то і ми спробуємо німецького перця. Ми, браток, вже нанюхалися його, аж у носі крутить», – додав той самий полтавець. «Підемо спать». Байдуже закінчив він і пішов до хати. За ним і решта пішли. Лиш один молодик довше стояв і вслухався у мову війни. Назад не верталися. Шляхом назад гнали лиш часом козаки полонених. Ідуть цибаті кістяки по грузькій дорозі в черевиках з обмотками. Хочеться дивитися на них з витріщеними очима, такі вони дивні, чужі і не наші. «Хлєба!» – просить і протягає жовту ручиську. На долоні металеві грейцарі. «На чорта вони, сховай! Наш мат хліба!» «А, мадяр?» «Не дістанеш, коли мадяр!» А також гнали до штабу і зі штабу дезертирів. Це народ інший, розплювательний, вишкрипки Великої імперії. Приводили таких до штабу, клали, один козак всідався на карк, другий на п'яте, третій вкладав на дезертирську спину 25, 50 або й подвійно, відповідно до того, скільки раз без дозволу частину свою залишив. А козачні в жолобках повно. Рослі, стрункі, з кучером на 25. Дівоньки липнули до таких, а зупину не було. Не одна носила під серцем козачого сина. Кров волинських лісів і придонських степів зливалась в полум'ї кохання, і тремтіло серце, і палали очі, ноги самі в танець несли під козачу гармонію. У ці дні Володько пережив подію, що поклала йому на душі незабутній і незлічимий рубець. Все перегоріло і попіл розвіявся. Не розвіявся тільки отой зміст, який має в собі кожна подія. Весна, літо, осінь, зима кружляють навколо людини, що стоїть всередині всього. А зміст подій лишається в колі і творить повітря людини, творить її клімат. Стіл безногий, 100-крат проклятий, і купа книг, які Володькові руки зняли з-під вояцької підошви, наробила гамору. Вернувся ніби хтось до двора. Кажуть, знайшов порожні покої зі стінами, на яких одні плями вказували на минувшину. Пішли по селу запити та перепити. Докотилося і до Матвієвого хутора. Бо ж зінька Кущина, хрест святий і присяй бо, власними, от хай повилазять, як ні. Очима бачила, що Настя несла дуже гарний стіл. І вона, зінька Кущина, подумала собі, це певно з двора, ах хай йому частець. Підіткнула спідницю вище колін і стрімголов до двора. Спізнилася. Не знайшла більше стола для себе. Ну, чекай, вона тій Насті западенній не подарує. Понеслася і все чисто, де треба, розказала. Настю ніхто не чіпає, але Матвій таки дістав повестку. Тоді-то й тоді явитися до штабу корпусу. Жолобки, дня і так далі. У штабі суд і розправа. Те і друге короткі, стислі і без того, що зветься жалість. Кажуть, це всім на злість тітка Зінка пустила, там кладуть 25 у певне місце, заплати за вбиток і кінець. Матвій чутки легковажив, але повестка і козаки, які вже знали, що в таких випадках робити, повергли його у тьму і морок кромішний. Йти туди, спускати латані штани на такому-то сивому році життя? Ні, це трохи забагато. Ні, не брав, не крав ні соломини чужої, ні навіть у думці. В розглядах його, як далеко не сягають вони,
Все було, лиш не було ні одного зерна, що таїло б у собі корінь нечистого діла. Путь його довгий і встелений тернами, йшов він власними ногами, і криваві сліди, що лишалися за ним, були його сліди, литі з його крові. І от після тієї повістки Матвій раптом вгруз сам у себе. Він взяв папірець у руки, розглянув його, очі дивно погасли. Глянув на жінку, на Володька, і знов загорілися в вогні очей, як колись у дні Лебедщини. Кров його збурилась і закипіла. От вони, ті винуватці. Сидять перед його зором і кліпають своїми дурними балами. Скоч на них звірем і стратуй. Знищ разом з ганьбою і соромом. Ні, Матвій цього не зробить. Уже не той він, що був колись. Рука його, може, і міцна, але воля тріснула і подалася виразно. Встав мовчки, брязнув дверима і пішов до клуні. Через малюсіньку незамерзлу латку в тахлі вікна Володько бачив батькову постать, лисину без покриття зі жмутком рідкого довгого волосся, яке патлає і перегортає поривний північний вітер. Спина його виразно гнеться, мов ресора під великим тягарем. Здається, він несе 10-пудовий міх пшениці. Навіть, здається, ноги його слизькаються. «Батьку!» – кричить Володькова душа. «Батьку!» І рве щось те, що сидить у хлоп'ячих грудях, чого не змила ні війна, ні солдати. Рве його груди гостродошкульним гаком. А слів нема. Сліз також нема. У грудях ніби ріка замерзла, ломить свою поверхню і спинає одну на другу гостроканті крижини. Володько хліб жував, і коли батько вийшов, рот перестав працювати. Кусник хліба застряг у зубах, а решта, що був у руці, ліг на краєчку столу і лежить. Всі закамарки його душі наповнив гіркий дим згару, який гриз сумління, як гризе кислота залізо. А час біжить. Настав обід. З'явилася на столі миса тлустої зі салом капусти. Ніхто не торкається ні столу, ні ложок на нім. Пара капусти, мов зменшена хмара, піднімається і урочисто розкладає на боки свої патли. Розпочали Василь з Катериною, які гріха за собою не чули і які, може, і грішно тішаться з горя матері та її улюбленця. «Йди-но, клич тата!» – озвався Василь навмисне до Володька. Володько щойно прокинувся. Він спав, і очі спали. А прокинувшись, щось там накинув на плечі і пішов до клуні. Рипнув і відхилив тяжкі на дерев'яних бігунах половинні двері. Тихо тут, нікого нема. «Тату!» – несміливо промовив він. Ніхто не відгукнувся. Все мовчить такою впертою суворою мовчанкою. «Тату!» В околотах щось заворушилось. Схилена постать, кілька соломен на чуприні. Син ніколи не бачив сумнішого видовиська, і ніщо в світі не проймало його так гостро і боляче, як та картина зігнутої дебелої постаті з отими невинними соломенами на чуприні. «Ну, чого ти хоч?» – падає батьків запит. Володько дивився йому у вічі ясним, теплим поглядом. Батько глянув також, і зір їх зустрівся. І як дивно. Цього Володько ніколи б не міг пояснити. І чого з очей його викотились оті сльозини. Дивно і ще раз дивно. Коли ж він отак з нічого перед батьком плакав? Та ж ніколи. А то глянув і сльози пустив, а після цього рухнув на батька, піймав його руку і голосом розбитим «Ой, тату, тату!» просив. «Я ж не знав!» – ковтає Володько слова, літери,
точки і зупинки разом із солоними сльозинами, які нагально ринули з очей. Тату, я сам піду в штаб. Я розкажу. Хай мене і б'ють. Їй-богу, тату, піду. Батько ані не поворухнувся. Стоїть дещо похило, і ліва рука піднята в напрямку сина. Після чоло його зсунуло гармонію зморщок, заглибило їх, підняті на цілих 2 сантиметри брови. Очі, такі великі і такі все-таки добрі, виринули звідтіль з цієї ями. Володько ж знає, що під тими бровами, за тими зморшками і мішечками барви попелу ховаються батькові дзеркала, в яких світ і він сам, Володько, відбивалися у справжній величі натури буття, без єдиної струнки фальшивих барв чи тонів. На те якраз хтось над'їхав. Через шпари дилів видно на дворі 2 вершників на цибатих спітнілих конях. Один під'їхав під вікно і знайомими словами загукав: «Хазяїн! Отець! Дома ти?» Матвій вийшов з клуні. «Здрасте, отец! Мы вот опять к тебе!» – зрадів біловусий фуражир. «Солому имеешь? Цену получиш!» «Солому? Ні, не маю!» – проговорив Матвій. Вітер сипле зі стріхи дрібний сніг, який чіпляється неприкритої Матвієвої голови. Володько це помітив, здмухнув сльози, стрибнув до хати і виніс батькові вовнянку. «Да ты, старик, не упрямся! Знайомо дело, солому имеешь, не ври! Полно тебе упрямиться, как девка под венцом. 2 рубля за пуд получишь, пудов 20 надоть». «Ну, – сказав Матвій, – 2 рублі тепер не гроші, але солому свою я вам покажу, як хочете». І повів фуражира під ожеред. Це була купа промоклої овсяниці, яку розтягнули були солдати і яку він після підібрав. Солома запріла і змерзлася. Фуражир вийняв шаблю і ткнув нею пару разів у солому. Після жменю висмикнув і глянув. «Ничего, – сказав, – берем. От самого утра ездим, нигде соломи нет». «Як хочете». З цим вершники від'їхали, заявивши, що завтра приїдуть по солому. «От бач, – сказав Матвій Володькові і Василеві, який також вийшов з хати. «А треба було, дубило їх ма, все нищити. Мене те все вже дурним робить». «Ходіть, тату, їсти», – сказав Володько. «Ходіть, бо капуста холоне», – додав Василь. Їв Матвій мовчки і мало. Поїв і знов на двір подався. Володько слідкував за батьком, пильнував кожного його кроку. 3-го критичного дня Матвій вибрався до штабу. Зрання зірвався вітер і мело снігом. У штабі треба бути в 9 часов. Але годинника нема, сонце також не світить, тому ранок застав Матвія і Володька, який разом з батьком не спав цілу ніч, на ногах. Ах, і ніч то була. Володько бачив не раз, як нагай офіцера здіймався над головою вояка. Бачив, як вояк стояв струнко, не смів захищатися. І тільки очі та уста вказували, що в тій людині є душа і все те, що чинить вираз болю. І от на місці такого вояка Володько уявляв собі батька. І ще гірше. Там кладуть, знімають штани. Хлопець зціпив зуби, обертав головою, і з уст його рвалися куснями згуки. «Ні, ні!» Володько піде, впаде, розкаже все. «Де ж ті пани? Де в чорта ті пани? Може б вони не тягнули його батька, який ніколи ж не був на панському дворі, який навіть не знає, як виглядають ті покої?» Панський двір аж за селом і за долиною.
чого б туди батько ходив? То тільки його, Володька, понесла туди нечиста сила, щоб учинити нечувану для родини біду. Ранок. Батько чомусь заговорив, не є такий сумний, як минулі дні. Говорить за всякі господарські справи, щоб усе було в порядку, на коли б його задержали чи що. Але хіба це Володькові втіха? Мати, мов у воду опущена. Пече картопляні млинці, і очі її мокрі. Батько з'їв кілька. Ну, каже, ліпше піду. Ліпше хай прийдеш скорше, як спізнишся. І одягається. Вийшов, не сказавши ні слова. Володько також накинув відоме своє пальтішко, що з великого зробилося малим, і з нового аж надто старим. Латки почіплялися до нього, де тільки могли, і барви їх – сама невибагливість та суперечність. Хто знає, куди збирається Володько і яке кому діло, куди він збирається. Вийшов під ранок і метелицю, вибрався через замету, де лишився батьків глибокий слід, на шлях і пішов у напрямку Жолобецького лісу. Вітер пре в спину. Спереду ледь маячить темна постать. Батькова постать. Сліди його одразу замітає вітер, хоча Володько широко ступає, щоб попадати чобітьми на ті самі місця. Чи бачив батько свого послідовника? Хто знає. Він не оглядався. Йшов усе далі полем. Вітер напирав йому в спину, прибивав до ніг критого військовою шинелею кожуха. Ага. Он він оглянувся, обернувся. Видно, таки зауважив, бо ж став. Володько зупинився також. Аоe! Видно, батько гукає. Вітер рве на шматочки слова і розсіває, де йому хочеться. Ще й ще кричить батько, але син, хоч ти його вбий, не розбирає ні одного півслова. Он батько махає рукою, одвертається і борхається далі. Володько, мов тінь, волочиться за ним. Матвій ще раз оглянувся і йде назад. Тікати? Стояти? Поки що стоїть хлопець і чує. Вернися! Куди ж? Вітер люто шарпає і пре вперед. Здається, коли б пустився та ліг на снігову габу, понісся б вихором, мов дубовий лист просто на чорну лісову стіну. Вернися, ти, шмаркачу! Куди там полізеш? Марш мені додому, чуєш? Наказую. Брав той наказ хлопець, як те останнє, що одно хіба поверне ним. Проти вітру, проти метелиці і проти власного сумління. Додому. Матвій пішов далі. Син його стоїть на місці і дивиться йому вслід. Фію, фію! Їдко і хижо вчепився вітер якоїсь сухої билинки і висвистує беззубим ротом. Он плужаться сірі оберемки. Здалека ні ніг, ні коліс не видно. Здається, щось над землею проти вітру повзе. Щось, видно, надто вперте. Після видно, що то підводи. На них? Хто ж має бути на них? Це підводи зимського обозу, що лазить отут кожний день і під мерзлими брезентами тягає сюди й туди якісь клунки. Люди повлазили у кожухи, у валянки, в сибірські шапки, що й грім їм ніщо. Коні якось тягнуть оті возиська, що нагадують мажі середньовіччя. Шпиці в колесах затинковані багном та зледенілим снігом. Пропустив повз себе земців. Далі з лісу вирвалися козаки. До чорта хіба в таку пору верхи їздити? Носи їм померзли, коні борюкаються з вітром. Чи бачили вони Володька, що ось збоку стоїть чогось і чапить на холоді? Хто там їх знає? Чи ж їм до якогось там Володька тепер? Кожний щось має своє. А Володько ось постоїть ще трохи, поки батько не зникне із зору, і вернеться.
Що ж йому ще залишається? Не впадеш отут серед снігу і не дозволить вкрити себе заметою, поки серце його чітко і міцно стукотить у дзвінких грудях, що ніколи не відмовляли місця і простору отому метушливому куснику м'яса. Матвій вже зник. Тільки сіра завіса від неба до землі, окружена чорним рубцем лісу. І там десь по тому вже боці і батько Володька. Хлопець вернувся. Але так трагічно не було, як це видавалося. У штабі і своїх справ до чортової матері. Хто там особливо за якісь барські стільці та бебехи буде голову сушити? Був, правда, якийсь в окулярах, що самі до носа вчепилися, питав Матвія, покартав, що, мовляв, не до свого діла старий брався. Натомість старий делікатно, уважно та докладно вияснив, що ото жінка і малий полізли туди, а він сам Богу душу винен, і хай який суд прийде, то він на хрест присягне, що ніколи в житті чужої соломини для себе не взяв. Той в окулярах і недовго питав. Чогось розсердився, лаяв управляючого. «Война! А он черт знает, с чем лезет. Иди, старик, домой и сиди на печке». От і все. Вернувся Матвій і все до слова розповів. Володько і очима, і ротом, і вухами впиває слова, і з кожним згуком з душі його сповзає тягар великий. Але все-таки весь не сповз, а лишився десь там, мов рештки якогось намулу. У цей саме час за селом на Телявецьких, Башковецьких і Угорських полях риють окопи. День по день ходять до них сільські дівчата та підлітки хлопці. Ходить і Катерина. Дощ, сніг, мороз, метелиця – все одно. Війна ж не стоїть у дощ і метелицю. Хлопцям, що понад 15 років мають, платять руб. Дівчатам усім на гул 50 копійок. Справляють дороги. Рубають молодий ліс і жердям стеляють дорогу. Рубають хворост, в'яжуть в'язки, стелять по дорозі і присипають. Праці досить, та хісна мало. Умерла тоді Марта, сестра Гнитки. Молода ясноока дівчина. Володько на похорон ходив. Пішла, назяблася на окопах, дістала якусь погибель, покашляла 2 тижні, похирляла і відійшла. Мала 18 літ. Саме тоді і Гнитку, білобілетчика, потягнули. А Володько, хіба він сам не працював для війни? Перед Різдвом метелиці ущухли і почалася відлига. Хімерний лютий захід жбурнув дикими теплими вітрами. Щезли на вікнах ласиці, поспіхом оголювалася земля. Дорога погнулась, попустила, і тяжкі батарейні коні місять мерзенну багнюку. Гострий наказ – всі до праці. Погнали з кожної хати по 2, по 3. Катерина не вилазить з окопів. Василь ліг, кашель його душить. У грудях пекло, голова стяжіла. Простудився, видно. Забрали Володька. Пішов він у казьонний ліс і день по день січе хворост на дорогу. Сажень – руб. Вечором тягнеться 7 верстов додому. Приходить і навіть роздягатись не хочеться, але лягти ніде. Скрізь москалі з маршових рот. На Різдво першого дня по всеношній люди святкувати захотіли, не вийшли до праці. Саперне начальство 2 верхівців замість старости в наказ по селі пустило. Ті буревієм пролетіли селом, від п'ят до очей в багні, нагаями, кого зустріли, списали вздовж і впоперек. До кого в хати ввігналися, застали людей при обіді. Столи, миски, горшки – все стрімголов на боки розліталося. А хто був у хаті, кожний хапав лопату і до праці. Дісталося і хворому Василеві, бо в Матвія в той час якраз нікого дома не було.
Лютий сапер накинувся на хворого і сперезав його кілька разів нагаєм. Після лісу Володько ходив до окопів. По відлизі знов притиснув мороз. Гола земля закостеніла, і тільки де-не-де видно снігові лати. Ранок. Усі зі світанком встають. Мати варить кірпічний чай. Катерина, Василь і Володько йдуть. Вдома батько, мати і малі. По полях копають глибоченні ями, ярусами вкладають дерево, засипають землею. Копають окопи сходами, бліндажами, скорострільними гніздами, перебіжками, захоронками. На весну, видно, наступу сподіваються. По цілому запіллі фронту йде чи повзе праця. Копають ями, їх заносив сніг. Сніг розставав, і ями заливались водою, обвалювались, ринулись. Після їх оправляють. Часто цілу лінію окопів касували і починали нову. Чому це так? Пощо Володько не міг знати? Ніхто й інший цього не знає. На то є там вгорі інженери. В мудрість тих інженерів навіть останній непомітний хлопчина Володько не вірить. Стільки народу, стільки праці, зайвої, нерозумної, стільки грошей. Нічого не робиться докладно, освоєно. Знаряддя праці, якого цілі гори навезли, не шанується, нищиться. Купи іржавих з відбитими ручилнами келепів, лопат валяється без догляду, і їх розтягає хто хоче. Доглядачі-сапери від найменшого до найстаршого дивляться на все з наплювательної точки зрення. По бліндажах горять огні, і там гуляють з дівками Бикови, Грикови, Колумбаєви. Пики в них повні, червоні, одягнені у довжелезні шинелі, взуті у валянки, в папахах, з-під яких стирчить лиш ніс, під котрими беззупинно димить махорочна цигарка. Деякі дівки набирають собі багато днів, іншим їх знов не достає. Володько в своєму пальтечку та чобітках надто гостро відчуває холод. На нього не звертає уваги ніякий Биков, а жене у баранячий ріг. Тільки Володьками і тягнулася праця, наскільки ставало їх сили. Мозолі на хлоп'ячих руках, душевне огірчення, злість на несправедливість. З Володьком сотні інших хлопчиків, подібних на виколуплені земляні брили. Всі вони довбають келепами, рискалями мерзлу землю. Бризки її січуть у вічі. Вітер стреже полями, смалить обличчя, що горить лютою барвою. Червоне буревійне сонце поволі хилиться і спадає за Вашковецький ліс. У суботу в хаті Трохима Пацюка коло церкви розчот за цілий місяць. Низька, простора кімната. У передньому куті під 2 ярусами образів довгий стіл. За столом штабс-капітан Смірнов. Червона, випещена пика. Чуб ївжаком, випучені сірі очі, на них пенсне. Борідка шпаньолка. Перед Смірновим скринька новеньких, ні разу не вживаних банківок. 25 рублівки, 10, 5, 3 і 1 рублівки. Побіч Смірнова секретар з 3 личками. Перед ним список і рахівниця. Від столу до порога черга, плече в плече людей. Дівки, старші дядьки, молоді хлопці. Обличчя їх цегельної барви, чуприни розбиті, очі загнані в свої місця міцно і рішуче. Черга вривається коло дверей, які весь час рипаються. За дверима знов черга, а там море людських голів. Все то за получкою за дні свої прийшло. Кожний добре лічив ті дні, випікав їх жаріючою думкою на мозку. Є між тими людьми 3 з Матвієвої родини – Катерина, Василь і Володько. Черга його, на щастя, недалека. Літера «Д» тут багато допомагає.
Ось він уже добрався за поріг хати. Викликають. «Горпіна Гуць!» «Є!» «Сколько днів?» 20. «Ого!» – думає Володько. «От бреше! Вона більше, ніж 8 днів не має, та й то лиш по бліндажах з Биковим перекидалась». Цок-цок на рахівниці і новенька 10-рублівка у Горпининих руках. «Та, Хресто святий, ота Горпина має щастя. Капітанові замітала підлогу, а диви!» – шепочуть інші дівки. «А хіба тільки капітан? А з тим, як його, отим рудим Риком, чи як його, хіба не бачила?» «Софія Гладюк!» – викликають далі. «Є! Сколько днів?» «Та 20. Цок-цок, Софія дістала дрібними. Вона й рахувати не має часу. Скорше випихають геть, бо он ще сотні ждуть. Раденька, що дістала, біжить на двір, перед вікном під світлом лічить. «Матінко Божа! Ах, Христос святий! Вони мені рубля не додали! А грім мене побий, коли не так!» У дівчини плач рветься. Але куди й бігти, кому скаржитись? Он сидить той капітан, але добийся до нього. Он він і виплату перервав, бо Денчик чай у глечику приніс, і шклянку, і блюдечко. Поставив шклянку, чай через цідилечко блискуче процідив. Блищить чай, мов огонь. А капітан сьорбає потрошки та малюсінькими сухими коржиками закусує. Володько ще від полудня нічого не їв, але, дивлячись на блискучий чай і на сухарці, йому зовсім не хотілося їсти. Не ті почування виринають. Капітан і його срібні пагони, і гудзики блискучі з орлами, і чай з цідилочкою та коржиками, і ті купи грошей. Все те щось не з цього світу праці. Це щось іншого. Це щось недосяжне нам усім, що стоїмо тут довгою чергою, щоб получити оті 5, 10, 15 по заслузі рублів. І люди коло нього ніби пружини. Все, ваш високоблагородь, та за каблуками цокають. Навіть отой з 3 личками, також в окулярах, а і той все. Так точно, ваш високоблагородь. Нікак нет, ваш високоблагородь. Цок-цок-цок. Рубль, 2, 5, 10, 100, тисячі. Тож там тисячі, їй-богу, тисячі. І капітан дивиться на них випученими очима. Байдуже то з тієї, то з онтієї коробки бере папірець і дає Горпині, Софії, Килинні, Ганні. Кому скільки хоче, як хоче і що хоче. Боже, який я маленький проти того капітана, думає Володько. Одно слово його і мене нема. Нарешті, Довбенко Владімір. Єсть! Викрикнув Володько і здригнувся. Тремтить, мов пропасниця його напала. Стояв у черзі, тиснеться наперед, шапку в руці зім'яв. Сколько дней? 20. Він добре пам'ятає. 20. Ти вот, починає капітан, підперши лівою рукою клинцеву борідку. Уже большой. Сколько тебе лет? Я рожден 1000 і такого-то года, мудро відповідав хлопець. Да, значить, ти не малий. А хто тебе так научив врать? І очі впер на хлопця гострі і сердиті. Володько зніяковів до болю. Врать? Що ж він вре? І його очам так зробилося, ніби їм соромно стирчати в голові. Да, підносить капітан голос. Ты врешь, как жид. Сразу видно, что вором будешь. На, получай і марш отсюда. Як Володько брав ті гроші і як зробив марш отсюда, про це можуть краще розказати інші, що за ним стояли. Сам він якось не пам'ятає всього. Знає, що вилетів на подвір'я.
Знає, що в темних сінях зачепився кишенею за завертку дверей і як слід розпанахав пальтичко. «Чорт його бери», – подумав він, – «хай дереться, уже є нова шинеля, і йому самі тато обіцяли одвести її до Шумська та перешити. Ось і гроші є». Рахує їх раз, другий. Що там довго рахувати? Ось 5 рублів цілих, а ось 4 по рублі. Разом 9. Рубля вкрали. А коли б не вкрали, мав би 10. 10 рублів все-таки копійка. А так вже зжився був з думкою 10 рублів. Но підпер носа кулаком і... А що його сказати татові? Що подумають, що взяв собі рубля? Хто там ще репетує? Репетував Хома Етоє. Перш усього йому перекрутили прізвище. Написали Етоє. Який він Етоє? Етоє? Як його якась там дурна баба по вуличному зве, то це не значить, що і в бамаги так записувати. Моя фамилія Етоє Бондарець. Так, ваше благородіє, так є правильно. Мій Ет малий без слуху, онімів, а хтось за нього підсказав і вийшло Етоє. Я його законний отець і прийшов за нього получить генгі. Бо що Ет з німим? Його куди пхнеш, піде. А находив він 20 днів по піврубля. Мало чуєте, ваше благородіє, по 50 копійок такому хлопцеві. Дуже мало. 10 рублів. Ет маю получити. Хома ще до свого Етої не любить докінчувати слів у родових відмінках. Смірнов подивився на такого говіркого чоловіка, зняв окуляри, витер, знов наложив. Після гроші вилічив і мовчки дав Хомі. Той хотів одразу і полічити. «Вон, вон, старик, вон, пшол, говорять тебе, там посчитаєш дома на печці». Пхають Хому, але він опирається і рахує. Крикнув він коло дверей. «Так це, Ет, звінітє, обман! Малий мій лазив до отих окопів, ваше благородіє. Тут все 8 рублі. Такі, Ет, що-та мені, такі що-та». «Куда прьош?» – визвірився на нього солдат. Але Бондарець на таке не зважає. «Ваш благородіє!» – кричить він. «Тут ось ошибка случилася. Мій малий німой, його...» «Хто там шуміт?» Пружньо встав і ревнув Смірнов, а очі його ще більше вип'ялись, ніби їх хто видув зсередини. «Позвать його!» Бондарця штовхнули в плечі, і він опинився перед самим благородієм. «Так вот ето ти врешь?» – визвірився Смірнов, аж нижня челюстина подалася йому наперед. Юрба людей принишкла. «Ты вот шуметь вздумал? Бунтовать? Да? Отвечай! Бунтовать хотишь? Солдат!» «Слушай, ваш високоблагородь!» «Я...» Не злякався, а сміло і навіть задавакувато почав Хома. «Я, Ет, ваше благородіє, тільки за правду. У мене тоє тільки і єсть ще один отой німой. Старший мій син упав під Варшавою, а середній кузніцой у кавалерії служить. Я маю право за свого німого сина слово піднять». «Молчать!» – скипів одразу Смірнов. Він ніби з пороху зліплений, а тут якийсь паршивець Бондарець підсунув сірника. І очі, і брови, і борідка – все танцює по обличчі. Кулак раз, 2 брязнув об стіл, і кілька банкнотів піднялось і в темний низ вертко спустилось. «Ты что, солдат? Взять его! Завтра мы его, распросукиного сына, в православную веру обратим». Хому вхопили, ніби він гарячий вуглик, і виперли. «Це кров моя,
гукав він. Тут, ет, як бачу, мошенство. Тут, ет, і слово не скажи. Але твердий саперний кулак стукнув Хому просто по зубах, і той заїкнувся на півслові. Кажуть, кров так і поляла йому через шпакуваті вуса, і бороду геть чисто перебарвила. А Смірнов більше не міг виплачувати. Після такого хвилювання хто б міг виплачувати? Люди масово рухнули додому. І треба було йому за якогось рубля знімати бучу? Сердився хтось. Ні, я не согласен, перечить другий. Тут перву ролю грає справедливість. Хіба ж не сукін син отой самий капітан? Та це ж звісно, а хіба вони не всі такі? Їздив я оце до штабу на стійку. Стаю, мерзну я, мерзне худоба, а він, таку його мать, визвірявся до мене, що я, бач, килима з дому не взяв. А може, я того килима дома зовсім і не маю. А якби й просто на в'язці сів, що йому відлетіло б? То зветься війна. Один на фронті в мерзлому багні лежить, а другий, бач, на в'язці соломи не сяде. Бо, бач, порядки. Що, чуєте, про того капітана говорять, то тільки мразь і стид. Живе ото в школі. До нього ніби всі оті вищі члени з'їжджаються. Позавішують, каже, вікна червоним. На столі пляшок повно. Боже цара ревуть. Тож то ота сама Горпина й казала. Каже, впоїли, роздягли її. Тьху, бий тебе, Божа сила. Вона, бачте, нічого собі, а от до чого докотилася. Шлюха. Сестри навчили. Володько вертається додому і слухає, що гуторять. Бачив і сам він, що за школою багато бляшанок з доброї риби, з овочів, з різними написами валяється. Горпина хвалилася, що вино туди ящиками привозять. Чорт його бери, того рубля, вертиться у хлопця думка. Добре, що принаймні й ті дістав. А рубля він дома має, доложить і все батькові на перешиття шинелі віддасть. Там, де село кінчається і починаються хутори, зустрічає Володько маршові роти. Сьогодні пригнали їх видимо-невидимо. Ніби повінь залили вони село, кричать, матюкаються. Все молоді кацапчуки, що говорять з прихрапом у ніс, ковтаючи слова. Одягнені добре, нові до самих п'ят шинелі, вовняні сірі шапки, добрі з довгими халявами чоботи. Казали, що наступ буде, ага, то оце ж і женуть. Володько йде повз лави вояків і, здається, не буде їм кінця. Йдуть і йдуть, топчуть дорогу. Все по 4 навантажені, брящать металеві речі. Дома застав повно. Увійшов до хати і, здається, попав у гостей чагарник із живих дерев. На лавці, на печі, на миснику, скрізь, де тільки є якесь місце, горе наплечних мішків, пояси з патронташами, мокрі шинелі, газові маски, лопатки, сокири. Під плитою вже топиться, а на плиті 2 здоровенні баняки води. Під комином безліч котелків, і в кожному щось із харчів видно. Ага, вот-вот, мальчик появился. Ребят, вот нам мальчик за булками сбегает, загуторили солдати. Хош, малиш, за булками йти, да? Да, кивнув головою Володько. Ребят, загукав один солдатик, давай деньги, мальчик за булками идет. Почем булки? Да черт знает. По 10 тить, что ли? Мне 2, мне 3, нам с Гришкой 5. Да не галдите все, как лешие. По порядку. Митька, подай мою сумку. Вот та, которая с пятном.
Да не бросай на голову! Вот, сукин сын, мать твоя ведьма, никак русский человек не держит порядка. Петруха! Да растаку твою в самом деле! В меня там сырь, а ты задницу туды прешь. Эй, щенки, не орите! Вот мальчик ждет. Встав і крикнув старший солдат. Вирвавшись на вільний простір з купою марок у руці, Володько знов жене в село. Дивне відчування. Здається, село змінилося і зникло. Неймовірно велика кількість людей обернула його в якусь людську комашню. Все скрізь ворушиться. Дим над стріхами зводиться, подвір'я гудуть, вовтузяться, дорога, незважаючи на приморозок, стоптана до того, що розтає сніг і ріденька грязюка збігає у рови. Сюди і туди без перерви снують люди. Своя мова зникла. Її залила чужа акаюча, горлова. Хмари круглі, мов барани, летять гладеньким небом, кубляться навколо молодого місяця, подекуди миготять зорі. Коло бувшої шкальні черга за булками виповзає кінцем аж на дорогу. До неї прилипають все нові і нові кільця. Але Володько не дурень. Він знає ходи до крамниці і по короткому часі з мішком булок на плечах вертається додому. Тут чай на столі. Парує, димить. З вояцьких облич стікає піт. Булки розхапали і почалася жерня. Володько заробив піврубля, але це його не так особливо тішило. Нема де сісти, а він і так цілий день мерзнув на дворі. За чаєм розмови і сварка. Найшовся старший вояк, який розносив начальство. В той час хтось застукав у вікно. «Хазяїн! Хазяїн! Вийди, отець!» Матвій почув голос біловусого фуражира. Накинув кожуха і витиснувся на двір. «Ти, отець?» «Я. А що таке?» Матвій бачить, що фуражир не сам. З ним ще один кінно-гарматник. «Приймай, старік, нас ночевать!» «Ну, – знизує плечима Матвій, – у мене і так повна хата, навіть сісти ніде». «Не лобейся, отец, мы всю деревню съездили, там еще хуже и твоего. У сараях люди сплять». Що робити? Завів коні до клуні, а люди втиснулися до хати. Вояк далі розмову веде. У них, чортового сина, все якось не так. Там, наприклад, чи вояк, чи офіцер, все одно. Дисципліна то дисципліна, але не наша. У нас солдат – грязь, багно, сплювак. Офіцер – цар, Бог – недосяжне щось. Солдату хоч сапогом по лиці, нічого. Офіцер салфеткою та воз підпирає. 2 рази був у пліну, 2 рази втік. 3 рани дістав. Тепер піду і посвищу. Сам в полон піду. Досить воював, досить кров проливав, досить царя, от того самого невидимого царя, штихом і груддю захищав. Там он Распутіна робота наривом на Росії сходить. Цариця у дворці гуляє, а ти йди бийся, по Карпатах дерись. От наженуть дітвори. Ну, от ти жовторотий? Чаво? Витріщив очі молоденький Кацапчук. Знаєш ти, куди йдеш? Вестіма, на фронт. Дурак, на смерть, на гибель. Завтра з тебе лупленого осла одні ратиці лишаться. От заженуть вас, а завтра в атаку. 100 тисяч і виложать. З Пітера, з Владивостока, з Бердичева, із самарянських степів усіх дураків женуть на бойню, на м'ясо гармат, на ганьбу, якої світ не бачив. І вже, здається, досить. Париж, Карпати, Балкани, Альпи, Манчжурія – все ми,
все наш брат солдат трупом вкладав, дорогу 1000 верст ногами своїми робив. А коли кінець? Спрашую, коли кінець? Далой! І зненацька в цю саму мить, коли всі напружено слухали промовця, тарахнув страшний вибух. Хатина здригнулась. Всі замовкли. Лампа згасла і хильнулась густа тяжка темнота. Настя дико викрикнула і майже умліла. Мала Василина, що спала на полу, прокинулася і почала плакати. «Какой там сукін син балуєт?» реве з темності густий голос. Блиснула бензинова запальничка і освітила хмарку диму, що поволі розповзався над головами солдат. Деякі з них поблідли на папір. Виявляється, біловусий фуражир обурився мовою солдата і пострілом револьвера припинив її. «Ти що, мать твою растаку?» накинувся фуражир на промовця. «Бунтовать? Бунтовать вздумал? Знаешь, что за такие разговоры дают? Не видишь, здесь дети?» «А ти хто такой?» сміло, вперто і виразно питає промовець. «Супчик? Кожелуп? Тыльная крыса? Фронту ты, сукин сын, не видал. Плюю я на твои угрозы. Мне все равно, хоть сегодня, хоть завтра пулю в лоб вгони. Плювать мне на всю эту военную жизнь. Вижу, рыло твое вот как разнесло. Ряжка хоть помої виливай». Відрубав і тиша. І що ж? Нічого. Тиша, ніби всі скам'яніли. Фуражир виразно пружився плигнути на подобу тигра, схопити нахабного збунтованого піхтура за горло, але тут, ніби по команді, стало між ними кількох солдат. «Нєт, братце, драться дудки!» Схопили обох і погрузили в масу солдат, одного коло порога, другого на лаві коло столу. Після цього запала напружена мовчанка. Далі хтось щось заговорить уривком лайки. Матвій і родина на полу коло печі. Всі нагострили цікавість. Матвій більше байдуже. Настя уже хотіла кинутися розбороняти. Василь, Володько і Хведот з виразом недовершеного страху, цікавості і навіть якогось вдоволення. Клалися спати. Несли солому, і хто де міг, схилив голову. Володько чув надзвичайну втому, але пережите дня все-таки було настільки приймаючим, що уривки втомленої думки весь час чіплялися бачених і пережитих людей і картин. Перший раз почув кілька незнайомих слів. Перший раз бачив огонь в очах вояка, який сказав простими і певними словами те, що таїла в заледенілому нутрі більша частина солдатської маси. І як рішуче, які очі, які зморшки коло кутиків уст і як ціпився кулак. Це, чорт бери. Сон. Виплата. Смірнов. Знов новенькі банківки. Чорний простір і безліч вояцьких облич у папахах. З торбами. Постріл. Ще раз здригнувся хлопець. Груди потягли струм густого тяжкого повітря і почали рівно і мірно гойдатись, ніби спокійне море після ущухлого буревію.
Розділ 6. Чорний простір без початку і кінця. Сірі клуби туману в оприсках стрільних іскор, що вириваються і зникають. Земля була невлаштована, і Дух Божий, всеможний шум, несеться всередині всього і лишає по собі творчі початки. Як ділилось світло і тьма, як радів і яснішав етер, як завертався перший раз хаос, задзвенів у пружніх руках великого майстра, що дув на прискаючу вогнем масу своїм натхненним подухом творчості. Клались гори вправо й уліво, океан вздовж сяючим плесом опав, відбив блакить і жбурнув удалечінь і ширінь. Родилась людина. Брав майстер першу частину землі як основу. Брав він також частинку від дерева живого і від мертвого каменя. Брав воду солону і не забув барву від лілей, і від рож пахучих, і від фіалок весни. І ще не все. От стоїть твір перед очима Творця, має вигляд барву, але не має того, що зветься кров. І тоді брав Творець частинки вогню та ділив їх на барву і тепло. Зачерпнув роси з-під небесних височин, що впала була на лист рослин, змішав з барвою вогню. Далі все запалив, і вийшов твір прекрасний. І сказав Творець: «Насолода творчості хай буде вічною, хай ніколи не буде віднятий мені мій різець. Я буду безконечно нищити тебе, мій великий твір, щоб мав змогу безконечно творити наново. На ось і вложи у груди твої цей червоний зліпок. Барви його – барви вогню. Йому властиві властивості хижого звіра і невинного ягняти. По цій стороні його добро, по цій зло. Вони є тим коромислом, на котрому спочиває тягар життя. Увага! Відкрий свої очі й вуха, бач і чуй. Шум океанів, пралісів, співи птахів, рокоти грому брязнули з усіх боків. Небо дивилося синім оком, і відбились у нім квіти, дерева, мов у дзеркалі. І сказав майстер: «Збери всі шуми, співи, вигуки і вибери з них найліпше. Це буде твоїм словом. І всі барви, які є, які я складаю в число днів мого творення, хай будуть доступні оку твоєму. Я так хочу». Сталося слово, росло навколо воно, множилося, обняло світ. Найбільшим даром нагородив тебе майстер, тебе одиноко, людино. Полем іде Матвій. Західний вогкий вітер протискається до чорної плоті землі і жере хрусткий соковитий сніг. Гарматні рокоти тріпотливо мішаються з першим співом жайворонка. Повітря крає літак, що прямує над Жолобецький ліс. Там гупонуло кілька вибухів, на котрі відповів дрібним цокотом скоростріл. Маршові роти, що вилазили з лісу, лягли, мов кошена трава. А літак все кружляє. Ось він над головою Матвія. Став чоловік, задер голову. «Дивись, різун й гома, гармидер!» І не договорив. Щось неймовірне брязнуло в його вухах. Дикі дзвони дзвонили навкруги, пітьма з блискавками линула у порожнечу світу. І вже не хотілося йому більше нічого. Клякнув до чорної лати землі, що вилізла з-під снігу. Руку праву відкинув від себе, на лівій лежала голова. З-під рідкого волосся на чолі виступила червоної барви роса, збилась у струмок, стекла чолом через перенісся, ліве око і покапала на землю. «Тату! Тату!»
женеться і гукає Володько. Біжить через поле грязюкою. Земля рветься за його чоботятами і розлітається за карвашами навкруги. Він вже не чує ні літака, що все ще кружляє у блакиті, ні вибухів, зривів, ні криків, що несуться з-під лісу. Здалека бачить він, що там, де йшов батько, порожньо. Чув вибух, і серце його йокнуло таким різким болем, якого ще не відчував ніколи. Тисячі тисяч вибухів шаленими рокотами згучали в його вухах, але всі вони не торкались його нутра. Цей один тріпонув ним цілим. Затремтіли руки, ноги. У очах чорний дим вився дивовижними клубами. «Тату! Тату!» Прибіг. «Та!» Впав на батька. На руках, на ногах, на тілі купи грязюки. Дивно і страшно лежить голова. У горлі Володька засікся віддих, і він не знає, що робити. Судорожно стискає батька, а коліна його вгрузли в землю. «Тату! Тату!» вирвалося нарешті в нього. «Ой, тату! Що з вами?» Він знав, що з татом. Долоня його торкнулася чола, і на ній лишилась одна пляма. Він швидко тернув нею об штани. «Ой!» вирвалось у нього, ніби йому пекло, а батько непорушний. Але переляк, окам'янілість змислів, від чого, здавалось, Володькові окам'яніла також ціла природа навколо, одним штовхуном зрушив у рух один удар батькового серця. Хлопець вигукнув, ще раз припав вухом до грудей і навіть затримався. Чує. Так, б'ється. З неуявної глибини доходять удар за ударом. Кроки батькового серця. І Володько переконаний, що це б'є рівним боєм могутня чорна земля. Дикий і розгублений побіг в напрямку своєї оселі, з подвір'я котрої, незважаючи на небезпеку, бігли мати, Василь, Катерина, Хведот. Всі бліді, всі окаті, і вітер, як на те, пружно б'є проти них. Коли добігли, батько вже дивився. Дивився рівно і спокійно. Очі темно-сині і ясні, а Володько перший раз надмірно звернув увагу на той погляд, що дивився просто у вічність неба. Земля мокра. Коліна Матвієвої родини вгрузли в її поверхню. Жах, надія, благання Бога. Ні, це не родина. Це сам один Матвій у своєму великому продовженні. Це він. Безперечно, він. І той жахливий рев Юнкерса, що летів з висоти, і ті вибухи, що гулкою луною стрясали лісом, не встані стлумити непереможного бажання жити. Він жив, хоч не раз, бувало, виривалося з його уст. Чесна людина смерті не боїться. Страшно хіба те, що ти переконаний, як ще багато діла не довелося довести тобі до кінця. А решта... І правда, Матвій не брехав. Спокій, який спочивав на його обличчі, підтверджував силу його душі. Так, такі люди, як Матвій, не кидають своїх слів на вітер. Кажуть те, що виходить з їх глибинного переконання, і замовчують те, що не повинно голосним бути, бодай би гострим цвяхом стирчало воно в думці. Мати пізніше казала: «І от, кажуть, що нема чуда. Хіба ж то не чудо? А підіть-но, людоньки, та подивіться. Яму таку вирило, що кінь сховається, а його тільки приголомшило і дещо на лобі дряпнуло. Кому не суджено, не вмре. От дивіться, казали, що йому... Він старий, його на позицію не заберуть. А тут нечиста сила аропляна принесла, і на тобі позицію». Матвій кілька днів лежав. Володько не відходив від його леговиська.
видумував, щоб батькові дати поїсти. Бігав до лавки і приніс булки. Матвій усміхнувся. Володько, безперечно, ніколи не забуде тієї усмішки. Вона розвіяла той чорний липкий острах, що твердо заліг у душі хлопця. Цим мене не накормиш. Булка пінка, а мені щось поживного треба, сказав Матвій. Мати зарізала 2 курей. Не першина мені, говорив батько. Як зірвав грижу, живота різали, кишки на місце впихали. 3 тижні одною юшечкою жив. Як подумаєш, ціле життя, одна війна. Руку вибив, видно, інакше годі. На дворі сильно вигравало сонце. По кількох днях Матвій звівся і дибав під клуню. Сюди, з неуявних висот, зливою лилися і впиралися цілим тягарем пахучі промені. Рій ранніх мух, мов струни, бренькав по дилях. Поля висихали. Брось дерев оберталась на бруньки. У Крем'янці бовхали зенітки, і рев літаків нагадував осінні гармидери молотилок. Але це ж весна, так, особлива, але все-таки вона, та сама, що викликала квіти з чорнозему і небо барвила наново. Маршові роти йшли тепер ночами, але йшли без кінця. А скільки, кажуть, залізною дорогою перли їх. О, весна зрушить їх. Не будуть вони далі стояти на місці. Кажуть, генерал Брусілов за діло взявся. Там ті, видно, пронюхали також. День по день літаки пускають, нишпорять, скидають бомби. Парки все стріливо підвозять. Біловусий фуражир і безліч інших силою видирали в людей те останнє, що десь лишилось. Видирали солому, навіть гнилу. Сіна ніхто і не питав. Ке Бог дав, щоб ви вибили отого австріяку трохи туди далі, говорить Матвій. Виб'єм, отець, виб'єм. Ты только соломи не жалей. У Карпатах еще не такие дела бывали. Командир наш, бывало, как наставит батарею, либо лес руби, либо горы раскапывай. И рубили, и раскапывали. Да-да, сносили горы, а снегу бывало аршин аль 2. За ночь все снесут. А сосны там, что чудо одно. Кто тебя такую посадил здесь? Ругаются солдати. А здесь пустяки. Вже перетомились люди. Загнав проклятий фронт. Весна рвонулася і розлилася океаном по садах, полях та лісах. Птаство всіляке хоралами бризкає. Та кому то потрібне? Хто тепер зверне на це увагу? Все в вогні, все в русі, все у праці. Матвій видужав і знов по рілі тупочиться. Володько в полі, Василь у полі, Катерина в окопах, мати на городі. Спали знов у клуні. Солому вигребли до дна і одна потеруха лишилась. На ній покотом спали солдати, воюючи поки що з легіонами бліг. Забирали також худобу. Цікава історія з Рогатою випала. Її мобілізували останньою, бо більше по закону не мали права мобілізувати. Лишилася одна тільки корова. Рогату потягнули силою. Ні одна тварина так вперто не змагалася, як вона. Не хотіла виходити з хліва. Москалі били її нагаями. Настя залилася слізьми. Матвій краще пішов собі геть, щоб не бачити. Корову витягнули на шлях і погнали. Вона вперто оглядалася, жалібно мукала. Але яке здивування постало у всіх, коли вечором перед дверима хліва знайшли Рогату. Прибігла і так протяжно, ніби людина заголосила своїм добрим коров'ячим голосом.
Настя одразу пізнала її голос і вибігла. Бідна тварина. Уся в багні. На спині раз коло разу брудні пруга від нагаїв. «О, ти моя мила корівко!» – сказала Настя і обняла корову за шию. Тварина незграбно тернулась головою об її запаску. Корову пустили до хліва, але другого ранку за нею все одно прийшли і забрали. Настав травень. На полях вже хвилі гарцюють. Фронт ніби затих. Сонце горіло по-літньому і обіцяло перші майові сльоти. Тієї ночі, як і завжди, Володько спав у клуні. У куті, коло задньої стіни, приробив собі полик, і це дещо спасало його від бліг. Батько спав у другому кінці. Москалів якраз не було. Серед ночі Володько прокидається. Через шпари дилів видно захід, що горів пожежею. Звідти рвались дрібні вибухи, ніби хтось бубонів у якийсь велетенський бубон. Земля виразно тремтіла. Скорострільна тріскотня злилася в один звук з лопотом рушниць. Володько зірвався і вибіг на двір. Над селом пролітав цепелін. Шляхом гналися вершники, а після промчало авто. І цепелін, і верхи дерев відбивали відблиски рефлекторів. Здавалось, там горить і валиться у безодню земля. Бррр, бррр, сіпали серіями гармати. Чути, як стрільна довбали поверхню планети. І там впакували всіх тих, що цілий місяць гнали, думав Володько. Але видовисько, якого ще направду не бачив, і хто знає, чи не навмисне він родився в такий час, щоб бути свідком заповідженого страшного суду. А це ж він і був. Он змії рвуться у чорну небесну глибінь, вигинають барвисті хвости, плюють іскрами. Он тремтяча корона вогню, що вирвався з преісподньої і порскнув сяйвом до самого престолу Божого. Дудніли гирла сталевих потвор. Матвій також прокинувся і вийшов і зупинився у дверях клуні. Володько помітив довгу білу постать і підійшов до неї. «Бачите, тату, що там робиться?» Приляканим голосом питає син. «Бачу, бачу, сину», – надиво спокійно відповідає довга біла постать. «Он так виглядає війна. Затям, а виростеш, розкажи іншим. Хай все-таки знають. Про це і варт знати». І більше батько не сказав нічого. Стояв і мовчки наслухував, як дудніла земля. Син мовчав також. До них скоро прилучився ще й Василь. «Здорово пражить», – сказав він. «Кажуть, австріяки у цементові ями позалазили, але і там їх дістануть». А Володько виразно уявляв собі тих австріяків, як вони сидять у цементових ямах, а на них з неба сиплються стрільна. Раз коло разу б'є. Ті гнуться, припадають до землі, кривлять тремтячі губи, очі лізуть наверх. Ось уже пробили накриття такої ями. Гепає останнє стрільне, проривається в яму і гух! Під саме небо вулканом летить земля, а в ній руки, ноги, голови австріяків. Стояли так мовчки довго. Нарешті рушив рукою батько. «Ну, – сказав він, – все одно нічого ми не зробимо звідсіль. Це не війна, а правдивий страшний суд. Ходімо». Пішли всі троє до клуні. Але хіба ж можна в таку ніч спати? Аж над ранком вдалося дещо прикорхнути, та ненадовго. Уже перший день приніс перші наслідки бою. Із села чути глухий гамір, який все збільшується. По короткому часі за клунею справжній Вавилон мов.
Через шпари стіни клуні Володько пізнає тих самих австріяків. Пригнали чомусь аж сюди за село і лишили, видно, відпочинути. Під клунею і по обох сторонах дороги повно чужих вояків, а між ними проїжджають козаки. Володько зірвався швидко, натягає на себе штани і бомбою пре на шлях. О, скільки їх! Які дивні люди! Вони всі звідти. От, дійсно, дивно. Ще вчора, ще цієї ночі вони були там. Які чорні їх лиця і як багато на них навантажили всякої всячини. «Хлопчику, може б ти мені приніс кусник хліба?» Встає з мокруватої землі і звертається до Володька один австріяк. Володько оторопів. Очі не хочуть вірити і вуха, мабуть, помилилися. Він так гарно сказав по-нашому, що Володько дійсно мусив здивуватися. Володько, знаєш добре, що в Австрії наші люди є, але що вони і воювали за неї, і вмирали, цьому ніяк не хочеться вірити. Як може наш чоловік битися за якусь мадярську Австрію? Володько зірвався і побіг. По 2 хвилинах був назад з порядним куснем хліба в руці. До нього піднялося зі землі безліч полонених. «Глєба! Глєба! Хлапечку, дай коусочек! Брод! Гіб мір!» Боже, скільки тих рук! Долоні все! На кожній з них гроші, годинники, ножики. Деякий ковдру простягає і тиче під самий ніс. «Гейте!» – кричить Володько. «Ей, ви! Наш! Нате!» Наш ледве продерся наперед і дістав хліб. «Є то мадяри?» – питає Володько. «Всякі, хлопче, всякі! Ось, на тобі!» І тикає кілька нікелевих монет. «У нас таких грошей не потребується», – сказав хлопець. «Можете їх викинути. Прокляті мадяри!» Вирвалось у нього мимохідь. «Це ж вони вішали наших людей!» Добавив по коротенькій перерві. Полонений наш пакує у рот хліб. Інші заздрісно дивляться на нього. В той час підходить до Володька якийсь цибатий вояк. «Добже, хлопечку злате, добже! Я й сем чех!» Це останнє Володько розібрав зовсім виразно. «Чех?» – сказав він. «Не вмію по-чеськи, але он стоять мої тато, вони вміють». Але чех, видно, не зовсім розуміє Володька. Щось говорить словами, з яких Володько чує дуже багато твердих і шиплячих звуків. В той час Настя винесла в решеті кілька бохонців розкраєного хліба і роздає, кому попало. На неї сипонулися всі і сотні рук затягли наперед. За хвильку розірвали все. Примчав козак. «Ей, старуха, закройсь там! Куда їх корміть? Всіх не накорміш!» Насті віддають хто що може – ковдри, нові запасні черевики, плащі, шатра і навіть заячі муфти. «Тоже воїне, чорт бері!» – зауважує козак. «Їх не воевать, а на богомолье на свадьбы. Ишь, сколько на них барахла! Нав'ючились, словно ослов!» Але що Насті до того, чи вони можуть воювати чи ні? Вона знає одно – люди їсти хотять, аж почорніли. Тож там творилося, Боже, Боже, як ті люди стільки видержать. А Володько згадав солдата, що повідав про них. І ось він між ними, сам, ходить, бачить, чує їх. До речі, прикрий запах. У них що вояк, що офіцер – все одно. Може і так. Все в них не так, як у нас. Он їх муфти. Хто б у нас муфту носив? Видно, у них все по-панському. Недармо їх кличуть солдати згідливо пан. «Ей,
Ти, пан, імеєш часи? Тащи, раз такую твою. Пан і годинник віддає. Нащо йому оті часи? Тут у Росії хто по часах живе, коли тут стільки сонця? А що тоді робитиме сонце? «Поднімайсь!» На ціле горло кричить спереду козак і показує нагайкою, як підніматися. Люди поволі рухаються, зводяться і йдуть. Ідуть, ідуть і йдуть. Здається, кінця нема. Гармати ще бовхають, але видається вже далі. В полудень пригнали ще одну партію полонених, а перед вечором знов. Хто там знав, скільки їх тисяч було? Йшли, як хотіли. Деякі пристають, падають на дорозі, дещо вилігуються і йдуть самі далі. Скидають все зайве, непотрібне і кидають, де попало. Діти біжать після і підзбирують, але не так всякі речі, як набої, яких також багато валяється по дорозі. Минуло ще 2 ночі. Шляхом від Жолобецького лісу потягнулися перші обози. Це знак, що наші відігнали австрійця, їдуть пекарні, парки. За ними рушив штаб корпусу, що стояв у Жолобках. Гірше за все, що від'їжджають козаки. Їх кучері, променисті очі, лампаси лишали міцний слід у серцях селянських красунь. І не одна проводить свого коханого, тримаючись за стремено з останньою надією, що вернеться і візьме на Дон. Але гай! Скільком це говорилося, скільки їх носили цю гарячу надію, зрошену не меж гарячими слізьми. Легковажне дівоче серце палає силою великого життя і в радощах палких пестощів без вагань дається у владу непереможного гону. Минає скоро тиждень після великого бою. Гармати ущухли, полонених перегнали, обози і козаки просунулися вперед. Небо затягнулося хмарами і розпочалася сльота. У селі наказ усім іти на окопи. Староста оббігав кожну хату. Брали самих хлопців до праці на колишній позиції. Кажуть, там збито, ногою не ступиш. Кажуть, там трупи купами лежать і гниють. Кажуть, поле всіяне нерозірваними стрільнами, які при найменшому доторку рвуться. Кажуть, мадяри полишали піроксилінові цигарнички, ножики. Оповідає один. Товариш мій цигарничку знайшов. Гарна така, любуйся. Закурив і тільки кілька разів потягнув. Трах! І череп злетів з голови. І от іди туди. Хоч не хоч, а мусиш. Усі хлопців, які були мало не 10 років, аби тільки рослішим виглядав, загорнули. Погнали і Василя. Володько стояв на дворі, а етот, кивнув головою козак, що ходив зі старостою, большой парняга, даєш. Батько думав перечити, мати тошніти. Нічого, вон уж гляді, парень, що женіть надо. А Володько і не думав перечити. Він піде, він навіть охоче піде. Піти, стати власною ногою на тому гарячому місці, кинути погляд на поле смерті. Хіба це не варт того раз поставити хлоп'яче життя на карту небезпеки і відчути в глибинах душі приємно страшний лоскіт шаленої гри? І пішов. Пішов разом з братом та іншими хлопцями. Крапає дощик, дорога мокра. Хлопці йдуть і ревуть хто що, і, здалось, вони співають. Через Башківці, 3 кінці, попід Крем'янцем. Заночували на Веселівці. Другий ранок засірів, зігнав галасом хлопчаків. Окріп, чай. Вирушили попід горою дорогою, що моталася рівною долинкою між вербами. Перші розторощені будови.
На сході над горою і лісом зводиться затуманене сонце, ніби золяний камінь в паруванні окропу. Соша. По ній колись гараздили стрільна, а тепер лежить нікчемно порвана. Гармидерний обоз поповз у ранковий туман, що висить над річкою Іквою. Хлопці йдуть полями. Між ними Володько чи не найменший. Москаль кладе йому цегляну руку на плече. «Ну, малий, и тебя воевать погнали? Осторожно только, не то напоришься и все твои потрошки разнесет». «Нет», – відповідає певно Володько. Влазять у туман Ікви. Ґрунт здовбано. Раз коло разу лійки. З лівого боку туман відкинув полу. «Сапанів!» – хтось каже. Володько дивиться на той берег річки і не бачить Сапанова. «Де?» «А он там! Там він був! Пригадуєш Івана Штуку? Оповідав, що в них дуже добре родила капуста. Капустник його до самої Ікви дотягав. Може, он?» «Ні, який чорт? То австрійські окопи». «Ей, там! Не зівай! Осторожно!» – кричать спереду. Річка. Переправа. Уздовж зборхані купи колючих дротів, що погрузли в жовтувату, ніби бронзову воду. За річкою вся земля вросла колючим залізним чагарником. Вузька доріжка просічена поперек до окопів. Туман довгою, палькатою рукавицею розп'явся над річкою, ніби бажає згрібнути її, щоб линути на запаскуджені поля. Із землі піднімаються випари, що б'ють на мозок, пригадують трупи, яких поки ще не видно. Навколо мертво, ніби тут ще не було людей, ніби це місце на якійсь новій планеті, де віками панували одні гурагани. А чи хто дивувався, цікавився цим мертвим місцем? Ледве чи так. Хіба Володько, цей гусак з витягненою шиєю, який, здавалося, хотів заглянути кудись у щось вище і більше за нього? Решта принишкли, і обережно один за другим дибає вже не свіжими ногами, певно, з різними думами. Одні бажають знайти гроші, інші офіцерські плащі, ще інші мріють про годинники, розсипані тут панкуватими австріяками, у котрих, як відомо, годинники, мов картопля, родяться на полях. Далі. Хто знає їх, ті злободенні, рухливі, сміложиттєві думи, що рояться у тих головах на полі великого бойовища цього вогкого сонячного ранку. І нарешті роздомлений цементняк. Так от він, отой недоступний чортяка, на котрому поламало зуби не однострільно. Але все-таки дивіться. Он бабахнув, видно, Чамайдан. Розколов цемент і хімерно направо і наліво розгорнув його щелепи. Кілька куснів людини у вигляді погнилих ганчіряк валяється навкруги. Таке побачив Володько вперше, кликнув Василя і вказав. Але хіба Василь сам не бачить? «Когось розірвало», – каже він. «Але де голова?» «Ей, ребят, за роботу!» – репетує прищуватий москалисько. Ніби з неба впали ноші, рискалі, сокири. Не з неба, а з-під землі. Земля ця родючою стала на такі речі. За окопом он невеличке шатро, і коло нього вовтузяться ніхлютки у велетенських чоборниськах з попідв'язуваними австрійськими попругами, одвислими животами. Коптить соромливим сивастим вусом димок, а в ньому притаковилося кілька котілків. Щось вариться. З боків тут і там купи знаряддя – руського і австрійського. Робітники підходять і беруть. Москалі ділять їх на партії.
Вы, десяток, шинели, сапоги и всякое такое барахло сносите. Да, сукины сыны, не воровать. Ні, то контрабежки всыпьем. Вы, 5 десятков, трупов искать. Больше вон там. Тикнув рукою на поле, що збігало до річки, засіяне колючими залізними ожинами, що розповзалися в неладі, куди їм заманулося. А ви, хто посмілей і умней сюда, оружие собирать, но, черт бери, если который башку потеряет. Ти, малыш, кивнув репаним носом на Володька, до первой группы ступай. А вы ружья, шашки, патроны, все одним словом сберите, не дайте сырой земле этих прекрасных вещиц. Поняли? Поняли. Все поняли? Все. І нехлюдка, що несе своє пригноблене тіло спереду, і 10 молодих хлопчаків за ним розлізлися по ходах, сполученнях, бліндажах. Володько не відстає. Ось він у глибокому бліндажі. Причі з дротяних сіток. Стіл зі селянської хати. Під столом пляшки, кілька пар черевик, бляшанки з консерв, рушниці. Сиділи тут, кинули все і вивтікали десь до другої ями. Але люди ті були працьовиті. Гляньте, чого тільки не понаробляли. Он вихід, сходи з різьбленими поруччями. Далі перебіжка, ще далі майданчик для невідомих потреб, здьобаний стрільнами, які розкидали білі березові кілочки. Ніби діти бавились тут, поки не посварилися і не розкидали. Онде о Василь. Він ще з одним дричить на ношах купу прогнилого м'яса. Володько підбігає. «Не підходь!» – кричить Василь. «Хай він згорить, як смердить!» Володько не потребує близько підходити. Він іздалека бачить те, що колись звалось австріяком. Його поперли в долину, де копають довжелезну яму. Фу, яку бридку дістав Василь роботу. В обід не міг їсти, все плював. На них черви, як борозняки, лазять, а ти, тьху, в отих он загражденнях 500 підібрали. Натомились всі за день, як чорти. Спати йдуть у покинуте село, де ще стояло кілька розбитих хат. І пісні навіть не лізуть на думку. Клякнути десь, схилити голову і спати. Всіх контролюють, бо хто сміє казенне добро по домах розволікати. Прийшли всі гаразд, але одинокий старший зі шлаковатою головою дядьку Польок взяв штуку. Чорт знає, де він того пильника на свою голову дурну вискіпав. Приніс у малій кишенці блюзи один револьверний невистрілений набій. І зсунув на потилицю заяложену, подібну на стару капицю шапку, присів і давай пилувати. «Що робите, дядьку Польон?» «Папіросницю. Дивіться, щоб воно вам не приснуло під ніс». Скорше йому очі виприснуть. І не договорив. Бах! Польон сидів на камені і полетів навзнак. «Ой-ой-ой, рятуйте!» Погналися до нього, хто був поблизу. Лежить старий, шапка відкотилася, з пальців на руках сочиться густе червоне. Сорочка на грудях розпанахана. «Сукін син, старий дурень!» – лається хтось. «Прикотрий за санітаром!» Але санітар біг сам. Польон лежить на землі і янчить. Підняли його і шапку і понесли. Після довго всі гуторили і лаялися. Володько, звичайно, коли приходив звідкись додому, любив розповісти матері про все, що бачив. Тепер просто не знав, чи й буде оповідати. Все тут таке якесь, що в голові не вміщається. І хочеться тільки байдуже, ніби лінивий дядько, що ледве колись витисне слово, махнути рукою. Ліг, а сон обертається другою стороною і сниться далі, тільки в інших барвах та тонах. Ранок знов вертає вчорашнє.
Зубате коло скриготне, чіпляється часу і повертає його незграбними рухами. Одно сонце таке, як і завжди. Обпаляє собі навкруги товсту землю, що рветься з руїн, щоб воскреснути та крикнути всім величезну знану пісню. Хочеться скинути одяг, пружно розставити до нього руки, випнути груди, щоб аж видно було ребра, і кричати: «Обіймемось! Ти і я! Ми обоє потопчемо смерть! Ось вона під моїми ногами, бо я чую виразно її кістяк під підошвами. Над нею, певно, воскресає трава і квіти відкривають променисті очі». Другого вечора Василь оповідав дивні речі. Шкода, що Володько того не бачив. Михалків Карпо провалився у глибоку яму, де сиділи мертві австріяки. Карпо з переліку онімів, а поки розкопали та витягнули його, був непритомний. Третього дня ще одна пригода. Купа людей зі села Жолоби напоролася на фугас. Як чмихнуло, 5 молодих хлопців вилетіло під хмари, а назад вернулися куснями. Поле, річка, місця, де купчилися колись села, вкрилися віспою, і ходили там люди розгублено, обережно, торкалися небезпечної землі, щоб знов оговкати лік на рани її. Коли вертались хлопці до свого села, видавались старими. Кількаденний побут на місці смерті поклав на них знак, який вже не зійде з них. І Володько також дістав той знак, можливо, сильніший від інших, бо торкнувся він його душі, коли ще та шукала лиш форми. О, не дивуйтеся виразові його очей, у яких радість подібна на смуток, а смуток зовсім відійшов за лаштунки. З нього буде також людина, але не сподівайтеся бачити в ній себе, ваших батьків. Розгорніть минуле далі, де в тінях стоять ваші пращури, і в них хіба шукайте Володька. І ще можете дати волю уяві, будучність розсікти простими лініями і на її шахівниці в шаленій грі пристрастей узріти молодого партнера. Це може бути Володько, тихий хлопчик, що виріс у затушкованій Лебединщині з вербами, з річкою, з чорногузами під сонячні співи птахів і попругою батька. Хто знає, чи жиє Юхим? Так, він ще жиє, але він сам не пізнав би тепер Володька, який прийшов щойно вступ до першої капіталії. Стало легше і простірніше. Таки вперлися і війну пхнули назад. Пішли собі обози, зникли розхіжілі фуражири, гарматні з того не втихли також. Лиш час від часу тиляки-земці розлогими гарбами турбували шляхи. Матвій за зиму і весну 100 скуб бамажок склав. Між рублівками з'явились і четвертні, і катеринки навіть. Складав їх уважно, щоб не заломити кінців, і не раз в переливах їх барв уявлявся новий шмат поля, бо ж хіба рости це гріх? Ой, ні! Мабуть, так писано там, звідки походять всі скрижалі заповітів. І так господарство його лишилось обскубане, залишене. Одна корівка з ялівкою, пара конят. А де ж решта? Відомо. Ненажера війна лишила чіткий слід, але сила землі і мужика все направить. Всі рани, всі руїни залиже, знесе, зведе, поставить хоч що. Жнива вичавлювали з Матвія останній піт. Після контузії ще гірше бастувала спина, і найкращими ранками, коли сонце нестримно перло у височінь, кожний її суглобчик болів окремо вишуканим болем. Але старий встав. А як же? Брав грабки і йшов класти пшеницю. Настя підтакувала, закачувала рукави.
Її руки висохлі, мов копистки, барви тютюну. Але як жваво звиваються вони з тяжечими граблями. Оті западющі тарани, і для кого він таке витисав. Василь також косою шмагав, покоси рівняв, мов дядько з бозна-яким досвідом. Катерина хоч до пізнього вечора вистоювала з милим під вербою, але ранок є для всіх ранок, і праця безжалізна, мов суд. Земля тоді тягне гаками, тяжечі вії спадають на очі, ноги іноді мліють і підгинаються. Ну, але молодість є безоглядний пан, і рабство його і в болях має насолоду. А Володько все одно – товар гнати. Ранки, вечори, погода чи сльота – все одно. Поля скинули одяги, зашуржіли під плугом стерні, зійшов опар. Корови гуляють, бо розходу як оком глянеш. Знов закипіли бої з угорщанами. Лісами, запустами, ярами ходили армії, обтяжені тяжкою зброєю. Напади, протинапади. Вогні тут і там жируть шелестливе листя, а диму повно, колотиться дикими начосами долиною. В ці часи Володько затвердів, обвітрився, помудрішав. Голова його не займалася дурницями, як це було колись, коли хворів, коли було стільки вільного часу в лежні, в болях і стражданні. Тепер він пружний, мов тятива. Чоло і лиця бронзові, очі ще синіші, пружні, з гострими скалками погляду. Коли вів у бій своє воїнство, у думці його було одно – перемога. Пер шалено згори, а обличчя ріже пруткий вітер. За ним решта, назустріч угорщани. Збігалися і каміння з палицями йшли в роботу. Гулі, синяки, кривава слина. Що то значить? Зате радісно йому прогнати чортових постолячників на їх гору і заволодіти їх просторами. Незрівнянно величний інстинкт боротьби. Чари влади і сили найбільші за всіх. Лишень неміч і страждання рівнозначні їм за силою, тільки нерівнозначні в наслідках. Сніг застав Володька в лісі. Перший незабутній, м'який, мов кіт, сніг непомітно крадеться до землі і вкриває її. Он вогонь ще димить. Кілька дубових комердяк змагаються з мокротою. Присок попеліє, і в ньому лишаються на зиму недопечені картоплі. «Гей-гей!» – кричать пастушки. «Додому!» Всі йдуть по снігу додому. Корови поскрипують ратицями. Їх мокрі хвости попадають між ноги і бомбаються по колінах. Хлопчики і дівчатка востаннє цього року йдуть своїми пастушими стежками. Мимохідь озирають місцевість, де все замовкає, глухне, згортається. Дерева, ніби баби перед сповіддю, стоять понуро, каються і б'ються в груди. Он граб Перегуда, що розкарачився на 3 ступнях. Он береза Дудля, звісила коси і легко хитає сюди і туди. Сніг обтяжує її, мов сон жебрака. Онде одуб той, що стогне ночами, по котрому чорт верхову їзду вправляє. Грім утретє бив його та не збив. Там і стоїть на втіху нечистому. І липа дуплянка з дикими бджолами, незугарно товста, мов баба сидуха, криво усміхається і плющить поволі очі. Спи, спи, стара. Але другого ранку староста заповів до школи. Їй-богу, правда це? Хіба ще існує десь на світі школа? Он Володько і читати, мабуть, забув. Він вже давно роздивився в лісі за добрими полосками з коріння і мав намір одразу вирвати їх із землі. Навіть сокиру в батька вкрав і деякі долота погострив. Ну, школа.
Кинув усе. Як махнув, їй Богу, все пішло до біса. Торбу нап'яв, опалка кусень засунув до неї і гайда в саму третю групу, де і чорт йому не рівня. Тепер провались ви усі Родіони. Вони ще десь позаду плетуться. Хведот також урочисто у другу групу засів і дістав, уявіть собі, навіть закон Божий, Ветхой і Нового Завєту. Наука неабияка. Ну, а Володько, цей просто вже бо знає, які премудрощі витинає. Задачник, часть 3. Там уже і дроби, і ще більші математики. Для нього, зрештою, парубка, хоч сватай, все то рівно раз плюнути. А всі ті стихотворення, як «Смерть Сусаніна» чи «Вещий Олег», лепетів, мов скоростріл. Как ныне збирається вещий Олег отмстить неразумним хазарам. Ах, як це велично! І малюнок. Лицарі у гостроверхих шоломах та кольчугах. Олег спереду і темний ліс стіною, з котрого з палицею дід-характерник виходить. Довга біла борода, хітон підперезаний широким поясом, при котрому висить якийсь ріжок. «Скажи мне, кудесник, любимец богов, что сбудется в жизни со мною?» Наказом і благанням звучать слова. Брови спадають на очі. Дружина завмирає. «Открой мне всю правду, не бойся меня, в награду любого возьмешь ты коня». Характерник непорушний, мов викут із каменя. Дума виразно сходить на його чоло, і очі впираються вдалечінь безмежно. І раптом відчиняються його уста і пливуть з них слова, що пророчать князеві велику славу. І щит на воротах Царгороду, і багатство, але все-таки смерть його чаїться в його коневі. І Володько виразно бачить, як подьмарилися князеві очі, як подивився він на свого улюбленця білого гнучкошийого стрибуна, заніс ногу і став на землі. «Візьміть його!» Дружинники беруть коня і відводять, і дають йому іншого. З місця у чвал рушає князь і дружина, дуднить сира земля під твердими ударами копит. Лише кудесник старий стоїть на своєму місці на взліссі і довгим світлим поглядом проводить комонну валку аж ген до обріїв. Володько не раз аж скрикує від ясності і краси картини. Війна, смерть і знов життя. Бувальщина, що ховається за всім, зникає. Приходить хтось, каже слово, і слово те, мов огонь, мов ясність сонця. І все, що далеко було, виразно підступає, вдягається в шати, переливні барвами і променем. Горять очі від краси, а розум каже: найважніше, Володку, жити. Жити і ще раз жити. Он друга група, і там Ганка сидить. Має червоненьку спідничку. Чи ж їй це не личить? Ще як. Хай йому частець, як вона все отак підбере до личок своїх і до очей. Пружна така, краща від усякої панянки. Коли Володько встає говорити своє стихотворення, то говорить одній Ганці. Учителька могла собі кивати головою, він на неї не зважає, а говорить чітким, згучним голосом, слово в слово, мов перли низав у намисто. І дивився: на тобі, Ганко. Учителька вже не та. Стара, добренька, із солодким голосом матушка. Тамта поїхала і не вернулась. Володькові кілька днів не подобалась зміна, але в скорім часі матушка також стала його прихильницею. У грудні забрали і Василя. 3 дні ходив зі збитою на потилицю шапкою, як рекрут, а на 4-й батько запріг коні у гринджоли. Мати торбу харчів взяла,
і хоч він пасинок, та все-таки сльози падають. Якось не можна без сліз. Одна що вже Володько. Хіба ж він мало бачив, пережив? Хіба ж не тверде його серце, мов ота крем'яна галька? Але Василь є Василь. У нього такі милі очі, такі задавакуваті й такі самовпевнені. І чуприна в нього ніби посріблена. На чолі, на носі і карку ластовиннячко. Все те Володькові подобалось у Василя, бо Василь, безперечно, куди кращий, більший, сильніший, а хто знає, чи й нерозумніший від нього. Тому й любив. Тому, коли відвозили Василя, примостився на мішку оброку і цілу дорогу аж до школи ковтав тверді сучки, що кляті невпинно підлазили під горло. А коли востаннє цілувалися, не видержав і соромливо спустив сльози. Ах, коли принаймні всі зі школи не так витріщали на нього оті зірки. Ганка все-таки невесела. Може, згадала, як проводила тата, що десь полях у первих боях. У січні прийшли від Василя перші поклони. Кому тільки не кланявся до самої землі і чиїх не обцілував сахарних уст і білих ручок. Так уже казав закон. Сам Матвій відписував йому подробно, як і що. Підписував великим чітким письмом. «Твой отець Матвій Довбенко» з добірним лапатим гачком над «й», який, здавалось, хотів на подобу шуліки здійнятись у височінь і бозна куди відлетіти. А у березні сталася революція. Революція. «Ну, діти», – сказала одного ранку матушка-учителька, – «сьогодні не будемо вчитися. Прийшла телеграма, що наш цар Ніколай Олександрович відрікся престолу». «Що?» – став над дітьми довгий запит. Голови всіх звернули на стіну, де висіли в позолочених рамцях два портрети – царя з добрим ласкавим поглядом і червонощокого наслідника у вовняній шапці. Діти принишкли. Ніхто нічого не каже, але погляди розгублено бігають по класу з невідомими запитаннями. Не віриться. Кажіть, що хочете, але не віриться. Після ж учителька сказала сторожеві зняти портрети царів. Незграбний, у величезних вояцьких чоботях сторож ступав на лавицю і мовчки знімав не тільки царя і наслідника, а також царя-миротворця Олександра Олександровича і царя-освободітеля Олександра Ніколаєвича. Усіх їх сторож Євмен обережно зняв, поставив спочатку в кут, а далі один за другим заставив за групку. На стінах залишилися тільки місця, які ще довго нагадуватимуть про портрети. А тепер усі ставайте парами і підемо до церкви. Помолимося за нізверження царя, що так довго тримав Росію у кайданах неволі. Тепер засяє над нами сонце свободи, і наша Росія буде зватися республікою. Навіть Володько дивився на все витріщеними очима. Решта слухали так дивно і разом так байдуже, що сама учителька ніяковіла. Сторож Євмен обтер руки об палаткові штани і також ніяково запитав. «Так я, матушко, можу вже йти?» І обернувся до дверей. У дверях чомусь зупинився і кинув. «Вірте, матушко, мені чи не вірте, але ото все, що ви кажете... Ой, боюся я, що тут щось не те. Цар штука собі, кажіть не кажіть, не така проста». І вийшов. Матушка, як могла, пояснює, чому цар відрікся престолу. Мабуть, тому, що покаявся, бо чує за собою велику вину. Але як же тепер без царя?
Хто буде правити? Добре собі сказати, республіка. А що то таке? Що каже душі і серцю те дивне слово, від котрого мало язик не поломиться? Хто в ній буде царем? Бо ж без царя, кажіть, не кажіть, а жити таки не можна. Хтось мусить правити народом. Так розважають селяни. Так говорять вони, зібравшись того дня на колодках. А школярі йдуть з прапорцями до церкви, кричать «Ура!», слухають благодарственний молебен. Матвій з приводу всього того заявив: «Но, я казав і кажу, не був він хазяїн. Росії не такого царя треба». «Ну, а хто ж тепер буде?» – питав Володько. Це уперше зацікавила його політика. Матвій не мав з ким поділитися своїми з цього приводу міркуваннями. Ні Стратона, ні Івана Кушки. Один Володько. «Хто ж?» – каже він. «Государственна дума. Хто ж інший? Народ виборний. Від нас також там є. З Людвищ один чоловік там. Ех, і платять їм. Каплицю збудував». «А що ж цар?» – питає Володько. «Побачимо. Може бути кепсько. Чув же, як торік москалі. Невдовольствіє пішло. Як не захочуть воювати, фронт унутр Росії рухне». А село жило далі своїм життям. Стояв якийсь обоз. Заїжджали знов фуражири за вівсом, за сіном, за соломою. Гнали людей на стійку, але ще далі десь аж до Почаєва, до Радивилова. Казали, що на місце царя стало временне правительство. Згадувалося часто Кіренського, Гучкова, Мілюкова, але що і хто вони, годі розібратись. Кажуть, вони ніби за народ. Кажуть, землю у поміщиків відняти мають і працюючому людові роздати. О, це так, землі треба, це справедливо. За що я кров на всіх фронтах проливав? Дорікає інвалід Степанко. Землі давай! Влізли до вжитку слова буржуй, революція, республіка, земельна реформа. Ще далі все частіше згадували Распутіна. Одного разу потрапив Володькові в руки часопис «Шиповник». Там намальовано в дуже смішному вигляді царя, який зовсім придушений тяжечою царською шапкою. Під малюнкою напис «Ех, і тяжелате, шапка Мономаха». Распутін, М'ясоєдов, Сухомлінов, Щурмер, Цариця. Зрада, розпуста. Всі ці прізвища все більше і більше вилазять на поверхню народного моря. Їх діла і подвиги дивують селян. Святий старець, Распутін, переходить з уст в уста, виростає у народній уяві до величі Чорного Духа царської держави. Це він винен. Повісити Катюгу. Тож його вже бекецнули. Князь Пуришкевич з Великим князем? Брехня! Не віримо, щоб такого чорта розстріляли. Напевно, десь зі шлюхами людське добро пропиває. Чуєте? Керенський, кажуть, також не зовсім з народом. Кажуть, князя Орлова держить, капіталіста Родзянку. А вже як буржуазія залізе, не чекай, наш брат, добра. Чутки. Саме главне мир зробити, а землю самі заберемо. Обернемося зі штиками проти поміщиків і давай землю. Нам вона належить. По 10 десятин на душу. Стягаються на обрію тяжкі хмари, гураган буде. Народне море почорніло і пінити почало. Хвилі на поверхні кошенятам збігаються, аж нутро бурхливо підносить свій тягар. Буревій буде. Ось хтось приніс до села «Хто такі большевики?»
Волинський гвардійський полк, релігія опіум народа, Керенський і Керенщина. Володько перший накидається на ті неохайні в червоних палітурках книжечки і довідується, що велетні волиняки збили царський трон. Довідується, як охороняли вони царя, як вникали до них агітатори вічної правди, як бурилися гвардійці. Бачить Володько офіцерика в золотих окулярах з їдкою гадючою усмішкою. «Смірна!» – кричить він, вганяючись в казарму. Гвардійці муром мовчать. Ні одна брова не моргнула. «Бунт! Розстрілять!» «Долой!» – ревуть вояки. «На вулицю!» Рвонулось море, і роздалися береги. Повінню рухнув солдат на вулицю. Червоні прапори. «Да здравствует рабоче-крестьянская власть!» горять лютим огнем. Офіцер в золотих окулярах летить на панель. З чола його сочиться кров, а окуляри відкотилися під ноги маршуючій воячні. «Гей! Ведь мы работники единой, великой армии труда. Владеть землей имеем право, а паразити никогда». Далі і далі читає Володько. Що є Бог? Де той Бог? Нема Бога. Ці слова стрясають Володьком. Йому здавалось, що кожні уста, що промовляють таке, мусять стати каменем. Кожна рука, що одважиться таке написати, мусить відсохнути, відлетіти від тіла і розсипатися на порох. А от ні. Тут чорним на білому написано «Релігія народня отруя». Її видумали вороги народу, щоб краще володіти ним, щоб тримати народ в страху і покорі. Пости вбивають народ. Чуда і мощі – неймовірний обман. А сам Бог, сивий дід з білою бородою і добрими очима, виставлений як посміховисько, як шмат мальованого паперу, як поганський ідол. «Боже!» – виривається у Володька само із себе, так як тоді, коли його зненацька вдарила коняка копитом в око. Глянув на образи, глянув на матір, на батька, які працювали собі хто з чим, і зовсім не знали, що там читає їх син. Правда то? Ні? Боже, хто мені скаже правду? А що, як це є дійсна, всемогуча, всесильна правда, яку цілими віками заковану тримали під царським троном? А що, як їх усіх темних, забутих працівників, дітей землі дійсно дурили? Але одночасно Володько згадує Дермань, монастир, шипучі смереки і бамкання вечірнього дзвона. І згадує також церкву, де сяють ризи образів і пламеніють тоненькі воскові свічечки, порскаючи світлом і тінями по обличчях людей, що он грузнуть у темноті між товстющими колонами. І бачить Володько там матір свою зі зложеними працьовитими руками, як хитається вона поволі, ніби її гойдають хвилі приємного співу. Очі її майже закриті, а уста шепочуть. Світе тихий, святия слави безсмертного, Отця Небесного. Лється з-під зводів склепіння чернечий спів. І Володько чув, що в душі його загорявся дійсний огник могутньої віри у великість Бога. Він же це чув так виразно, ніби сам той Бог десь стояв над ним і дихав на нього своїм життєтворним диханням. Невже це був обман? Але червоні прапори лопотять. Літери їх горять і сліплять очі гірше, як сонце. Спів несеться знутра Росії, шириться, мов пожежа, захоплює село за селом, залазить у душу кожного селянина, тлумить у ній віру, святість, захоплює і батюжить бажанням невідомого пре у безвість.
і Володька захопило. Закрадався сумнів. Монастир, чернечі співи, матір. Чи не видумка це, уява? Якийсь пекучий огонь повіяв з далекого сходу, що пече, п'янить. Чи правда не в ньому? Залізна, різьблена страшним різьбарем правда. Чи хто відважиться протиставитись їй? Але Матвій. Ні, цей послухав, що пишуть, і прорік. Хай то буде 100 раз правда, а по-моєму, це брехня. Тату. О, ти ще побачиш. Мовчи ліпше. Він це сказав, мов невблаганий судячий пророк. Навіть правиця його з розгорненою долонею простягнулася і придушила Володьків спротив. Володько хитнув головою, а слова з уривками слів лишилися в устах. Кутики уст опустилися, а на юному чолі збігли пінно-ніжні хлоп'ячі зморшки. У селі колись не було ні книжки, ні газети. Звідки пливуть вони тепер? Хто пише їх і хто друкує стільки, щоб нагодувати ненаситний голод мільйонів? Хто, яка сила пригадала отой народ, що подібний на лютого звіра, але разом на ягня? Його голодна душа і тіло, мов губка воду, пили все, що попадалося, бо треба було, бо він жив і горів. І той, хто перший прийшов з поживою, той за найдешевшу брошуру купив непідкупну нічим мужицьку душу. Темнота, що тяжіла над ним віками, була тяжча для нього за всі біди на світі, і він, хоч нерозумно, та рішуче пробивав мури тьми до ясних і сонячних просторів. І дивно. Коли Володько приходив до школи, був рухливий, говіркий, але не було для нього Бога. Так, не було. І в церкві порожньо. От старенька бабуся-церківця з недбало мальованими образами стала такою пусткою. Піст. Поклони. Володько ж так любив ці дні, як ніколи не видавалися йому сумними. Навпаки, так весело було. Ось весна йде, буде надзвичайний і надзвичайний Великдень. Вдарять дзвони. Спів душе моя, востаннє кликав прокинутись і зустріти якийсь особливий кінець. Може, отой страшний суд з трубами архангелів, з громами і блискавками, коли то сам Бог засяде на престолі і розділить усіх, яко пастир добрий розділяє козліща від овець. Хіба ж не найбільше щастя було б пережити таке видовище, коли то ціла земля поставиться на суд вічності? Володько сміло, з розбудженою душею може стати на такий суд. За тата і маму йому також нічого боятися. Бог, напевно, скаже їм: «Я алкав, і ви наситили мене. Я хворів, і ви прийшли до мене. Був у темниці, і ви відвідали мене. Ідіть до царства вічного, приготовленого для вас мною». І от, все те зникає. Він, як і завжди, стоїть у своїй церковці на крилосі і співає. Тут також співає і батько. Страсті. Батюшка читає 12 Євангелій. Дзвонять у рейки, бо дзвони зняли. Кадильний дим – свічки. Голос священника, як і колись, повідає про муки розп'ятого галилеянина, про Петра, що відрікся, поки алектор не возопів троєкрате. Після чого відречений «Ісше двон і плакася горько» закінчує священник. Хор співає. Співає і Володько. Співає він свою улюблену «Егда славній ученіце на умовєнній вечері просвіщахуся». І бачить він ще раз перед очима чорний облик Іуди злочестивого, що сребролюбієм вопомрачахуся,
і беззаконним судієм тебе, праведного суддію, предаде. Ах, революція, революція! Дух мій є з тобою. Але я кричу, як пес, як божевільний. Я люблю свого Бога, і не руйнуй мені Його святості. Так кричала Володькова душа. Безперечно, так кричала. По його бліднуватому обличчі бігали тіні, сяйво, радість і мука. Очі горять, як ніколи перед тим. Чоло вже в напруженні думки, що хоробливо працює, кипить, топить в собі біжучі події, мов огонь залізо, і лє з них закони, яким прийти на землю пізніше. Одна мати незрушна. Так, як і бувало, так і тепер вербниця, страсті, плащаниця. Так, як і бувало, десь розшукує своє знаряддя до писання писанок, цю найулюбленішу Володькову процедуру, до якої із запертим диханням придивлявся. З'являється мацюпенький обвощений горщик, пензлик, зроблений з тоненької бляшки з образів та патичка, вирізаного з березового віника. Так, як і бувало, вечором, як топить у плиті чи в печі, бере вона на череп'яну покришку дещо жару, ставить на нього горшечок з воском і, коли віск розтає, мачає у нього пензлика і виводить по злегка підогрітому яйцю свої невибагливі, але чудові візерунки. Водить зірки, виводить ключки, виводить кривий поясок. І ще виводить всілякі назви писанок, все відмінні, все одна краща від другої. І при тому виглядає вона натхненно. Очі її, звичайно, заклопотані, повні смутку, починають тепер горіти тихим, рівним і дійсно теплим огнем. Уста її щільно затиснуті, а чоло майже непорушне. Революція? О, ні! Маму, революція не торкається. Мама йде рівно вперед по простому, знайомому шляху. Мама священно дійствує, мама працює, мама страждає. Це міняється, як міняються часи року, як міняється місяць. І яка тут революція? І прийшла свята ніч, москалів у хаті нема. Гармат не чути. На столі білий настільник, кіш із паскою, крашанками, ковбасою, сиром і маслом. Під образами, тими самими, що були й у Дермані і в Лебедщині, такими знайомими, що за 100 років людина виразно пам'ятала б їх облики, горить та сама червона лампадка. І у хаті від неї той самий спокій, розведений теплою радістю. Але коло церкви другого дня мітинг постав. По розговінню зібрався народ, старе і мале. Приліз один, другий інвалід, що в первих боях стратив щось від себе, прийшли підлітки, прибули діди-обозники, що стояли в селі. Із дзвіниці винесли стару бочівку, на неї вилазить солдат і говорить: «Товариші солдати і крістяне!» Так починалось. Обличчя солдата віспувате, кругле і добре. На ньому сіра з поганого сукна шинеля, підперезана витертим ременем, на голові сіра папаха, заломана на боки. І говорить той солдатішко так певно, ясно і переконливо, що ніхто в світі не зміг би встояти проти правди, що живою, опроміненою сонцем виривалася з його уст. Володько не слухає його, а впиває кожне те слово, що проймає його глибини душі. Він же нарешті почув, що хтось упімнувся за нього, за ціле його життя, за його батька і батькове життя. Так, це правдиво. Той, хто працює, має повне право бути паном життя. Ледарям, кровопивцям, білоручкам, розпусникам нема між нами місця. Хай щезнуть з лиця землі.
Да здравствует революция! Да здравствует рабоче-крестьянская власть! Мир хижинам і війна дворцам! Ура! Володько геть чисто забув страсті, писанки, розговіння. Він реве «Ура» цілими грудьми, кричить до хрипоти і готовий кинутись на віспуватого добряка-солдата і обняти його міцними мужицькими обіймами. На дзвіниці б'ють у рейки. Дядьки, що бачили ще не таке, скептично попльовують і не виявляють того, що виявляє Володько. Ех, що вони? Хіба вони взагалі коли-небудь чимось приймалися? Темнота. Але Володько? Ні, він не з таких. Він не може не зрозуміти того, що ясне, мов сонце. Тож подумайте, хіба ж справедливо, що батько його мусів тяжкою працею здобувати собі шматок землі, щоб могти свобідно, безмежно лити на ній свій власний піт, а другі он мають маєтки, іменія, на яких вони ніколи не працювали і яких ніколи не купували. Бо хіба ж так має бути, щоб він, малий хлопчина, не міг дозволити собі на цілий олівець зайвий шматок чистого паперу, на плащину чорнила, на якусь книжку? Як же так? Це він переносив, бо не розумів, бо думав, що так треба, що інакше не може бути, що сам Бог так хоче. Але тепер, тепер це не так буде. Тепер він буде жити свідомо. Він знає, що він син мужика, викормлений твердим запрацьованим хлібом, що в нього міцне, невибагливе, нерозніжене тіло і суцільна проста душа. Він думає так, як треба думати кожному, хто чесно хоче жити на землі, хто не бажає чужого, але й не дозволить, щоб і його використовували. Згадав Смірнова. Хіба ж здригнеться Володькове серце, коли таку тварину візьмуть на штихи? Ніколи. Хай за рубля все одно. Як смів він витягнути з Володькової кишені отого самого рубля? Як він, мерзотник, смів? Тої весни Володько мало сидів у хаті, гасав по полях. Вертався зі школи, де готовився до кінцевих іспитів, і йшов одразу в поле і ліс, щоб там вітати віднайдену правду, щоб тут передумати ще раз те, що, може, не додумав. А разом брав чергову брошурку в червоних палітурках, і від читання її хмари по небі міняли свою барву, вітри гострішали і рвались не так, як до цього часу. Чорнозем пахнув потом і кров'ю. Володько не втримувався, зривався на пень, уявляв перед собою море катованого в кайданах люду, якого до цього часу не бачив ніколи, але який все-таки десь був, десь брязкав кайданами, десь гнув свою спину, сполосовану поміщицьким нагаєм. І бачив виразно всіх тих гнаних, переслідуваних, катованих, а серце наливається правдивим гнівом. З уст виривалися надзвичайно піднесені слова, які вергли громи на тиранів. Ех, коли б хто бачив у таку хвилину Володька! Коли б тут не граби, не клени, не липи, а оті справжні катовані буржуазією страдники. Вони, напевно, проголосили б його своїм ватагом і рухнули б залізними лавами визволяти світ з-під влади кровожерних буржуїв. «Ні, ні, тату!» – сперечався він дома. «Що ви мені не кажіть, а так далі не може бути. Пани мусять бути винищені. Скільки вони випили крові з працюючого люду? Скільки вони загнали революціонерів на Сибір? Скільки вони винищили люду?» «Но!» – казав спокійно Матвій. «Я цього не бачив. Я прожив вік, але в нас такого не було. То там десь, як у книжках пишуть. А у нас, хвалити Бога, пан був пан, а мужик сам по собі, як кожний чесний чоловік.
Коли мужик добився, мав, не добився, не мав. А пани, візьми он наших. Та кого там вони катували? Мізерія, не пани. Та я тобі кажу, коли б наш чоловік до управління такого імення став, то би доказав. А пани, тьху, та й тільки. Хіба ж вони що тямили? Вони десь все по Києвах та Петербургах. Що вони там учились? Те тільки вони і знали. Імення їх запускалося, закладалося раз, другий, часом і третій. Управляючий їх обкрадав, мужик обкрадав, бо як же не обікрасти, коли ж той пан ніщогісінько, от як той пень не тямив. Так він тобі не вмів пшеницю від жита ростого розпізнати. Я бачив пана, що плакав, коли побачив, що мужик косив його пшеницю і сів спочивати. Каже, дядя, тяжело работать. Ех, каже, ви одні маєте право жить, а ми должны уйти. Отак дурило розважав. А мужик знав, що пан дурний, плюнув на долоні і давай далі шмагати грабками. Пан не відстає. Все, а дай, дядя, я спробую. Відійдіть, каже дядько, ні, то в кошу. Ви не подужаєте. А пан як найнявся. Дай і дай. Той йому дав. Мах косою, б'є по вершках, штурхнув униз, загнав у землю косу і трах розламав. Ех, каже дядько, вам не косити, а гуси пасти. Пан вийняв 20 рублів і дав за косу. Дядько тільки усміхнувся. Так, а ти кровопивці. Та які в чорта вони кровопивці? Дурні, виродки, от що вони. Ти дай мені такий маєток, так я гори озолочу. А вони гнили в них щорік, щодень, поки не зогнили. А земля, правильно, не сміє гуляти. Земля належить тому, хто працює і хто хоче працювати. Так і має бути. Даром ні. Не хочу даром, коли можу купити, а той, хто не може, в розстрочку на виплат. Знаю і тобі заповідаю, дароване завше боком вилізе. Тільки своє, працею куплене, солодке і дороге. Не оповажся робити інакше. І Матвій вмовк. Висказав усе і точка. Що більше казати? А Володько хитався. Правда й це, але там у брошурах також правда. Сталася ще одна подія. Володько не забуде її, не забуде, бо не може. Приємно і радісно буде згадати той весняний день, коли сонце жахкотіло, коли обидві черешні, що коло школи, обліпилися білим цвітом. Приємно і ще раз приємно. До іспиту готовиться їх троє. Володько, Юдків Мошко і Антін Трохимів. Ці дійшли до кінця. Решта розсипалася хто куди, бо нащо їм той екзамен? Вони на попів не будуть вчитися, а мужикові і так вистачить. Володько, Мошко і Антін – приятелі. Найстарший Антін, наймолодший Володько. За першинство змагаються Володько і Мошко. Перший бере законом Божим і руським язиком, другий – аритметикою, хоча і Володько не відставав у арифметиці. Антін клегає позаду, хоча 3 роки гризе ту нещасну 3-ю групу. Вчить їх добренька матушка, готує їх до іспиту і тремтить за них. Деякі вірші, як «Смерть Сусаніна», «Слався, слався», викинули з читанок і з приємністю забули. Лишилося досить і без того. Цього ранку сонце у змові із цвітучими черешнями. Свіжо, чисто, радісно. Хлопці не можуть всидіти в класі. Винесли лавиці на подвір'я під черешні. Сидять.
зубрять завдання та очікують на матушку-вчительку. Але вона сьогодні не прийде. Ні. Ще раненько виїхала високо вимощеним возом до Крем'янця. Натомість прийде її син, студент Панич. Приходила німа служниця і сповістила це своїм бебеканням та рухами рук. Ледь зрозуміли її. Так, він уже йде вузькою стежкою через город. Ще здалека всміхається до хлопців, ніби приятель, і несе під пахвою кілька книжечок. Прийшов. Хлопці встали, як звичайно. «Добрий день!» – сказав він по-простому і всміхається. На ньому студентський одяг. Кажуть, він десь у Києві чи в Одесі у високих школах обертається. Високий, блідий. На скронях темно-каштановий пушок. Говорить по-простому, так, як у всіх людей дома розмовляють. Скажемо тато чи мама, чи сама найпростіша жінка. На всіх викає. Ваше прізвище як? Ага, добре, сідайте. А ви Гольденберг? Знаю. Це до Мошка на ви. Чого доброго, коли б тут був Хведот, він би й до нього викав. Володько і всі хлопці бачать, що ця людина побувала в світі, і то не близькому. Ну, от і гаразд. Останнє слово для Володька новинка, каже Панич. Ви, значить, Михальчук. Ви Довбенко, а ви Гольденберг. А знаєте ви, Гольденберг, що значить ваше прізвище? Ну, по чему ні? Золота гора, господин Панич, відповідає Мошко. Гольд значить золото, Берг – гора, додає для більшої ясності. Панич сміється, Володько також сміхається. Небо і цвітуча черешня дивляться на них ясними очима. Подихає вітерець. Кілька наївних білих пелюсточків зривається десь там і сиплеться просто на лавицю, на голови і куди попало. Але ніхто їм не перешкоджає. Панич заявляє, що він сьогодні не буде питати хлопців. Він краще їм щось прочитає. Ось у нього невеличка книжечка. Це «Малий Кобзар». А написав його Тарас Шевченко. Чи знають вони, хто такий Тарас Шевченко? Ні. Ну, то він розповість їм про нього. Хлопці слухають. Моринці, ягнята, пан. Викуп з неволі. Цар. Кара. Не життя, а казка. Володько слухає так само уважно, як колись у млині на Лебедщині дядьків-завізників. І він умер. Ще перед смертю написав він своїм приятелям такий заповіт. «Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого на Вкраїні милій, щоб лани широкополі і Дніпро, і кручі було видно, було чути, як реве ревучий. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, і вражою злою кров'ю волю окропіте». І приятелі сповнили заповіт Шевченка. Викопали його домовину, що була похована на кладовиську в Петербурзі, та перевезли її в Україну. Тут поховали його над самим Дніпром на високій горі, яку здалека видно навкруги. І на могилі його поставили великий білий хрест. Під тим хрестом на горі над Дніпром рікою лежить він, наш великий Кобзар, наш співець слави колишнього, теперішнього і будучого. Закінчив Панич. Хвилина глибокої тиші. Обличчя хлопців поважні, непорушні. Ні небо, ні цвітучі черешні не рушать їх захоплення. Володькові очі вже давно бачать і степ, і гору високу, і ревучий Дніпро. А над усім білий, мов зі срібла, хрест, що береже вічний спокій незнаного, чудесного Шевченка. Далі Панич читає ще кілька Шевченкових пісень. «Якби мені черевики,
то пішла б я на музики, горенько моє. Черевиків немає, а музика грає, жалю завдає. Чоловічки Володькових очей зовсім змаліли, але в них уже виник образ. Близький, зрозумілий, рідний. Ой, піду я боса полем, пошукаю свою долю, доленько моя. І як він це знає? Хто ж ти, Шевченко? Як знаєш ти це? Хіба Володько не раз ходив босий полем, а Шевченко і про це не забув? Знайшов прості й теплі слова, вложив до них частину своєї душі і дав образ. Дівчаточка на музиках у червоних черевиках. Володько бачить тих дівчаток у червоних черевиках і парубків, що залицяються. Одна тільки з карими очима боса нудить світом. Вона не може на музики. В очах її карих ясні сльози заздрощів. Володько чує її. Ах, коли б він міг допомогти їй. Ще і ще читає панич пісні. Ясно, просто і разом так, що хочеться любити, хочеться встати, вирівнятись і стати отвертими грудьми проти дійсної неправди. Сила в них, душа в них, правда в них. Земля, небо злилися в них, і все горить, все палає яскравим сонцем любові. Володько просить, щоб панич позичив йому додому кобзаря. Той зичить. Руки тремтіли, коли торкнувся ними тієї книжечки. Біжить додому. По дорозі зупиняється і читає. Дома заліз у малину за хату і знов читає. Степ. Сонце заходить. Безмежна до обрію ширінь і безлюддя. Одинокий віз, а під ним чумак. Товариші покинули його. Круторогі воли хилять голови, з далекого степу летять гайворони. Вирвалися з отієї далекої щілини, куди недавно засунулося сонце, і летять. Мають широкими, чорними крилами просто до чумака. Але той не лякається. Він просить їх не торкатися його трупа. Він не бажає, щоб і вони, наклювавшись, вмерли разом з ним. Вечором при лампі Володько розповідає про Шевченка батькові. Той, натомлений, вернувся з поля, поволі їсть і слухає. Коли Володько скінчив, батько каже: «Все то добре, але я не вірю, щоб він коли такий був». «Хто, Шевченко?» – дивується Володько. «Певно, а хто ж?» Володькові аж дух забило. Не знає, що й казати. А батько кидає далі окремі тверді слова. «Так, напевно, видумали. Коли б був, усі про нього знали». «Але ж, тату, цар не дозволяв. Чуєте ж, що сам цар покарав його, на ціле життя в москалі його запер». «А який такий дурний цар був?» – гостро додає Матвій. «Та ж той, Миколай І. А все-таки мало він розуму мав. Як так не давати народові про таких людей знати? Ет!» Матвій не знаходить більше слів, щоб висловити своє невдоволення. А Володько дивується, як таки можна не вірити в такі очевидні речі. Кобзар приносить Володькові нову віру. Перед ним починає жити щось таке, чого до цього часу не розумів. Він не дає йому спокою. По іспиті їде до міста, заходить до книгарні і купує собі свого власного кобзаря. Революція йде далі. Перед самими жнивами прийшов у відпустку Василь. Скорострільщик. Вирівнявся, поздоровшав, на плечах пагони. Він прихильник Керенського і війни до побєдоносного кінця. Володько до нього з кобзарем. «Куди там? Василь уже чув про ту Україну, але дарма». «Але ти, Василю, тільки послухай, я тобі нічого не перечу».
і Володько почав. Василь закурив цигарку, пирскає димом і слухає. За байраком байрак, а там степ та могила. Із могили козак встає сивий, похилий. Читає Володько. Голос його рівний, дзвінкий. Слова вириваються виразно і вкладаються у струнку колону. Провалився козак, стрепенувся байрак, а могила застогнала. Тут Володько підняв свій голос. Очі його блиснули. Чути, як здіймається висока могила, і сира земля стогне тяжким стогоном. Вона зберігає в собі великий страшний скарб. Над ним витає сторож, який щоночі встає і щоночі провалюється. Василь вислухує. «Да», – виривається з його уст. «Зачекай, Василю, я тобі ще прочитаю». Василь не перечить. Хай, мовляв, читає, йому це не шкодить. Але чим більше Володько читає, тим більше стає Василь слухняним та уважним. І коли б не батько, який нагнав обох піти вкосити вики, хто знає, як далеко б вони зайшли. На дворі сльота. Сіє дрібний дощик. Жита похилені. Небо затягнуте сірою паволокою, і вітер гойдає молодим живоплотом. Василь накидає на плечі свою перешиту на елегантського шинелю, Володько напинає на голову кропив'яника мішочком і, ховзаючись, обидва йдуть у поле. Василь наспівує під ніс своє улюблене «Било в меня два друга, товарища родних». Але по всьому видно, що думка його не в пісні. Вона десь далі витає. Тільки Василь тепер ще більше впертий, як був. І Володько не витягне від нього ні одного слова.